үзілді мен анлағаныма көре. Бағымыз ғалиба. Ама біздің муайрерлеріміз шымды да бір кере онен бағыланмаға тырышырлар, егер ке техник проблемлер мейданға келсе, шымды оларны чезмеге тырышармыз, егер ке техник проблемлерні чезіп оламасақ, дегер меселерінің музакерелеріне кечерміз, яйнымызға қошылажақ мусафирлер или сайгылы arkadaşlar ve bu mesele etrafında da çok mühim aslında tetkikat etilmesi gerek olan sualler var ki bizim geleceğimiz ve aslında tarihimizge bağlıdır ve tarihte yapılgan bizim marifçilerimiz tarafından yapılgan faaliyetler bugün bizim kim olganımızı belgilegen faktörlerden biridir. O sebepten bu mesele etrafında şüphesizdir ki biz faaliyetler alıp barıp tarihimizde büyük işler yapkan insanlarını hatırlamak ve onların tercüme yollarını bilmek mecburiyetindemiz. Galiba biz bitpeynen bağlanıp olamadık. Teknik problemler meydana kelgeni sebebinden üzüldü bağımız. Men umut etem nevbetteki yayınlarında biz gayrıdan bu meseleni tıklerimiz ve laf eterimiz. Rus ve Ukrayn tiline geçmege isteyim ve mühim haberlerini müzakere etmege devam etimiz. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующий час мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня в течение часа, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Этот блок я бы хотела начать со следующего информационного сообщения. Президент Украины Владимир Зеленский заявил, что Крымская платформа будет закреплена в резолюции Генеральной Ассамблеи ООН и ожидается предоставление ей статуса международной организации. Об этом заявил во время своего обращения к Верховной Раде о внутреннем и внешнем положении Украины. Давайте послушаем его. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах, а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Вперше з 2014 року розроблена, ухвалена стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Територія площею 27 тисяч квадратних кілометрів. Більше за деякі країни Європи і світу. Але ми боремось не за гектари, за людей, за своїх громадян. І вперше за всю історію ми ухвалили закон про корінні народи, який закріпив статус і права кримських татар. Зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародних питань. Пане Тарасе, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаем. Да. Пане Тараса, а вообще Организация Объединенных Наций может давать статус международной организации какой-либо платформе, вот в данном случае Крымской платформе, и как это может выглядеть? Ну, тут, скорее всего, речь идет о том, что Крымская платформа может получить статус международной организации в так называемой системе ООН. Это, в принципе, установленная международная практика, потому как мы знаем, что в рамках самой Организации Объединенных Наций действует еще целый ряд других международных организаций, которые, ну, фактически являются составляющими вот этой вот системы ООН. Это и ЮНИСЕФ, и ЮНЕСКО, и многие другие. И, скорее всего, даже очевидно, что в этой конкретной ситуации речь идет, скорее всего, о предоставлении Крымской платформе некоего подобного статуса. То есть мы не говорим о том, что Организация Объединенных Наций может раздавать статусы международных организаций в формате, например, так как это Организация Североатлантического альянса или какие-то другие международные организации, да, тот же Европейский Союз. Это немножко другой формат, который базируется на четко прописанном международном договоре, который подписывают все страны, участницы этой международной
международной организации, все страны-учредительницы этой международной организации и те, которые впоследствии хотят к ней присоединиться. Ну, вот как бы мы с этой моделью будем сталкиваться надеюсь, в каком-то обозримом будущем, когда мы будем формально претендовать на членство в НАТО, мы должны будем также подписать вот этот вот Вашингтонский договор. Наша подпись должна будет стоять под ним, потому что, как страны, потому что таким образом мы подчеркиваем приверженность всем тем нормам и всем тем ценностям, которые в этом договоре выписаны. Здесь же, скорее всего, опять же идет речь о создании международной организации в структуре ООН, точнее о придании такого статуса Крымской платформе, что само по себе тоже неплохо. Но если мы говорим о институционализации Крымской платформы в рамках Организации Объединенных Наций, где в рамках платформы есть 46 участников, как вы видите вообще работу Крымской платформы в рамках ООН? То есть чем она должна заниматься? Это принятие каких-то резолюций, обсуждение, организация каких-то дебатов и так далее. Если так, то чем она будет отличаться в принципе от Организации Объединенных Наций, в рамках которые и так принимают резолюции по нарушению прав человека в Крыму, милитаризация оккупированного полуострова, акватории Черного и Азовского морей? Тут нужно понимать, что сама по себе ООН – это практически пример того, что называется универсальная международная организация. То есть формально она занимается всем спектром вопросов, которые в той или иной степени считают актуальными страны-члены ООН. В отличие от, например, Европейского союза или НАТО, который является специализированным да, то есть ЕС в большей степени концентрируется вокруг экономических вопросов, а НАТО концентрируется вокруг вопросов коллективной безопасности. ООН занимается самым широким спектром. И то, что в рамках этой организации действует еще вот эта вот так называемая система международных организаций ООН, которая каждый имеет свою специализацию, это как раз механизм, который позволяет Организации Объединенных Наций функционировать именно как универсальная международная организация, потому что каждая из вот этих подорганизаций имеет свою специализацию и свое направление работы. Очевидно, что по такому же пути будет идти институциализация и Крымская платформа. То есть это будет специализация, скорее даже не функциональная, как это в большинстве вот этих вот организаций системы ООН сейчас есть. Скорее всего, что это будет специализация в первую очередь географическая, и уже вот как бы по этому направлению там будет компетенция этой организации, будет уже целый спектр вопросов, начиная от вопросов безопасности и заканчивая вопросами гуманитарными, социально-экономическими, политическими и так далее. И в этом контексте Крымская платформа уже в этом новом статусе, она, в принципе, достаточно неплохо вписывается вот в эту вот систему организации ООН, потому что она в своем вот этом вот географическом направлении, да, вот в проработке комплексной именно проблемы деоккупации Крымского полуострова, прорабатывать вопросы, которые, во-первых, будут иметь интерес для других подорганизаций, да, в системе ООН и, в принципе, для самой Организации Объединенных Наций. Вопросы, которые можно будет обсуждать на Генассамблее, вопросы, которые можно будет выносить на Совет Безопасности. То есть, в принципе, в этом есть определенный смысл, и в таком ключе Крымская платформа вот в этом статусе, она может быть достаточно эффективной. А как вы думаете, может ли Крымская платформа разработать некую дорожную карту по деоккупации Крыма со своими участниками, союзниками Украины без участия России? В принципе, да, потому что, ну, скажем так, даже вот в формате 46 стран, которые уже являются активными участниками Крымской платформы, мы можем сообща нарабатывать определенные пункты плана вот этой вот дорожной карты. И естественно, что, ну, скажем так, на определенном этапе мы все равно должны будем в каком-то формате доносить те вещи, которые мы заложим в эту дорожную карту, доносить эти вещи до российской стороны. И будет ли это на
Генассамблее или будет ли это на заседаниях Совета Безопасности, это уже другой вопрос. Главное, что крымская платформа, особенно в этом новом статусе, она, в принципе, будет оставаться площадкой, где мы можем вырабатывать вот эти вот основные направления, по которым мы будем двигаться для восстановления территориальной целостности Украины. И, пане Тарасе, тоже еще один очень важный вопрос. Как известно, сегодня министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба с рабочим визитом находится в Стокгольме на пленарном заседании ОБСЕ, в рамках которого провел, как сообщает Министерство иностранных дел Украины, ряд важнейших переговоров с нашими западными партнерами. И, в частности, такие переговоры он провел с государственным секретарем США Энтони Блинкеном. И на этой встрече, как сообщил Кулеба, они обсудили возможные превентивные меры для сдерживания агрессии России. Вот чего вы ожидаете от визита Кулебы в Стокгольм, этих переговоров, которые он там провел? Мы услышим и уже, как видим, только декларативные какие-то заявления о поддержке, или будут какие-то конкретные результаты, конкретные соглашения, по которым можно уже видеть какие-то конкретные действия? Я думаю, что визиты, подобные визиту господина министра в Стокгольм, и встречи, которые он там проводил, и, соответственно, заявления официальные, которые он делал, это очень хорошее подспорье и очень хороший фундамент для того, чтобы впоследствии, опираясь на поддержку международного сообщества в целом, обращаться с конкретными предложениями к конкретным нашим странам-партнерам, тем же Соединенным Штатам Америки, к Канаде, да, которая, мы помним, что буквально на днях выразила собственное мнение по этому поводу, да, и выступила с инициативой конкретных шагов по поддержке нашей страны. Не декларации, да, речь шла о направлении военных кораблей в Черное море или о переброске истребителей F-18 из авиабазы в Румынии на территорию Украины. И подобные встречи нашего министра иностранных дел и общее заявление с нашими партнерами, они являются очень хорошим фундаментом, опираясь на который мы можем проговаривать с Соединенными Штатами, с Польшей, с Великобританией, с той же Канадой конкретные шаги, что конкретно эти страны могут предложить нам в формате помощи практической. И самое главное, что мы хотим тоже в формате практических шагов получить от этих людей. Потому что, в принципе, мы сейчас видим достаточно мощный международный консенсус по поводу того, что, грубо говоря, то, что делает Россия на украинских границах, это расценивается большинством стран Запада как однозначно агрессивные шаги. И все четко и достаточно ясно артикулируют то, что очевидным есть намерение России в той или иной форме попробовать, скажем так, начать еще одну военную операцию против Украины. И это уже само по себе достаточно сильное заявление. И, в принципе, опираясь на этот консенсус, опираясь на тот постоянный диалог, который ведет Украина, Украинское министерство иностранных дел с нашими западными партнерами, это очень хорошее подспорье для того, чтобы мы могли четко артикулировать нашу позицию и наши пожелания, наше видение, чем нам могут помочь наши друзья на Западе. И, соответственно, это очень хороший фундамент, на основе которого мы можем договариваться и формулировать наш запрос, и договариваться о том, что мы конкретно можем получить от наших союзников. Ну вот действительно, если мы говорим о помощи и поддержке Соединенных Штатов Америки, как вы думаете, насколько США готовы пойти до конца в помощь Украине, выстоять вот этой конфронтации между Россией, или же все-таки вот на каком-то этапе они начнут договариваться с Россией, в частности, для противостояния, в том числе и Китаю? Тут есть два очень важных фактора. Первый и самый главный, самый очевидный, это, в принципе, сами действия России, сама стратегия российского руководства.
то, насколько смело и, можно сказать, даже нагло будет себя вести Россия на границах с Украиной, и насколько такими безответственными, скажем так, могут быть потенциально российские шаги по эскалации конфликта не только на Донбассе, да, его, а возможно даже по проведению какой-то параллельной, да, дополнительной военной операции против нашей страны. От этих действий на самом деле будет во многом зависеть реакция Запада и Соединенных Штатов. То есть чем агрессивнее будет действовать Россия, тем, очевидно, более жестко будут вынуждены действовать и Соединенные Штаты, и, в принципе, Объединенная Европа. Потому что, тут уже не будет другого выхода, тут надо будет действовать зеркально. И я думаю, что в Кремле это прекрасно понимают. И как мне это видится, я думаю, что у Путина есть две опции, два варианта возможного вот этого сценария военной эскалации. Это либо полномасштабная военная операция, полномасштабное сражение, это как бы самый радикальный вариант действий. Или это очень ограниченная операция, которая даже не будет предусматривать оккупацию территории, а это вот как бы оставить после себя выжженную землю и добавить проблем украинскому государству и украинскому обществу. И тут как бы и нельзя говорить о том, что россияне опять отхватили какой-то кусок нашей территории, то есть когда это будет более легкая версия, да, вот этого жесткого сценария. Это фактор, который в первую очередь будет влиять на реакцию Запада и Соединенных Штатов. И второй момент, мы не должны забывать, что все-таки нынешний президент Соединенных Штатов, господин Байден, будучи демократом, да, и представляя администрацию, в свое время представляя тоже администрацию Обамы, стоял за процессами, которые, в принципе, в то время были направлены на нормализацию отношений с Российской Федерацией. И не секрет, что в окружении Байдена сейчас есть, грубо говоря, две группы политиков и военных, которые представляют два диаметрально противоположных взгляда на конфронтацию с Россией. То есть одна группа, так называемые ястребы, выступает за то, чтобы усилить давление на Россию вплоть до расширения предоставления помощи военной Украине и таким образом сдерживать агрессию Кремля, а другая группа выступает за более мягкий подход, за поиск компромиссов, поиск каких-то точек соприкосновения для того, чтобы сбить градус конфронтации. И понятно, что эти группы в разные периоды времени имеют разные влияния на главу Белого дома, который, в принципе, он и сам принимает решения, это понятно, но будучи демократом, также будет скорее склоняться к более мягким вариантам действий. Однако, вот как показал последний визит министра обороны Соединенных Штатов в Европу и его визит в Украину, его заявление в Украине, в принципе, позиции сторонников жесткой линии в окружении Байдена, она достаточно сильна. Поэтому как минимум эти два фактора они будут влиять на действия Вашингтона в случае, если Кремль действительно пойдет на какую-то эскалацию. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Чохсагулно, що наше время і підключились к нам в ефір. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародних питань, був з нами на прямому зв'язку. А тем временем президент Украины Владимир Зеленский считает, что украинская власть не может остановить войну и вернуть под контроль Донбасс без прямого диалога с Россией. Вот его цитата. Ми повинні сказати правду. Ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І наразі це визнали усі. Усі зовнішні партнери, а деякі внутрішні це не визнають. Ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія. І не боятися зараз говорити один одному правду. Якщо ми хочемо повернути Донбас, то давайте. А якщо хочемо просто ходити і про це говорити, то давайте нічого не робити. Действия России на границах с Украиной есть частью ее агрессии против Европы. Об этом сообщил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба, выступая в Риге после заседания саммита министров иностранных дел стран НАТО. Вот что он сказал.
Ця ситуація в регіоні повинна розглядатися у комплексі. Російська військова активність на українських кордонах, використання мігрантів як зброї, енергетична криза в Європі, спроби дестабілізувати Україну зсередини, російські спроби розвалити, похитнути нормандський формат і тристоронню контактну групу, спроби дестабілізувати Балкани, підвищення кількості кібернападів і компаній із дезінформації – усе це є елементами різнопланової російської гібридної агресії проти Європи. Військовий експерт, директор Міжнародного центру протидії російській пропаганді Юрій Кочевенко зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Пане Юрию, на протяжении последних нескольких недель мы видим, как Украину предупреждают ее западные партнеры относительно возможного нападения, широкомасштабного нападения России в Украину. И вот сейчас Дмитрий Кулеба говорит о том, что вот такая агрессия России направлена, собственно, в том числе и на дестабилизацию европейского континента. На ваш взгляд, чего добивается Путин? Ну, власне, тут ми про це всі 7 років говоримо, що ми воюємо, власне, не тільки за Україну, а ми воюємо за весь вільний світ. І Україна сьогодні, по суті, форпост вільного світу на Сході. Тому, звичайно, це війна за нашу свободу і незалежність, але це і війна за ті принципи, на яких ґрунтується, в принципі, вся західна, вся європейська цивілізація. А отже, це війна і за Європу. Тому для Путіна його сценарій зрозумілий, що 2014 року ніяких тут суттєвих чи драматичних змін не відбулося. Сучасна російська еліта не бачить іншого форми, іншого способу розвитку власної держави, окрім як відновлення імперії. Це єдиний шлях, який дозволить їм продовжувати тримати владу в Росії, грабувати власний народ і намагатися грабувати народи навколо. Тому ми приречені на це протистояння. Без України відновлення імперії неможливо. Тому Путіна не цікавить Крим, не цікавить Донбас. Кремлю потрібна вся Україна. Але після України його тут апетити не вгамуються, і дійде черга і Балтійських країн, і Польщі, і Східної Європи в цілому. Угу. Ну, если мы говорим все же о возможности широкомасштабного вторжения России, вот та концентрация войск, которая сегодня есть у границы Украины на оккупированных территориях, в том числе и на оккупированном полуострове. Сейчас мы говорим о том, что уже практически Беларусь поглощена, это 1000 километров с потенциальным агрессором, есть вот анклав в Приднестровье. Вот если взять это кольцо, как вы считаете, этого достаточно для широкомасштабного вторжения или нет? Ну, знову ж таки, для України нічого суттєво за останній місяць чи рік не змінилося. Я добре пам'ятаю, що ми відігравали сценарії вторгнення, в тому числі з території Республіки Білорусь ще в 2017 році. Тобто ці плани в Генеральному штабі є, і ми, наскільки це можливо в цих умовах, готові до будь-якого розвитку ситуації, навіть найбільш неприємного для нас. Справді ситуація непроста, але і ми за ці роки все ж таки стали сильніші. І наважиться Путін на повномасштабну агресію тільки в тому випадку, якщо буде переконаний 100% в тому, що вони досягнуть поставленої мети. Якщо вони зазнають поразки при такій розгортанні цієї великої війни, тому що мала війна, вона триває, то це може, швидше за все, стане крахом для самої російської влади. Тому вони тут будуть дуже ризикувати. І якщо ми докладемо всіх зусиль, зміцнюючи свою обороноздатність, демонструючи свою готовність захищати власну землю, і мова не тільки про державу, мова йде про всіх громадян. Якщо вони будуть усвідомлювати, яку високу ціну їм доведеться заплатити за це вторгнення, то швидше за все вони від цього просто відмовляться. А как вы думаете, вот в случае, если Россия все же начнет некое широкомасштабное вторжение в Украину,
Кто может встать на сторону Украины? На чью помощь и на какую помощь мы можем рассчитывать? Или же спасение утопающих – это дело рук самих утопающих? Правда, ми в першу чергу маємо розраховувати виключно самі на себе. Звичайно, я абсолютно переконаний, що поки держави, можливо, висловлюватимуть своє занепокоєння, в Україну направляться тисячі добровольців з дружніх нам країн, з Грузії, з Литви, Латвії, Польщі, можливо, Сполучених Штатів. А чи приєднаються до них їхні держави і в якому ключі, це залишається все ж таки питанням відкритим. Поки що жодна країна, навіть найбільш дружні до нас, навіть ті, які надають нам найбільшу, в тому числі військову допомогу, не дали Україні гарантій, що в разі необхідності вони силою своєю зброєю стануть на наш захист, підтримують нас в нашій боротьбі. Тому, щоб не мати зайвих ілюзій, ми маємо, звичайно, робити все для того, щоб наша коаліція і наші партнерські зв'язки були на якомога міцніше, але пам'ятати, що це наш дім, і ми маємо його захистити. Дякую вам дуже, пане Юрию. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. И единственный еще вопрос хотела вам задать по поводу Североатлантического альянса. Наверняка вы слышали недавние заявления Владимира Путина, который потребовал от НАТО гарантии о ее нерасширении на восток. А сегодня Сергей Лавров практически открыто пригрозил Украине и дал такой некий месседж НАТО. Он сказал, что в 2008 году рвануло, и обещание Украине и Грузии о ее вступлении в НАТО – это игра с огнем. Вот такая цитата Лаврова прозвучала. Как вы думаете, как нам правильно реагировать на такие заявления? Что нам с этим делать? Справа в тім, що будь-яка ілюзія щодо того, що агресора можна якось заспокоїти, що його не варто провокувати, це шлях самообману і шлях, який приведе нас швидше за всього до катастрофи. Тому ми маємо бути тут тверді в своїй позиції. Це насправді добре, що Росія так уже відверто зняла маски і просто погрожує війною, якщо Україна приєднається до НАТО. Що це означає? Що вони заявляють, що Україна – це частина їхньої імперії і вони мають її відновлювати. Вступ України до НАТО, він фактично перекреслює це прагнення Росії. Для них це справді страшний сон, тому вони на цьому етапі, хоча ще якихось зрозумілих перспектив, нам ніхто нічого не обіцяв, ми навіть не маємо плану дій щодо членства, так званого ПДЧ. Але вже ось ця кремлівська істерика, вона демонструє, наскільки вони цього бояться. Отже, ми просто маємо йти від зворотнього і робити все для того, щоб посилювати своє партнерство з НАТО, отримати реальну перспективу членства і розвивати в тому числі двосторонні партнерські стосунки з тими членами країнами НАТО, які нас підтримують і які усвідомлюють всю небезпеку російської агресії. Дякую, пане Юрію. Чухсагл наше время і підключились к нам в ефір. Юрій Кочевенко, військовий експерт, директор Міжнародного центру протидії російської пропаганды. Глава Министерства иностранных дел России Сергей Лавров заявил, что обещание того, что Украина и Россия вступят в Североатлантический альянс, является игрой с огнем. Об этом он сказал во время пленарной сессии заседания Совета глав МЗС стран ОБСЕ в Стокгольме. Давайте послушаем его цитату. Решение Бухарестского саммита, что Украина и Грузия станут членами НАТО, это мина в основу конструкции европейской безопасности. Однажды в августе 2008 года уже рвануло, когда Саакашвили, находившийся в эйфории от НАТО перспективы, отважился на авантюру, которая обернулась тяжелейшими последствиями для самой Грузии и подвела ситуацию в сфере безопасности к опасной черте. Президент России Путин недавно сообщил, что требует от Североатлантического альянса гарантий того, что он откажется от дальнейшего расширения на восток и не примет в свои ряды Украины.
В диалоге с США и их союзниками будем настаивать на выработке конкретных договоренностей, исключающих любые дальнейшие продвижения НАТО на восток и размещение угрожающих нам систем оружия в непосредственной близости к территории России. Предлагаем начать на этот счет предметные переговоры. Любые российские предложения обговорить с Североатлантическим альянсом США и с другими странами какие-либо гарантии, что Украина не вступит в альянс, являются неправомерными. Об этом сказал министр иностранных дел України Дмитрий Кулеба. Росія не може перешкодити Україні зблизитися з НАТО і не має права висловлюватись у відповідних дискусіях. Будь-яка російська пропозиція обговорити з НАТО чи США, чи з іншими країнами будь-які так звані гарантії того, що альянс не розшириться на схід, нелегітимні. Україна сповнена рішучості продовжувати широкомасштабні реформи, щоб трансформувати наш сектор безпеки та оборони за принципами НАТО. Ми вдячні за те, що члени альянсу залишаються відданими підтримці наших реформ і високо цінуємо прогрес, досягнутий дотепер. Государственный секретарь Соединенных Штатов Америки Энтони Блинкен заявил, что удивлен заявлением президента России Путина про то, что Украина и ее возможное членство в НАТО могут являться некой угрозой для России. Я бачив заяву і, відверто кажучи, вона викликає здивування, тому що ідея, що Україна представляє загрозу Росії, стала би поганим жартом, якби ситуація не була такою серйозною. НАТО є оборонним альянсом, ми не загроза для Росії, ми не маємо агресивних намірів щодо Росії. Кожен крок, який ми робимо, спрямований на забезпечення того, що у нас на практиці є ефективні оборонні засоби для захисту членів альянсу та партнерів. Российская Федерация не имеет права вмешиваться в евроатлантический путь Украины. Об этом сообщил генеральный секретарь НАТО Ян Столтенберг на брифинге после встречи Североатлантического альянса, отвечая на вопросы журналистов. Вот что он сказал. Ми підтримуємо Україну на шляху до членства, підтримуючи реформи, боротьбу з корупцією і модернізацію інституцій у сфері безпеки і оборони. Щоб стати членом НАТО, потрібно відповідати певним критеріям і потрібне рішення 30 країн-членів. Нам необхідний консенсус, щоб прийняти нову країну-члена, але політичний меседж, що Росія не має права втручатися у цей процес. Публицист, правозащитник Марк Фейгин с нами сейчас на прямой связи. Марк, здравствуйте. Рад приветствовать. Взаимно. Марк, наверняка вы очень активно следите за алармистской риторикой западного истеблишмента и не только о возможном полномасштабном вторжении России в Украину. Вот как вам видится вся эта ситуация? Ну, вообще говоря, я предполагаю, что с Москвой идут какие-то конфиденциальные переговоры, прежде всего Вашингтона, и, видимо, ни о чем не могут договориться. Я так это трактую, как раз этот алармистский смысл заявлений, которые звучат и из Брюсселя, звучат и из Вашингтона, потому что, ну, разумеется, раз публично обсуждается опасность угрозы вторжения в Украину, то точно, абсолютно на дипломатическом уровне предпринимаются все усилия западными странами для того, чтобы, ну, прежде всего США, конечно, для того, чтобы предотвратить такой ход событий. И, по-видимому, они не могут договориться. Вот так бы я это трактовал. Поскольку Москва со своей стороны заявляет о том, что неприемлемым в принципе является любая евроатлантическая повестка для Украины, любая интеграция с Евросоюзом и так далее, что это красные линии, о которых она, Москва, не собирается даже договариваться путем компромисса. То есть, она не ищет компромисса, разговор в ультимативной форме идет, и это публично выливается. Плюс, видите как,
звучит вопрос о встрече Байдена и Путина, понятно, с какой повесткой, а договоренность пока не достигнута. То есть она только предположительная, эта встреча. А если не будет этой встречи, что тогда? Ну, Что, вот, значит, кстати, война? интересно, что о такой встрече пока что говорят только в России, в Москве, потому что со стороны Соединенных Штатов Америки пока что об этом никто ничего не заявлял. И сегодня, в том числе, министр иностранных дел России Лавров сказал о готовности России к открытому диалогу с Соединенными Штатами по Украине. То есть складывается такое впечатление, что это больше нужно для России, для Москвы. Но Москва, почему это нужно и так это звучит? Потому что если Москве откажут в такой встрече, то получается их ставят перед выбором начинать войну, как они и грозят, по существу передислоцируя войска и этой милитаристской риторикой пугая, либо отступить, понимаете? А какой там у Москвы остается вариант? И им, конечно, не хотелось бы перед этим выбором находиться. Возможно, это тактика Запада — подвести к этой черте и объяснить, что не будет так, как хочет Москва, что последствия будут чудовищными для Москвы. Это не только санкции, эмбарго и так далее, о которых во всяком случае заявляют в Вашингтоне, но и какой-то военный ответ. Потому что даже если в Украине будут поставлены некоторые виды вооружений, ну, ПВО, например, да, то, мягко говоря, не факт, что эта операция для Москвы может закончиться успешно. Там может быть достаточно серьезный урон быть нанесен. Не знаю, будет ли расценено как поражение, но урон, который повлечет политические последствия. А ради чего тогда они, если не будет достигнут военный результат, а политический результат будет чудовищный даже с точки зрения санкционной политики Запада и всего, что связано с реакцией там, в виде санкций и всего остального. Ради чего тогда? Поэтому Москве не хочется этот выбор делать, она хочет, чтобы Запад делал этот выбор. Понимаете? Тут тоже интересно, как будет действовать Запад. Они будут принимать какие-то превентивные меры для сдерживания России, не только вот в декларативном аспекте, как мы сейчас видим, очень много заявлений относительно высказывания недовольства и так далее. Вот они будут принимать конкретные превентивные меры или уже реагировать постфактум на агрессивные действия России. Тогда ситуация совершенно по-другому изменится. Ну, во-первых, возможно, какие-то действия уже предпринимаются. Мы с вами вот можем не знать, Гульсум, потому что если Киев получает какие-то военные поставки, если идут какие-то секретные военные обмены, технологические, всякие другие, то это уже какое-то важное действие, которого прежде, в общем, в таком виде не было. Это первое. Так что тут мы не можем с вами судить, имеет ли это место. А Москва, возможно, об этом знает. Ну, у нее свои источники, в том числе и внутри Украины, конечно, несомненно. И они, возможно, знают, что какие-то виды вооружений уже поставляются. Далее. Возможно, Москве-то как раз вот визит главы ЦРУ с этим, возможно, был связан. Перечень мер, которые будут в качестве реакции предприняты Вашингтоном, уже озвучен. И, возможно, они уже слышали о том, что в случае начала военной операции сразу будет введено нефтегазовое эмбарго. Возможно, так сказать, будут арестованы какие-то очень мощные счета, которые находятся под контролем окружения Путина и его самого, ну и так далее. Не говоря уже о санкциях в отношении физических лиц, секторальные санкции и тому подобное. Вот что касается военного ответа, собственно, он-то самый действенный, потому что Москва, если еще как-то может стерпеть санкции, то есть стерпеть военное поражение, вот политические системы такого типа, которые есть в России, она их не выдержит, потому что, точно кем-то придется пожертвовать, возможно, самим Путиным. Кто-то же должен нести ответственность. Плюс, вы понимаете, там не все так однородно, я бы сказал, в Москве относительно военной операции. Вот Генштаб, по разным слухам, по разным сведениям, противником является, потому что воевать-то им, понимаете, нести ответственность им. Те, кто принимает решения, Путин, там, не знаю, Патрушев, даже Шойгу, который гражданский, он, собственно, не военный, они-то, собственно, занимаются политической стороной вопроса, принимают решения, отдают приказы, а воевать-то генералам и нести ответственность за военные поражения именно генералам. Вот они как бы здесь не очень сильно хотят в это ввязываться. И, возможно, есть внутренняя дискуссия внутри России, в том числе и по роли Америки, ее вовлечению в этот конфликт. А вот, кстати, по поводу внутренних дискуссий, есть такая версия, что там тоже мнения очень сильно разделяются. Вот крыло Шойгу, оно говорят, что якобы как раз за силовой вариант действия, а вот крыло Путина это больше такие спецоперации, дестабилизация и так далее. Это так? Не, я не думаю. Я думаю, что скорее более умеренной, так сказать, частью выступают козыки всякие. Вот козык, наверное, является сторонником разного рода действий, все что угодно, кроме военных.
Потому что, а в чем тогда его смысл, в чем тогда его назначение как переговорщика и уполномоченного по делам Украины? Вообще не понятно. Ну, он советник по украинскому вопросу. Тогда вообще зачем он нужен, если вопрос решается на уровне танков, артиллерии и мотострелковых частей? Тогда не очень понятно, зачем. Вот эта часть может выступать за то, что давайте не будем, это может иметь какие-то негативные последствия, непредсказуемые последствия. Ну а силовая часть, они же озвучивают через своих прокси, своих пропагандистов и так далее этот план. Он же достаточно ясно артикулирован. Ну и мобилизационная группа, безусловно, Патрушевым, представленная секретарем Совета Безопасности, и внутри Совета Безопасности силовой блок точно выступает за войну. Я думаю, что и Бортников, все остальные, ну, в принципе, они как бы являются выразителем воли этой части. Что касается Путина, он, безусловно, выступает арбитром, когда его принижают незаслуженно или, наоборот, повышают. Это не совсем правильно. Он находится на некой горизонтальной линии. Он, безусловно, оценивает риски, потому что риски для него эти, прежде всего, риски. Вот. И, возможно, я допускаю, что он колеблется. Сам Путин колеблется, начинать операцию или нет. Одни его убеждают, что она точно будет успешной. Другие говорят, что а зачем это нам? Мы и так, в общем, имеем все, что хотим. Вот. И, возможно, так сказать, есть некое колебание действительно решиться на этот риск или нет. Вот это есть. А как вы думаете, если вот все же Путин решится на это будет захват каких-то определенных регионов, или они попытаются осуществить такой блицкриг и полностью захватить Украину? Ну, смотрите, для того, чтобы войти в Киев и так далее, это мало войти. Нужно как-то завоеванный удержать. Ты воткнул флаг, а дальше-то что? Я не думаю, что сейчас такие планы по захвату всей Украины имеют перспективу для реализации. Я не думаю. Они понимают, что все-таки 250-тысячная армия Украины – это очень существенная военная сила. И для того, чтобы победа военная была определенной, решающей, но 100-тысячного контингента, который размещен на границах, Украины явно недостаточно. Даже с учетом перевеса в авиации и других средствах вооружений, я думаю, что нет. А вот действительно выйти на периметр Луганской и Донецкой областей, административной границы, например, или захватить часть Харькова или Мариуполь, ну вот тут могут быть какие-то планы. Но вы не должны забывать, что таких планов всегда пачками. Вот там целые стеллажи в Генштабе, и вот один военный план, второй военный план, третий. И все это определяется в последнюю минуту. То есть очень много делается, ну что ли, на показ, для отвлечения внимания, для создания дымовой завесы такой. А мы будем вообще в Киев идти, а на самом деле продвинуться там на 10-15 километров в зоне разделения в Донбассе, на Донбассе. Такое может быть. Просто, я повторяю, для большой военной операции по захвату всей Украины сил нет. Вот военного мощи этой нет. Вся российская армия там что-то около 500 тысяч, но реально боевых частей намного-много меньше. То есть, что, начать большую военную мобилизацию, что ли? Ну, она точно провалится, 100%. Никто воевать вот так массово не пойдет. Вот многие украинские, не только политические аналитики, комментируя реакцию западного эстеблишмента, говорят о том, что вот сейчас для Соединенных Штатов Америки и непосредственно для Джозефа Байдена наступил такой момент истины, в особенности после того, как Америка показала свою недееспособность в защите своих союзников при Трампе в Венесуэле и при Байдене в Афганистане. И вот сейчас Байдену нельзя ударить лицом в грязь, потому что если он позволит, и коллективный, скажем, Запад позволит России захватить Украину, то на следующий день Китай нападет на Тайвань. Это так? Я думаю, это точно так. Это точно так, тем более план захвата Тайваня, ну, он публично озвучен. Ряд самых высокопоставленных членов КПК, ну, ЦК и Министерство иностранных дел, если вы видели, бывший представитель в ООН Китая, они же открыто заявляют о решимости, значит, захватить Тайвань. Конечно, это будет сигналом того, что Америка растеряла вот тот военный статус гегемона, такого глобального гегемона, и можно игнорировать, в общем-то говоря,
американские интересы в принципе. Я думаю, под этим есть основания. И, конечно, операция, особенно в Афганистане. Но Венесуэла, понимаете, там не было военной операции. Там была попытка военного переворота в свое время. Еще при Чавесе, кстати. Вот мало кто помнит. Потом уже при Мадуро тут пытались, но ничего не получилось. И это можно списать на слабость сил внутри самой Венесуэлы, которые противостоят власти Мадуро и военной хунты, которую он, собственно, возглавляет. А вот в Афганистане это точно военное по существу поражение. Да, оно не было непосредственно на поле боя, но оно было путем, как сказать, того, что проигравший покинул поле боя, и им оказался Соединенный Штат. Зачем было 20 с лишним лет находиться, 20 лет на территории Афганистана, оккупировать эту территорию? Да, справились с проблемой терроризма, это правда. Но не переделали Афганистан. Афганистан каким был, таким и остался. И, собственно, возвращение талибов тому прямое свидетельство. Действительно, на этом фоне проиграть в Восточной Европе, в Украине, это будет иметь последствия не то, что там для Китая и Тайваня, это само собой, это опция по умолчанию. Но это может иметь последствия и в части того, что Москва пойдет и в Грузии, и в Молдове будет по-другому действовать, и из Приднестровья выдвинется на Кишинев. И, например, на Тбилиси выдвинется из Южной Осетии. Собственно, планы такие есть. Поэтому я думаю, что да, здесь вопрос стал принципиальным. И еще один вопрос. Ключевым, как мы видим, рычагом влияния на Россию и сдерживающим, скажем так, фактором является Северный поток-2, а точнее невозможность завершения эксплуатации Северного потока-2. Да, и сейчас мы видим, как разгорелись такие острые дискуссии в Конгрессе США, и в частности, совсем недавно республиканцы заблокировали принятие оборонного бюджета, в которых не было поправок по введению санкций. А как вы думаете, как все же администрация Байдена будет действовать по Северному потоку? А она уже проиграла Сенату. Она уже проиграла, потому что они призывали сенаторов-демократов не поддерживать проект, в котором военного бюджета, где сохраняют санкции по Северному потоку, те, которые приостановили действие именно администрация Байдена, в частности, в отношении операторов этого проекта. И, кстати, если вы видели, из Германии на прощание, так сказать, призвали правительство не вводить санкции. Да, но так уже фактически демократы и сенаторы сказали, нет, этого не будет, они поддержат военный бюджет с наличием этих санкций против Северного потока. Вы знаете, это стало темой США. Они же не хотели, и Байден тоже, заниматься этим. Но это компромисс именно с Германией, как главной страной Евросоюза, поскольку та ставит условием, определенные евроатлантические планы, общие с США, с Вашингтоном, условием достройку и пуска этого проекта «Северный поток-2». Но против него ведь выступают не только сенаторы американские, против него выступает не только Украина, против него выступают страны Балтии, Польша, твердые союзники Вашингтона. И поэтому здесь приходится с этим считаться. И если все-таки в окончательном виде продавят американские сенаторы требования введения этих санкций, то, скорее всего, они будут вновь введены. Но и сама европейская повестка чуть изменилась. Ведь приходит к власти правительство, в котором зеленые, а Анналена Бербок становится министром иностранных дел. Да. Не шуточно, да. И условием коалиции является, скажем, как минимум пауза в вопросе начала работы этого проекта. А это уже совсем другая ситуация. И поэтому приостановка сертификации, в том числе и потому, что имел место миграционный кризис на границе между Белоруссией и Польшей, это показатель того, что ситуация изменилась и не в лучшую для Москвы сторону. Понимаете? Поэтому, но все-таки в вопросе начала военных действий Москва не будет руководствоваться перспективой этого проекта. Это надо понимать. То есть, грубо говоря, если на весах будет взвешиваться Северный поток или начало войны для того, чтобы достигнуть оперативных, стратегических целей в отношении Украины, выиграет именно война. Спасибо вам большое, Марк, что нашли время и подключились к нам в эфир. Марк Фейгин, правозащитник, публицист, был с нами на прямой связи. Тем временем Украина поприветствовала заявление Реджепа Таипа Эрдогана о возможном его посредничестве в войне между Украиной и Россией. Об этом сказал министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Вот его цитата.
Це правда, що Україна та Туреччина мають чудові відносини. Між президентом Ердоганом та президентом Зеленським високий рівень довіри. Україна залишається прихильною до роботи нормандського формату. Проте ми ніколи не відмовлялися від будь-яких пропозицій чи ініціатив хороших офіцерів, запропонованих іншими партнерами та друзями. Ми будемо вітати будь-які зусилля, які можуть допомогти нам покласти край цій війні, повернути території України, які на даний момент під російським контролем. Ми готові працювати з такими партнерами та координувати зусилля. Министерство иностранных дел России считает, что не может идти речи о посреднической роли президента Турции в урегулировании войны на Донбассе. В Москве в очередной раз назвали конфликт якобы внутриукраинским. Ни о какой посреднической роли Турции между Россией и Украиной по урегулированию внутриукраинского конфликта не может идти речи. Мы, безусловно, благодарны турецкой стороне и, в частности, президенту Турции за стремление содействовать внутриукраинскому урегулированию. Важным шагом в этом направлении мог бы стать его вклад в убеждение украинских властей отказаться от агрессивных планов в отношении Донбасса, наконец начать выполнять минские договоренности в прямом диалоге с представителями Донецка и Луганска. Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю вас. Да, пане Сергею, относительно возможной посреднической роли Турции, которая является членом Североатлантического альянса, как вы думаете, вот реально участие Турции в урегулировании конфликта, создание некого формата по урегулированию, возможно, трехстороннего даже? Ну, це позитивний крок. Це дуже сильна заява турецької сторони. Туреччина наш партнер, країна-член НАТО і з дуже потужною економікою, з міцними зв'язками, з впливом в Чорноморському басейні. Тому я думаю, що Україна повинна вітати ці спроби Туреччини. Інша справа, що Росія відмовляється від своєї участі на Донбасі, це вже цинізм, це вже перевищує будь-які межі, тому що зрозуміло всім, що Росія воює з Україною 8-й рік, ввела свої війська в Крим, на Донбас. І таким чином це загрожує Україні і подальшою війною, поширенням цієї війни. Тому мені здається, що все-таки в якомусь форматі, якщо б Туреччина долучилась до цих перемовин, до такого діалогу, це б зіграло позитивну роль, тому що ми бачимо таку саму роль Туреччини в конфлікті Азербайджану і Вірменії, і ця роль Туреччини пішла на користь відновленню территориальной целостности Азербайджана. Угу. Пане Сергею, сегодня наверняка вы слышали заявление министра иностранных дел России Лаврова, который сказал, что обещание Украине и Грузии о вступлении ее в НАТО являются игрой с огнем. И вчера наверняка вы также видели заявление Путина, который потребовал гарантии от Североатлантического альянса о нерасширении ее на восток. Вот как вы оцениваете эти заявления? Кто является конечным адресатом? Ну, це такі сигнали в сторону НАТО, звичайної України. Справа в тому, що там є дуже велика маніпуляція. Путін говорить про те, що колись там Росію чи Радянський Союз обманули, що не буде розширення НАТО на схід. Це абсолютно видумка. В 1990-91 роках ніхто не міг обіцяти, що не буде розширення НАТО, тому що генеральний секретар не може це обіцяти, тому що він обіцяє те, що прийняли консенсусом країни-члени НАТО. Тоді їх було 20, і, очевидно, були такі країни, які не підтримували б це рішення. Тим більше це порушення статуту НАТО. Північно-Атлантичний договір
Там чітко говориться, що НАТО – зона відповідальності, європейський континент, і кожна європейська країна, яка бажає вступити в НАТО, відповідає цьому статуту, вносить свій внесок в безпеку, ну і при згоді інших країн може це зробити. Тому це таке грубе порушення статуту, на яке б ніхто не пішов. Сполучені Штати теж не могли таке обіцяти. Ви знаєте, якщо б все залежало від Сполучених Штатів, Україна б давно була членом НАТО, тому що США підтримують нас в цьому. Тому кому обіцяли? Горбачову, який вже не мав ніякої сили і залишав свою посаду. Єльцину, так Єльцин очолює Російську Федерацію, тут не можна обіцяти щось за Естонію, Латвію, Україну чи Грузію. Тобто це абсолютний фейк, який 30 років російська сторона повторює, і сьогодні цю брехню озвучує Путін, як і все, що він говорить. Не було таких обіцянок. Це перше. Друге, якщо б Росія хотіла такий статус-кво, який вона сьогодні наполягає, щоб там Україна, наприклад, не була членом НАТО, не потрібно було починати війну у 2014 році проти України. Тому що на той момент Україна була позаблоковою нейтральною державою, але Росія все рівно розпочала війну проти нейтральної держави фактично. І сьогодні заднім числом шукає якісь виправдання, вимагає якихось гарантій для себе, для розширення НАТО. Ніхто таких гарантій не дасть. Ялти номер 2 не буде. И, пане Сергею, относительно реакции все же Североатлантического альянса на тот шантаж, который сейчас осуществляется со стороны России, они могут ему поддаться? Ну, я думаю, ні. Я думаю, ні. Було чітко сказано, що країни-члени НАТО виробляють 50% світового валового продукту. І це потужний конгломерат. Я думаю, що можна знайти такі санкції, які б дійсно спричинили економічну кризу в Росії, і таким чином Росія забула б за свої такі загарбницькі імперіалістичні плани. И вчера в Риге завершился саммит стран Североатлантического альянса, куда были приглашены министры иностранных дел Украины и Грузии. Как вам итоги? Я думаю, що це успішний саміт для України, тому що наш міністр закордонних справ взяв участь у цьому саміті. Ми знаємо, що попередні роки часто Угорщина блокувала таку участь. Там це особлива тема для розмови. В будь-якому випадку була серйозна заява генерального секретаря НАТО, який сказав, що не може бути сфер впливу великих країн на маленькі. Якщо це дозволити Росії щодо України, то тоді можна вважати, що кожна якась більша країна може свої якісь менші сусідні країни впливати на них якби негативно. Це не політика 21 століття. Це було однозначно сказано з боку генерального секретаря. Те саме сказав держсекретар Блінкен, який ще більше акцентував на цьому, закликав Росію відвести свої війська, тому що Росія, виявляється, така країна, вона не має місця, де проводити маневри, потрібно постійно їх проводити лише біля українського кордону. Це було заклик з боку Сполучених Штатів припинити цю ескалацію. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагло, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО, був з нами на прямому зв'язку. А мы с вами не прощаемся. Сейчас прерываемся буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжит информационная программа «Бугунь». Не пропустите. Только в этой студии вас поприветствует мой коллега Осман Пашаев. Будет интересно. А мы с вами, я надеюсь, увидимся уже завтра. Корушкенче сайгылар катышлар.
ачылыр. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar. Sümbüller dağlarımda, takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıylar. Gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Хаджи Герай Кырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 yıl devamında Кырым ханлығы devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Номан Челебиджихан Кырым Татар Milli Kurultayını 33 yaşında tızdı. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere karamanlıkını 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa karaman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar Milli Hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Шамар, доброго вечора. Це Бугунін на телеканалі АТР. Ми з вами проведемо ще разом 3 години, перехопивши естафету у Гульсум Халілової. Чекаємо в цьому блоці у нас політичного експерта Анну Шелест, в другій частині програми вперше Андрія Санікова, білоруського опозиціонера. Зараз до останніх новин навколо України. Президент Володимир Зеленський заявив, що Кримська платформа буде закріплена в резолюції Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй в грудні і очікується надання
визнання її статусу міжнародної організації. Про це він заявив під час звернення до Верховної Ради про внутрішнє і зовнішнє становище країни. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах, а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Вперше з 2014 року розроблена, ухвалена стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Територія площею 27 тисяч квадратних кілометрів. Більше за деякі країни Європи і світу. Але ми боремось не за гектари, за людей, за своїх громадян. І вперше за всю історію ми ухвалили закон про корінні народи, який закріпив статус і права кримських татар. У Брюсселі на неформальних консультаціях Україна і ЄС по справах правових наслідків анексії Криму українська делегація обговорила з європейськими представниками детальні кроки по розвитку Кримської платформи, а також питання безпеки, прав людини і санкційної політики ЄС по Криму, повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ України. Сторони предметно обговорили весь спектр питань, пов'язаних із тимчасовою окупацією Криму, зокрема загострення ситуації в Криму та в регіоні Чорного моря, європейську політику невизнання та санкційну політику ЄС щодо Криму, розвиток діяльності Кримської платформи та зусилля України щодо деокупації Кримського півострова, ситуацію з порушеннями міжнародного гуманітарного права окупаційною адміністрацією РФ, питання захисту прав людини на півострові. В Кремлі стверджують, що Україна буде використовувати всі можливості для повернення Криму силовим шляхом. Про це сказав прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков, коментуючи заяву Володимира Зеленського про те, що вперше з 2014 року розроблена стратегія деокупації і реінтеграції Криму, яку він озвучив в щорічному посланні до Верховної Ради. Мы анализируем высказывания президента Зеленского, вчерашние высказывания по российской проблематике. Выступая в парламенте, Зеленский говорил, что возвращение Крыма должно стать главной целью и философией Украины. Мы видим это как прямую угрозу, высказанную в адрес России. Подобная формулировка означает, что киевский режим намерен использовать все имеющиеся возможности, включая силовые, чтобы посягнуть на российский регион. Заступниця державного секретаря Сполучених Штатів Америки Вікторія Нуланд прокоментувала слова самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка в інтерв'ю російській агенції РІА Новості про те, що Крим не тільки де-факто, але й де-юре є територією Росії. При цьому Нуланд назвала Лукашенка маріонеткою Росії. Не менш нас турбує Лукашенко, який вирішив бути нейтральним після того, як Росія захопила Крим. А зараз він пішов набагато далі, як маріонетка Росії, та збирається відвідати Крим та поміняти статус своєї держави. У нас немає жодних сумнівів, що він штовхає Білорусь до обіймів Москви, відмовляючись не тільки від демократичного розвитку, а й ускладнюючи ситуацію. І на прямому зв'язку з телеканалом АТР Андрій Санников, білоруський опозиційний діяч. Доброго вечора, пане Андрію. Ви мене чуєте? Очень плохо слышу. Пане Андрію, зараз ще раз я намагатимуся голосніше говорити. Зараз чутно? Лукашенко, його слова про не тільки де-факто і де-юре, а раніше він собі такого не дозволяв, а тепер публічно озвучив, а ще й з'явилася така заява, що вони з Путіним рідні брати. Бачили, мабуть, це висловлювання і однаково бачать світ. Що це означає для України? Ну, вы знаете, мы очень долго говорили, что то, что вы пытаетесь транслировать слова Лукашенко о том, что он не признает оккупацию Крыма, это неверно, это неправда, потому что с первых дней делегации Беларуси в ООН, на Генеральной Ассамблее голосовали против резолюции в поддержку Украины, территориальной целостности Украины, голосовали за оккупацию Крыма, за признание агрессии в Украине России. И поэтому
для меня и для моих коллег там в оппозиции ничего удивительного не было в этом признании Лукашенко. Это просто нужно было понимать, что это ничего не меняет. Отношение Лукашенко к Украине и Крыму остается прежним. Он хочет получать режим наибольшего благоприятствия в торговле с Украиной, получать деньги из Украины. Он будет проводить абсолютно пропутинскую, прокремлевскую политику в Украине. И готов будет предоставить именно Лукашенко, готов будет обострить ситуацию в Украине, предоставив территорию Беларуси как плацдарм для вторжения. Пане Андрію, ну але саме ваші колеги з білоруської опозиції, але з тої, скажімо, такої старої національно свідомої опозиції казали, от коли розгорталися репресії в Білорусі, що ключ до Білорусі, в тому числі в руках України, і Україна не має повністю відштовхнути Білорусь, бо відштовхування приведе його повністю приведе до падіння в обійми Кремля і Путіна. А Україна особливо якби не відштовхувала, здається, ну там не брала участь в активному коментуванні процесів в Білорусі. Скажімо, не визнала вибори, але якось активно ми не бачили ні в словах президента, ні в кого такого активного антибілоруського дискурсу. Тим не менше, все це відбулося і про рідних братів, і про де юре Крим. Тому як тепер поводитися треба Україні по відношенню до Лукашенка? Вы знаете, здесь на самом деле вопрос состоит в двух подходах. Есть геополитический подход ко всей ситуации, да, вот, который до последнего времени брал верх. Ну вот, да, может быть, Лукашенко пригодится для того, чтобы отстоять интересы Украины геополитические в противостоянии с Украиной, с Россией. А есть экзистенциальные. Вот я небольшой приверженец и сторонник геополитики. Мне это все представляется таким большим торгом, где сразу же жертвуют ценностями и начинают говорить о прагматических интересах. Вот мне кажется, что мы должны опираться на ценности. Ну, я говорю о том, кто действительно считает важным, а не просто словами демократию, права человека, верховенство закона и вообще обеспечение основных свобод в любом государстве. Так вот, экзистенциальный подход говорит о том, что наибольшую угрозу как раз Украине, если мы говорим о Украине, и Крыму, если мы говорим о Крыме, несет пример диктатуры Лукашенко, на которую не обращают внимания люди, которые хотят добиться свободы. В частности, Украина. Да, вот вы правильно обозначили, что давайте мы какое-то время был такой подход, давайте не будем замечать, потому что есть более такие важные интересы. Так оказалось, что нет более важных интересов. Оказалось, что вот это вот не пренебрежение принципами, пренебрежение ценностями, они приводят к ситуации, которые угрожают самому существованию Украины, если мы говорим о Украине. Да? Потому что плацдарм Беларуси для вторжения в Украину — это серьезная опасность, это серьезная угроза. Это не просто угроза, это то, что может уничтожить государственность Украины очень быстро. Вот. Тоже касается не только Украины, тоже касается и других государств, которые уже сегодня даже в Евросоюзе. Поэтому геополитика — это один из таких, наверное, инструментальных подходов к глобальной ситуации. Но вот сохранение ценностей для того, чтобы поддержать движение людей к свободе, поддержать революции, которые происходили в Украине, и благодаря которым Украина сегодня демократическое государство, которое происходит сегодня в Беларуси, это намного важнее, на мой взгляд. Поэтому сегодня я думаю, что Лукашенко озвучил для вас то, что мы знали всегда. Вот. И надо исходить из этого. То, что он озвучил, это действительно так. Не надо здесь сомневаться. Ну, але в питаннях визнання там Криму і
підтримки російської позиції, ну, на рівні навіть голосувань в Організації Об'єднаних Націй, ми бачимо, скажімо, ну, є 20 країн вже по цьому року, по листопаду ми бачимо про 20 країн, які проти голосують кримських резолюцій. Ну, там не буду всі перелічувати, від Китаю, у якого своє бачення прав людини, КНДР завжди, Сирія, Венесуела, з колишніх радянських країн це Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан. Оці країни голосують. Але все ж таки підхід різний. Є Нікарагуа, яке навіть там Генеральне консульство зібралося відкривати в Криму. Скажімо, Лукашенко таких кроків не робив. Була Вірменія за попередньої влади, яка розглядала можливість відкриття авіасполучення з Кримом. Тобто рівень визнання різний. Да? Ми поки що, нам важко уявити собі, щоб Казахстан відкрив авіалінії, да? Або відкрив посольство. Але чого чекати від Білорусі в кримському напрямку? До якої межі може піти Лукашенко, чи він може навіть перетнути навіть нікарагуанський режим і піти, наприклад, на пряме авіасполучення Симферополь-Мінськ? У меня другой вопрос. А что ждать от Украины в случае таких шагов Лукашенко? В случае открытия прямого авиасообщения, в случае налаживания отношений торгово-экономических, к чему он стремится? Он и сейчас торгует, в общем-то, с Крымом по разным каналам. Вот чего ждать от Украины? Мы слышали заявление достаточно серьезное, что это будет последняя красная линия, и мы будем очень жестко отвечать. Но вот прошло 3 дня уже со дня обнародования этой информации, и ничего не происходит. Нету серьезных шагов со стороны украинского руководства, которое потребовало бы официально прояснить точку зрения. Это все-таки, что режим Лукашенко думает об этом, и из этого исходить, потому что такие вещи надо прояснять сразу, потому что если они не проясняется, Лукашенко пойдет дальше. Если он увидит слабину сейчас, что положение неловкое, но может быть не совсем так это все, потому что на практике он, может быть, не пойдет на дальнейшие шаги. Это, понимаете, достаточно позиция слабая в сегодняшней очень опасной ситуации, опасной для Украины. Ну, принаймні, керівник зовнішнього політичного відомства України сказав, що це буде непоправна шкода, такі висловлювання, непоправна шкода взаєминам Білорусі і України. Тоді, скажіть, яких кроків ви, як опозиціонер білоруський, очікуєте? Що має Україна зробити? Ну, наприклад, якщо казати про розрив дипломатичних відносин, то тут важко казати, бо ми навіть з Росією, яку визнаємо агресором, окупантом в Криму і агресором на Донбасі, ми з Росією не розірвали дипломатичні взаємини, тому важко, важко собі уявити розрив взаємин дипломатичних з Білорусі. Тому які кроки практичні Україна має зробити, на ваш погляд? Нет, я же не говорю о выводах, да, я говорю о том, что сегодня нужно было прежде всего потребовать прояснить позицию. Потребовать официально, не в устном разговоре, не списывать на то, что у власти в Беларуси сумасшедший диктатор, да, это и так всем ясно. А вот потребовать разъяснить позицию. Так все-таки с точки зрения режима и представителей режима из того же внешнеполитического ведомства Беларуси, Крым чей и как относиться к этим заявлениям правителя Беларуси, да? И после этого уже собирать Совет Безопасности и решать, что делать. Потому что нельзя говорить, что это такие простые, просто в интервью российскому пропагандисту человек, не совсем владеющий своей психикой, высказался, и на это не стоит обращать внимание. Он прекрасно владеет ситуацией, он прекрасно знает, что он делает, он прекрасно тестирует возможности Украины. Способна Украина отставить свои интересы или нет? Вот я сейчас скажу, что я признаю. И что они будут делать? Они ничего не делают уже 3 дня. И мне кажется, что это неправильно. Надо сразу требовать письменных объяснений. Вот что это значит. И исходя из этого реагировать. Потому что, еще раз говорю, надо говорить об обстановке в целом вокруг Украины.
І ми прекрасно Тоді розуміємо, виникає питання логічне, а від кого Україна має вимагати, якщо формально ж ми, хоч і це дуже голосно не кажемо, але формально ми ці вибори минулорічні не визнаємо. Їхні результати, відповідно, ми не визнаємо Лукашенко обраним президентом. Да? І, відповідно, ми не визнаємо його уряд легітимним урядом Білорусі. А тоді, якщо ми починаємо вимагати, то вимагаємо ми в кого? В тих, кого мы не визнаємо очільниками? Погодите. Вы вот сейчас не надо это смешивать все на кучу. У вас существует посольство. Посольство аккредитованное при властях Беларуси, которое имеет связи и отношения с МИДом. И прежде всего посольство в Минске должно было направить ноту, запросить ответ. То же самое должны были сделать власти в Украине. Викликати у білоруського посла до... Поскольку посольство официально присутствует в Украине, я бы хотел, чтобы разорвали дипотношения, потому что нельзя с полоумным диктатором иметь дипотношения. Но поскольку они существуют, давайте пользуйтесь этими каналами. Официально присутствует посольство Беларуси в Украине. Потребуйте ответа. Пускай они ответят письменно. Я бы очень хотел увидеть этот ответ об их позиции. Они должны будут либо признать, что Лукашенко врет, либо признать, что Лукашенко действительно имеет все основания говорить, что он будет поддерживать агрессию России против Украины. Я думаю просто, що це відбудеться, скоріш за все, це відбудеться після того повернення Кулеби до Києва, тому що він зараз зайнятий у нас зустрічами в ОБСЄ в Стокгольмі і його просто немає. Думаю, що це такі якраз кроки, де Кулеба грає першу скрипку і не передає ці повноваження навіть своїм заступникам. Я думаю, це відбудеться дійсно після, Кулеба не... Вы же мощное государство. Вы же крупное государство. Крупное государство и правительство не зависит от путешествий министра, деловых даже, понимаете? Скажіть, будь ласка, ми чуємо зараз і читаємо про 5-й пакет санкцій Європейського Союзу по відношенню до Білорусі. Тобто пакетів санкцій за короткий строк було дуже багато. Наскільки і хто взагалі може об'єктивно оцінити, наскільки це дійсно впливає на Білорусь, наскільки це болюче для режиму Лукашенко, і до чого ці пакети санкцій приведуть? Чи у Білорусі і режиму є певний імунітет до санкцій, який був з минулих часів? Вони не були такими жорсткими, як раніше, і в обіймах Росії можна пережити будь-який пакет санкцій. Они, если это реальные санкции, то они достаточно болезненны для режима. Да? Потому что, во-первых, экономика в Беларуси, она разрушена стараниями Лукашенко, она не действует в экономическом режиме, она действует в режиме той самой командно-административной системе, о которой мы знаем с времен Советского Союза. Европейские санкции, они немножко странные были, потому что о 5-м пакете говорили с июля, и только сейчас его приняли, и приняли под влиянием миграционного кризиса. То есть они приспосабливаются к ситуации и реагируют на ситуацию вместо того, чтобы принимать какие-то меры, чтобы предотвращать такие кризисы. Поэтому я вижу, что перечень санкций достаточно серьезный. Это достаточно серьезные удары по режиму Лукашенко. Но я пока не знаю деталей содержания этих санкций, потому что я раньше наблюдал, как европейцы при обсуждении санкций обсуждали не сами санкции, а обсуждали какие-то возможности обхода этих санкций. Я сегодня жду того, что последует, какая реакция последует от Соединенных Штатов, потому что буквально через неделю они должны принять свой пакет санкций, и традиционно, и, в общем-то, и профессионально Соединенные Штаты подходят более серьезно к санкционным мерам, взвешивают все за и против, и именно стремятся вводить эффективные санкции, а не просто какие-то порицательные меры. Поэтому я думаю, что нет сомнения, что санкции влияют, нет сомнения, что
влияют санкции и на Лукашенко, и на Путина, потому что они достаточно серьезно затрагивают интересы торговые, и экономические, и финансовые интересы. И поэтому я думаю, что продолжение политики санкций, оно просто необходимо для того, чтобы произошли изменения в Беларуси. Чи передбачаєте ви те, що Путіну в якийсь момент захочеться поміняти в Білорусі лідера на іншого? Бо Лукашенко достатньо все ж таки ексцентричний, чи його ексцентрика вона розрахована лише на, скажімо, зовнішнє споживання, а для Росії він вже 100% прогнозований і зручний лідер Білорусі? Вот я всегда против такой логики. Это то же самое, что я бы вас спросил. А вот вы предвидите такую ситуацию, когда Путин захочет поменять там президента Зеленского на своего человека? Да? Ну, это как-то оскорбительно. Хотелка может быть любая там в России, но я опираюсь на интересы Беларуси, на интересы народа. Вот. И в том числе и учитывая то, что у нас с двух сторон достаточно серьезное и крупное государство, это Украина и Россия, мы должны учитывать их интересы. И вот исходя из этого, я считаю, что выборы, открытые выборы даже сегодня, они позволят учесть интересы прежде всего белорусов, но и наших соседей. Поэтому хочет, не хочет, это разговор в плоскості, знаєте... Стривайте, все ж таки ситуація трошки... Я розумію, можливо, вас образило це запитання, але реакція українців на фальсифікації виборів була, але реакція і білорусів була, але те, чим закінчилося все в Білорусі, ми бачимо. В принципі, навіть російські журналісти з «Нової газети» робили такий математичний аналіз і показували щонайменше неможливість виграшу білоруського лідера в першому турі минулого року. В кращому випадку вони показували нам статистично, що можливий був другий тур, а в гіршому випадку для Лукашенка взагалі програш навіть в першому турі. Тому в випадку з Білорусією це не на якісь відсотки була фальсифікація, а ми так розуміємо, ми визнаємо, що це повна фальсифікація така виборів, не часткова, а абсолютно намальовані результати. І тому, коли результати намальовані, а легітимність їх визнається Росією, саме тому ми кажемо про коли лідер опиняється повністю в руках одного гравця. Да? Якби все ж таки в Україні такої ситуації практично не було. Ну, была такая ситуация, я имею в виду с поддержкой Кремля, когда Кремль демонстрировал, но в Украине не было диктатуры, поэтому Кремлю не удалось провести там своего кандидата, но даже если вспомним первый Майдан оранжевый, да, в общем-то Януковичу дали и деньги, и поддержка была очень сильная политическая, но поскольку не было диктатуры, не было инструментов подавления протестов, подавления народного негодования. В Беларуси существует жесткая диктатура, но тем не менее ничего не даст, даже если будут там такие попытки со стороны Кремля поставить своего человечка вместо Лукашенко, это ничего не даст. Ничего не даст Кремлю, но и, безусловно, ничего не даст нам. Потому что ситуация от этого не улучшится, а ситуация улучшится именно в результате нормальных выборов. Почему? Потому что в нормальных выборах, как я это вижу, будут участвовать и пророссийские силы, и кроме оппозиции, кроме серьезной национально-демократической оппозиции, будут и пророссийские силы, будут и пролукашенковские силы. Давайте в честной конкурентной борьбе посмотрим, кто завоюет поддержку народа. Поэтому рассчитывать на то, что что-то сделает Кремль, что-то не сделает Кремль, это беда многих западных, к сожалению, там, стратегов, которые считают, что надо прежде всего оглядываться на Кремль, а Путин, не имея никаких рычагов влияния, скажем, в начале там, нулевых годов, никаких возможностей, он приободрился от такого взгляда на действительность, что, оказывается, Кремль все решает в постсоветском пространстве, хотя на словах
они отрицали влияние Москвы, но потом в своих выкладках говорили, что надо договориться с Москвой о том, что будет происходить в Украине, в России, то есть в Беларуси, в Молдове, в Азербайджане, в Армении. И вот это привело все к такому хаосу, что сегодня надо из него выбираться, ориентируясь на совершенно понятные критерии, да, которые являются международным правом. Существуют документы ОБСЕ, существуют копенгагенские документы о выборах и так далее. И только на это не стоит углубляться в, знаете, вот в такие разговоры о том, что может быть и что не может быть. Есть наработки, которые, в частности, привели к защите прав человека даже в Советском Союзе, я имею в виду Хельсинские акты, Хельсинские соглашения, Хельсинское совещание по безопасности и сотрудничеству. Вот к этому надо идти, а не к тому, что мы должны учитывать... Такі вибори можливі за Лукашенка? Що? Такі вибори, в яких будуть, як ви сказали, змагатися і проросійські сили, і демократичні сили за Лукашенка, поки він при владі, вони можливі? Нет, они невозможны. Они возможны вот сегодня, их можно, в общем-то, о них можно разговаривать, и даже не с Лукашенко при власти, а с участием той же номенклатуры, которая сегодня находится, которая сегодня обеспечивает режим Лукашенко. Конечно, это возможно. Они были возможны в Польше. Я сейчас живу в Польше. Они были возможны в Польше. Нужны договоренности. И нужно понимание, что общество погибает. Общество погибает. Вот в чем проблема. Да? То есть качество жизни и уровень жизни, он падает катастрофически. И поляки в какой-то момент пошли на очень большие компромиссы для того, чтобы при тоталітарному комуністичному режимі організувати вибори. Але це була вже відлига Горбачовська в Радянському Союзі. І ми розуміємо, що все ж таки домовленості між номенклатурою Ярузельського і Солідарності, вони можливі були, коли не Брежнєв був в Кремлі, а Горбачов. Тому як ви технічно уявляєте? Тобто номенклатура зміщає Лукашенка, чи Лукашенко природнім шляхом якось покидає, і номенклатура починає налагоджувати контакти з опозицією? І чи взагалі, якщо я вас спитаю, чи є у опозиції зараз контакти з номенклатурою Лукашенківською? Я думаю, есть. Я думаю, что номенклатура находится, как вот сегодня я прочитал, действительно в состоянии ожидания падения режима. Те, кто посмелее, они уже перешли на другую сторону, на сторону демократии. А те, кто потрусливее, они ждут, когда режим падет. Но никто сегодня не верит, что Лукашенко является, давайте так вот, осторожно я скажу, не то, что осторожно, а реально скажу, не то, что Лукашенко там сможет провести какие-то реформы, перемены, а просто-напросто, вот для тех, если мы говорим о номенклатуре, Лукашенко не является сегодня гарантом их благополучия, их спокойного существования, их обеспеченного существования, которым он являлся еще там 5 лет назад. 5 лет назад, потому что там вот до всех этих выступлений массовых, до введения мер по ограблению народа очередному, он как-то обеспечил своих людей. Номенклатурный переворот, ну, наверное, я не знаю, я не очень в это верю, но я думаю, что он возможен, но это вопрос к самой номенклатуре. Я думаю, что сегодня давление внутри страны и снаружи, оно может обеспечить то падение режима, которое мы наблюдали в других ситуациях. Оно может случиться одномоментно, просто одномоментно. А поскольку в Беларуси существует система, которая сосредоточена на одном человеке, это сразу же приведет к изменениям в Беларуси. Вы сказали, я абсолютно согласен с вами, что была другая ситуация, что была Горбачевская перестройка и так далее. Но давайте мы посмотрим, что такая же ситуация складывается и сегодня. Украина сегодня демократическое государство, которое выбирает своего руководителя.
И это никогда не менялось, потому что институт выборов в Украине сохранился. Как бы кто ни старался, как бы Янукович там не старался его уничтожить, ничего не получилось. Молдова сегодня идет вперед, да? Сегодня, в общем-то, происходят какие-то процессы в Армении, где там поменялся, через протесты поменялось правительство. Ну да, пускай не кардинально поменялось, но все равно произошли изменения, которые не были ожидаемы. Поэтому сегодня складывается более сложная ситуация, но все равно ситуация, которая благоприятна для перемен. Потому что сегодня, мне кажется, для многих очевидно, что продолжение существования таких режимов, как лукашенковский, это просто убийство не только одной страны, но убийство всего регіону, який не буде розвиватися. Я дозволю собі невелику ремарку. Дійсно, ця ситуація не тільки у Вірменії, скажімо, в Киргизстані. Ми весь час з повалення Акаєва, з 2005-го, бачимо зміни влади і зміни президентів. Вони бувають в дивний завжди спосіб і через заколоти внутрішні, але ми маємо Киргизстан одну з небагатьох країн колишнього Радянського Союзу, де теж 6 президентів змінилося. Тим не менше, їхні голосування і навіть по питаннях Криму ми бачимо, да, це завжди дуже проросійський вектор, скажімо, з точки зору ставлення до міжнародних цінностей цінносно не міняється при тому. Киргизстан, у мене 2 коротких запитання, буде дуже мало часу до кінця ефіру. Чому ми не бачимо Тихановського? Особливо я не бачив її по міграційній кризі, куди вона поділася. Друге, ці лукашенківські висловлення щодо Криму, чи мають стати приводом для зміни мінського майданчику в питаннях Донбасу? Ну, на первый вопрос, это не ко мне вопрос. Я считаю, что сегодня, если касаться, это большая тема, конечно, но я считаю, что сегодня то, что делает польское правительство, это реальная защита интересов не только Европы, но и наших интересов. Потому что это никакая не кризис беженцев, люди не бегут из соседней страны, спасаясь от войны и катастрофы экономической. А это целенаправленная, по-моему, мы об этом с вами говорили, парамилитарная такая операция Лукашенко, направленная против Европы. Поэтому то, что делают правительства Польши и Литвы, сегодня достойно всяческих похвал и всяческой поддержки. Потому что если они дали бы слабину, то этот кризис был бы уже по всей Европе. Что касается, я с первых дней говорил, что нельзя ни в коем случае проводить никакие переговоры по Украине в Минске, потому что выбор площадки был сделан Путиным. Именно он назначен, и он сделан был только с одной целью, для того, чтобы привести вот этих вот представителей бандитов самопровозглашенных из ДНР, ЛНР в Минск, потому что никуда, ни в какое другое место он бы их не смог привести. И это крайне опасно было для Украины. Поэтому сегодня есть хорошие выходы. Дипломаты у вас опытные, грамотные, очень профессиональные. Они могут спокойно назвать это минским процессом, да, но перенести это в Вену, в Швейцарию, в Женеву, еще куда-нибудь. Пускай это называется минским процессом, если так дорого географическое название начала всех этих переговоров. Но сама площадка, она просто губительная. Это будет просто крайне опасно, особенно после заявления Лукашенко. Если туда поедет хоть один официальный представитель Украины, это будет признание аннексии Крыма. Дякую, Андрій Санько, білоруський опозиціонер, коментував нам і останнє висловлення Лукашенко, і головний його меседж. Лукашенко не має бути ніяких перемовин, а Україна має жорстко реагувати на ці висловлення і вимагати від білоруських послів і від білоруського МЗС підтвердження або спростування заяв самопроголошеного лідера Білорусі. Очікуємо на зв'язку Анну Шелест, експерта з міжнародних питань. Будемо обговорювати з нею по останній пропозиції Лаврова, яку в Україні називають спробом фінляндизації України або так званих гарантій невступу України до НАТО. Президент Володимир Зеленський вважає, що українська влада не зможе зупинити війну і повернути під контроль Донбас без прямого діалогу з Росією.
Ми повинні сказати правду. Ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І наразі це визнали усі. Усі зовнішні партнери, а деякі внутрішні це не визнають. Ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія, і не боятися зараз говорити один одному правду. Якщо ми хочемо повернути Донбас, то давайте. А якщо хочемо просто ходити і про це говорити, то давайте нічого не робити. Дії Росії на кордоні з Україною є частиною її агресії проти Європи, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Про це він сказав, виступаючи в Ризі після засідання саміту міністрів закордонних справ НАТО 1 грудня. Ця ситуація в регіоні повинна розглядатися у комплексі. Російська військова активність на українських кордонах, використання мігрантів як зброї, енергетична криза в Європі, спроби дестабілізувати Україну зсередини, російські спроби розвалити, похитнути нормандський формат і тристоронню контактну групу, спроби дестабілізувати Балкани, підвищення кількості кібернападів і компаній із дезінформації – усе це є елементами різнопланової російської гібридної агресії проти Європи. Сьогодні Кулеба гостував в Стокгольмі. Там, нагадаю, відбуваються зустрічі міністрів закордонних справ країн ОБСЄ. Там сьогодні був і Лавров, російський міністр закордонних справ. Була кілька разів перепалка між Лавровим, на якому відповідав Кулеба. А після цього і його підтримав Клімкін. Під час зустрічі з Блінкеном Кулеба обговорив розробку пакету стримування Російської Федерації від подальших агресивних дій. Дружня зустріч з держсекретарем США Ентоні Блінкеном у Стокгольмі. Працюємо над розробкою комплексного пакету стримування РФ від подальших агресивних дій, включно з жорсткими економічними санкціями. Ми підтвердили важливість міцного стратегічного партнерства України та США. І на прямому зв'язку Анна Шелест, експертка з міжнародних питань. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Анно, з одного боку Блінкен сьогодні писали, кілька разів підтримав Кулебу в перепалках з Лавровим, з іншого боку, саме в словах Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів, знов стала лунати фраза «мінські домовленості». Здавалося, щоб західні партнери вже не наполягають на мінських домовленостях, формулах Штайнмаєра, і одразу в Україні почалися побоювання, що Україну знову почнуть примушувати до проведення виборів фактично під дулами пістолетів, автоматів, і включення ОРДЛО в якості автономії в склад України. Як реагувати на слова Блінкена? Ну, по-перше, наші західні партнери дуже часто мінські угоди розуміють не тільки з точки зору виборів, і якраз про формулу Штайнмаєра вже, на щастя, ніхто не говорить останнім часом, але мінські угоди – це не тільки про вибори. Це і про припинення вогню, це і про ОБСЄ до всієї території, включаючи непідконтрольну. Це і про інші речі. До речі, там нічого немає про автономію. І навіть вибори там говориться відповідно до українського законодавства, а не так, як далі тлумачено про це Російська Федерація. Частково пояснити застави Блінкена можна тим, що якраз наполягають на поверненні до столу переговорів і на тим зобов'язаннях, які вони покладають на Російську Федерацію і на її проксі. А там же, до речі, пункти щодо виведення іноземних військ з української території. А звичайно, розумілося там дуже чітко, що справа йде саме про Російську Федерацію. А тому для наших західних партнерів вони не сприймають саме негативно, яку на сьогоднішній момент вже міць, але з іншого боку вони сприймають їх як належний канал комунікації з Російською Федерацією, щоб ці не збігали з переговорів, а де є і їх підпис, їх представника, і відповідно до чого можна постійно долучати їх до переговорів щодо закривання. А оце невпинне бажання Зеленського зустрітися з Путіним особисто. Скажімо, є нормандський формат, коли вони зустрічаються, і поруч завжди сидячі лідери Німеччини і Франції. Навіщо президенту Зеленському так наполягати на особистій зустрічі? Що вона може змінити? Ну, ви знаєте, достатньо цікаво, тому що його фраза дійсно може бути трактуватися по-різному. Він каже про прямі переговори. Для мене нормандський формат – це теж прямі переговори, тому що там і один, і інший сидять в одній кімнаті. Непрямі переговори – це те, що відбувалося свого часу в Дейтоні, наприклад.
коли дві ворожі сторони сиділи в двох різних кімнатах, або парижські по Сербії і Косово. Вони були навіть в одній будівлі, але не хотіли говорити один з одним в різних кімнатах, і переговірники бігали між кімнатами і передавали меседж. Арабо-ізраїльський конфлікт так багато разів теж якби намагалися врегулювати. У нас такого немає. Ну, у цих ситуацій, коли представник приїжджає спочатку в Київ переговорити, потім летить в Москву і передає, можливо, якісь меседжі. Нормандський формат – це вже є, звичайно, переговорами. Тому про що саме говорить пан Зеленський? Про те, що потрібна нова зустріч з Нормандського, що він готовий навіть на двосторонні переговори без міжнародних партнерів. Отут, я думаю, що треба було б, звичайно, з'ясовувати, тому що мені здається, що цієї ідеї, яка була під час виборів, що мені буде достатньо подивитися в очі російського президента і все вирішиться, він сам відмовився ще після Парижської зустрічі Нормандської. Ну, ви, мабуть, теж вже чули оці пропозиції Лаврова в Стокгольмі. Він оголосив, що Росія найближчим часом запропонує нову безпекову архітектуру, і йдеться мова про гарантії, я так розумію, не вступу України до НАТО йдеться. Є відповідь Єна Столтенберга, що у Росії нема права вето, але ми не чуємо ключових гравців самих країн НАТО з цього приводу. Ну, США теж вже Блінкен заявив, що якби вони відкидають будь-які заходи Федерації щодо України і НАТО. Ви знаєте, достатньо цікаво. Я дуже люблю завдання там побудови сценаріїв чи щось такого, от якісь картинки, симуляції робити щодо міжнародних відносин. Я намагалася собі зрозуміти, окей, що хоче Російська Федерація, ми це уявляємо. Більше того, вони вже намагалися запропонувати нову систему європейської безпеки ще в 2009 році. Позиції в них були, а якраз в рамках ОБСЄ вони намагалися озвучити, а ніхто тоді їх не підтримав. А що навзаєм? Ну, тобто, якщо ми говоримо про якийсь компроміс, як це хоче представити Російська Федерація, щоб всім було безпечніше, то, в принципі, ви просите, щоб Україна ставала нейтральною, не вступала в НАТО. Те ж саме вони хочуть конфузії 100%. А що ви можете запропонувати? Тобто, що Москва може поставити таке на стіл? Ну, давайте, у нас хвилин 5 є, тому цю симуляцію можемо з вами в прямому ефірі дещо зробити. Дивіться, був час створення НАТО, і Фінляндія і Австрія, які були, ну, може, скажімо, Австрія впритул до радянського блоку, Польща ГДР теж російською, НДР українською, да? І тоді ж не вступила і Швеція до НАТО. Фактично, лише дві країни, які впритул були до Радянського Союзу, Норвегія і Туреччина, вони стали країнами НАТО. Це викликало обурення, але, скажімо, Фінляндія, Австрія не були. З іншого боку, це складне питання, і, можливо, я не знаю, чи готові ми про це говорити. Я не вірю, що Росія на це піде, тому що вони багато кажуть, що питання Криму закрито. В разі там повне відіграти ситуацію взад 2013 рік, ну, початок 2014-го. Крим і Донбас повертаються повністю на умовах України в склад України. Але це та ціна, за яку можна платити за невступ в НАТО, чи взагалі навіть на це не можна погоджуватися. Питання суверенітету вступу в НАТО окремо, а питання повернення території, воно так само має бути розглядатися безвідносно до того, куди Україна буде вступати. Ваша думка? Я думаю, що все ж таки не варто. Російська Федерація зможе поставити це на фон і пропонувати такі варіанти. Ми їх чули на експертному рівні другого треку. Але по суті, якщо західні партнери погодилися на такий варіант, вони б погодилися на те, що будь-яка країна, не тільки Російська Федерація, тому що Китай вже сьогодні навчається погано до Російської Федерації, Іран теж. А вони будуть розуміти, що порушувати міжнародне право можна. А питання окупації, анексії і атаки на суверенну державу – це питання базових принципів міжнародного права, урядування, в принципі, того, на яке всі погодилися спочатку в 45-му, потім в 55-му році. Тому на сьогоднішній момент дуже важливо, щоб ці переговори все ж таки не йшли у зв'язці, безпека загальна європейська, як її бачить, і повернення соціальної країни, тому що тоді ми фактично даємо карт-бланш. Що окей, цього разу пройшло, а що наступно ми можемо попросити, або чим ще іншу третю країну ми можемо так напугати, для того, щоб знову порушувати міжнародне право. І, на жаль, ми бачимо в Російській Федерації, що кожного разу, коли не отримують відповідь,
це дає їм внутрішні аргументи. А говорити, окей, цього разу пройшло, давайте спробуємо ще раз. Ну, ми знаємо, що Російська Федерація вміє підвищувати ставки для того, щоб потім вести переговори. І знаємо, що Захід – це така культура компромісів, коли до компромісу дуже часто йдуть. На відміну, скажімо, від Британії. В Британії з часів Тетчер висловлювання, що компроміс – це рішення, яке не влаштовує нікого. Тому Британія не менш схильна до компромісів. Але ми бачили женевські компроміси Байдена і по Північному потоку, зокрема. Хоча ми там чуємо, що Сенат не голосує за оборонний бюджет саме через неіснування, тобто 60 голосів нема, бо потрібні голоси республіканців, тому що вони вимагають цих санкцій проти Північного потоку, але Байден фактично зробив вже великі компроміси Путіну. Тоді які можуть бути компроміси? От Росія підвищує ставки, що може бути компромісом з боку Заходу? З того, що ми на сьогоднішній момент бачимо, дійсно Північний потік – це той компроміс, на який готові піти. А що стосується НАТО, через те, що в багатьох там і в Вашингтоні і в Берліні не вірять, що це питання сьогодні-завтра, то вони якби і не вважають його настільки серйозним, тобто, щоб зараз задумуватися, можна на це піти чи ні, чи взагалі воно варто того. Проблема полягає в тому, що позиції все ж таки європейських країн і Сполучених Штатів по окремим питанням відрізняються. І острахи різні. Якщо європейці здебільшого сприймаються або з півдня, з близького сходу загрози, або тут з Російської Федерації, в залежності до кого ви ближче, то для Сполучених Штатів на сьогодні номер один – це Китай. І, на жаль, в теперішній адміністрації президента є деякі люди, які говорять, що нам потрібно домовитися з росіянами для того, щоб Китай не встиг домовитися з ними першим. І от тут питання, чия умовна партія буде сильніше. Партія міністра оборони та державного секретаря, які кажуть, що ніколи, скажімо так, Росія не буде з нами дружити, а й допомагати з Китаєм, або ті, хто говорять, що будь-які компроміси з Росією, тільки щоб розбити тандем. На завершення не можу не спитати питання більш локальне, але воно теж міжнародне. Стосується висловлювань самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенко про те, що Крим не тільки де-факто, але і де-юре російський. Це фактично каже про його визнання. І перед вами був білоруський опозиціонер Андрій Санников. Він вважає, що реакція України дуже квола на такі небезпечні висловлення самопроголошеного лідера. Я трошки пояснив, що у нас Кулеба, який, скоріш за все, сам має зайнятися цим питанням. Він у нас вчора був в Ризі, сьогодні в Стокгольмі, і, скоріш за все, реакція буде по його поверненню. Але от білоруські опозиціонери вважають, що найменше мало бути одразу термінова нота і білоруського посла, українського посла в Мінську, і виклик білоруського посла до МЗС тут. Як Україна має реагувати взагалі на висловлювання самопроголошеного? Я так розумію, Україна не визнає його легітимність виборів самопроголошеного лідера Олександра Лукашенка. Я думаю, що якраз Стокгольм зараз це найкращий майданчик для того, щоб робити ці заяви. Не обов'язково робити безпосередньо ноту МЗС, можна, звичайно, робити, але з іншого боку, якщо ми не визнаємо уряд в Білорусі, то не завжди є сенс в такій ноті. А от засідання ОБСЄ, де зараз всі міністри закордонних справ з 58 країн, і де ведуться дебати, в тому числі і Білорусь, звичайно, є на порядку денному, я думаю, що це набагато кращий майданчик для того, щоб висловити позицію. З іншого боку, на сьогоднішній момент ставлення і України, і Європейського Союзу до пана Лукашенка вже дуже відомо, тому ніхто занадто не звертає на нього увагу. Якщо це, звичайно, не погроза, коли він там приїжджає на кордон, і інше, да? Але от такі політичні заяви. Це не те ж саме, що колись було з президентом Молдови Додоном, тому що він робив це все ж таки як легітимний президент. На сьогоднішній момент всі розуміють, чому пан Лукашенко робить ці заяви, якось оберігаючись від Москви, але по суті все ж таки потрібно щонайменш рішення відповідне, яке би підтверджувало подібне. І останнє запитання з посередництвом Ердогана, про яке він заявив, що він готовий бути посередником між Путіним і Зеленським для врегулювання чому. Ну, ми вже бачили реакцію російської сторони, яка каже, що це питання всі внутрішньоукраїнські на Донбасі, і тому ніякого посередництва не треба. Україна подякувала. Я не знаю, чи ця ініціатива
особисто самого Ердогана, і що може бути за його посередництво? В чому він може бути ефективним посередником, окрім того, що ми знаємо, що він кілька разів по звільненню кримськотатарських заручників допомагав. Що ще може бути? Ви знаєте, для мене це було достатньо цікаво. Я свого часу писала дисертацію по посередництву і намагалася як з академічної точки зору проаналізувати його дії. І було вкрай цікаво, чому взагалі виникла ця ініціатива. Декілька років тому звучала ініціатива, що можливо переговори з Мінська привести до Стамбулу. А тоді це було логічно. Так? Це просто надання території, це створення умов. Тут всім зручно летіти, це не країни Європейського Союзу. І довіра, що Ердоган рівно віддалений від обох сторін. Від обох і з обома в гарних відносинах. Так? Тобто одночасний позитив, якби і негативний баланс. Але що стосується зараз, це абсолютно не зрозуміло мені, тому що це вже не пропозиція просто території, а чи готовий Ердоган приходити з формулюванням якогось мирного плану? І чи це є пропозиція і по Криму, і Донбасу разом, чи тільки по Донбасу, чи тільки по Криму? Оце, мабуть, викликало достатньо серйозні питання. Тому що на сьогоднішній момент головна загроза такого посередництва – це те, що в певний момент обидві сторони зможуть почати звинувачувати посередника пана Ердогана в тому, що він підігрує або одній стороні, або іншій. А ми це бачимо, так, як відбувається. Нам байрактари, але без санкцій для Російської Федерації. Тобто, на жаль, такий посередник він є вкрай ризикованим, незалежності від того, що, звичайно, хтось, можливо, і сприйняв би це як позитив саме через нейтральні відносини на сьогодні з обома країнами. Анна Шелест, експертка з міжнародних питань, коментувала останні міжнародні події навколо України. Далі новини. Повернемося за 15 хвилин до цієї студії. Кырым-татарым, бу буюк бір ғұрурымдыр. Кырым-татарым, қатырам эждадымдан мирас олған ғайрет. Кырым-татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің ижрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш эгмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ифтиралар төктілер. Ләкин теміз ве пактыр. Кырым-татар адым. Кырым-татарым. Юрегім күнештір. Бұл тортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем огымызде. Сорары семенден бірі. Сен кімсің? Сөйле қалқын тәртіп низам ве адетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрурымдыр. Шүкір. Кырым-татардыр миллетім. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами.
Окупаційні ФСБівці схопили 3 українців. Їм закидають шпигунство на користь України та підготовку терактів. Серед них нібито 47-річний Зіновій Коваль та його 22-річний син Ігор. Вони, на думку окупантів, є агентами СБУ та перебули з материкової частини України, щоб нібито збирати відомості, фотографувати та фільмувати стратегічно важливі підприємства та об'єкти транспортної інфраструктури. В їх автівці буцімто знайшли безліч зброї та вибухівку. Ще один затриманий українець – 23-річний Олександр Ципик. Окупанти стверджують, що він мешкає на Київщині та є співробітником спецрезерву Головного управління розвідки і до всього, мовляв, планував теракти. У Службі безпеки України назвали закиди окупантів фейком, елементом гібридної війни та відповіддю на викриття російських агентурних мереж в Україні. Лише за 9 місяців цього року ми викрили близько 50 таких агентів. 2 із них на гарячому під час спроби вчинення диверсійно-терористичних актів. Зокрема, у листопаді Служба безпеки України здійснила безпрецедентне викриття кадрових співробітників ФСБ, які здійснили понад 5 тисяч кібератак на державні органи нашої країни. Було поіменно встановлено офіцерів ФСБ Росії і перехоплено їхні розмови. Очевидно, що це велика репутаційна втрата для ФСБ, яка вкотре прагне дискредитувати українську спецслужбу фейками. За допомогу родинам політв'язнів волонтерською премією «Євромайдан СОС» у Києві нагороджено дружину кримсько-татарського обранця Сірана Салієва та правозахисницю Мумінє Салієву. Вона створила ініціативу «Кримське дитинство», яка опікується дітьми, які внаслідок облав окупантів залишились без батьківської опіки. Таких на півострові уже більше 200, 12 з них народились уже після незаконних арештів їхніх батьків. Для меня самое важное и основное – это быть полезной своему народу и в целом людям из любых обществ. И если моя деятельность действительно может скрасить детство детей политзаключенных или помочь десяткам семей политзаключенных, или быть рукой помощью для крымских татар в такие тяжелые годы непрекращающихся репрессий в Крыму, то поистине для меня это моя высшая цель. Эта награда, эта премия, она по праву является наградой моих родителей, которые меня воспитали, моего мужа, который, находясь в тюрьме, поддерживает меня в моей активной деятельности. Это награда детей политзаключенных, которые нашли в себе силы помогать друг другу. Это награда десятков коллег, которые делают не меньше меня в Криму. І це награда моєго народу. Це неймовірна людина, яка опікується дітьми політв'язнів, які потерпають в катівнях Кремля. Туреччина не визнає тимчасової окупації Криму Росією та звертає увагу на порушення прав людини щодо кримських татар. Про таке заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу під час 28-го засідання Ради міністрів Організації з безпеки та співробітництва в Європі у Стокгольмі. Щодо ситуації на сході України, міністр вказав на необхідність дотримання норм міжнародного права та Мінських угод. Ми жодним чином не визнаємо незаконну анексію Криму. Ми хочемо звернути увагу на те, наскільки тривожними є порушення прав людини щодо кримських татар. Кризу в Україні потрібно вирішувати дипломатичним шляхом. У цьому контексті важливим є дотримання Мінських угод і норм міжнародного права. Російські окупанти вбили українського воїна. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, це сталося на Донеччині. Ворог застосував 120-мм міномети неподалік Шумів. В районі Мар'їнки вдавалися до дистанційного мінування забороненими мінами. Також в районі Новотроїцького та Авдіївки окупанти відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські захисники вгамували ворожу активність вогнем у відповідь, але на ранок четверга обстріли поновились. В напрямку Новолуганського противник здійснив обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними.
Українські артилеристи тренувалися вчасно відбивати ворожу атаку з морського узбережжя. Бійці тренувалися неподалік адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Гармаші зі складу південного угрупування військ відпрацювали взаємодію з іншими підрозділами та нові тактичні прийоми, розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Додав, що українське військо регулярно тренується виявляти та знищувати ворожий десант, що суне з півдня, спираючись при цьому на бойовий досвід, здобутий на Східному фронті. По 6 снарядів навести, приціл 214. Моя задача – приїхати на вогневу позицію, розложити, щоб мій розрахунок розложив гармату, навестися в ціль і відробити. Такі навчання потрібно постійно проходити, щоб люди не забували якісь дрібниці. Треба це постійно відпрацьовувати, тому що на нашій системі кожна дрібниця важлива. Підрозділи насамперед мають вдосконалювати спроможність вчасно та адекватно реагувати на воєнну небезпеку, зокрема з морського узбережжя. Дуже приємно, що особовий склад вкладається у встановлені терміни. Зеленського геть, ні капітуляції. Кілька тисяч протестувальників збиралися на Майдані Незалежності у Києві 1 грудня. Там відбулось віче, на якому учасники оголосили свої вимоги до влади. Це розслідування справи про затримання вагнерівців, звільнення голови Офісу президента Андрія Єрмака та відставка президента Володимира Зеленського. Я хочу сказати, крапля крові, пролита в місті Києві поза законом, нам приведе до того, що завтра ми будемо валитися за Бориспільський аеропорт, а не за Донецький і не за Луганський. І ми свідомі того, що цього допустити не можна. Українці не голосували за брехню. За зраду українці не голосували, яку вони хочуть просунути зараз через переговори з Путіним. Саме це є зрада, саме це є приниження. Підсумковий меморандум віче озвучив голова партії «Демократична сокира» Юрій Гудименко. Ми вимагаємо перевиборів до Верховної Ради. Ми вимагаємо відставки президента Зеленського. Після виступів на Майдані колона протестувальників рушила на Банкову до Офісу президента України. Я хочу запросити всіх до продовження нашої екскурсії. Дорогою мітингувальники кидали дрібні гроші, мовляв, на квиток для зрадників України. Але біля Офісу президента довго не затрималися. Зупинилися біля пам'ятника Герою Небесної Сотні Михайлу Жизнєвському. Там оголосили про початок формування Координаційної ради об'єднаної опозиції за відставку Зеленського. Більше 13,5 тисяч нових випадків ковіду виявили на материковій частині України. Одужали при цьому на 10 тисяч більше українців, свідчать дані Міністерства охорони здоров'я. А ще 525 людей не змогли подолати хворобу. Найбільше нових пацієнтів на Донеччині, Житомирщині, Львівщині, Запоріжжі та у Києві. Плануючи зимовий відпочинок, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко радить потурбуватися про свої ковідні документи. Як ми і анонсували, все більше існування карантинних обмежень відчувають лише ті люди, які ще не зробили щеплення вакциною від COVID-19. Тому і на гірськолижних курортах надавати послуги дозволяється лише тим людям, у яких перевірили наявність так званих ковід-документів. Повнолітні відвідувачі та клієнти на зимовому відпочинку повинні мати документ, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 або негативний результат тестування чи довідку про одужання. Власникам бізнесу в МОЗі рекомендують перевіряти ковід-документи під час поселення до готелів або під час придбання абонементу на гірськолижне катання тощо. Відвідувачам курорту рекомендується присвоїти унікальну позначку, наприклад, наліпку, яка б дозволила ідентифікувати те, що документи у людини вже перевірялись. Також позначка має свідчити про те, хто саме її видав, який суб'єкт господарювання.
Це потрібно, щоб уникнути повторних перевірок документів та дати можливість користуватись суміжними послугами, наприклад, послугами підвісних канатних доріг, вуличних ярмарок та іншими схожими послугами. Вакцинація також єдиний шлях убезпечити себе від нового штаму Омікрон. Про це заявив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Він додав, що Україна чекає рекомендацій ВООЗ щодо Омікрон, але готова до його появи. Ми чекаємо всі на рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб кінцево зрозуміти. Але те, що той вірус вже є в Європі, і ми живемо в глобальному світі, і ми розуміємо, що Україна від нього нікуди не подінеться, на жаль, бо навіть закриття всіх кордонів не приведе для захисту. Єдине, ми на комітеті задавали питання міністру охорони здоров'я, чи наші лабораторії здатні визначати цей вірус. Так, міністр запевнив, що наші лабораторії здатні визначати цей вірус. Окупаційна влада Криму звітує про 632 нові випадки ковіду на півострові. За їх сумнівними підрахунками, 33 людини померли від ускладнень. Омікрон шириться планетою. Багато країн Америки, Європи та Азії повертають суворіший прикордонний контроль та правила для повітряних мандрівників через новий штам коронавірусу. До прикладу, у США всі, хто прибуває в країну на літаках, включно з громадянами Сполучених Штатів та іноземцями, мають надати негативний тест на ковід. Причому зроблений не раніше, ніж за день до вильоту. Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що обмеження для мандрівників уже запровадили близько 60 країн. Організація закликає уряди не робити цього. За словами представників ВООЗ, заборони на подорожі не сповільнять поширення вірусу, натомість стануть важким тягарем для пересічних громадян. Більшість країн не зможуть повністю ізолюватися та закритися герметично. Усі ми це знаємо і вже бачимо. Омікрон виявили вже щонайменше у 24 країнах світу. Проте у ВООЗ кажуть, що більшість випадків – це легкі форми захворювання. Сподівайтеся на краще, готуйтеся до гіршого. Ось що сказала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції. Вона також додала, що країни Євросоюзу мають продовжувати програму вакцинації. Що ж відомо про новий варіант? Його близько тижня тому виявили у ПАР. Вважають, що цей штам стійкіший до вакцин і при цьому заразніший. Тяжких форм захворювання він не викликає, але симптоми у нього не зовсім звичайні. Так, лікарі з ПАР кажуть, більшість пацієнтів, заражених Омікрон, скаржаться на сильну утому і розбитість. Тим часом ВООЗ розпочала перемовини про нову міжнародну угоду, яка допоможе запобігти та контролювати майбутні пандемії. Зокрема, йдеться про обмін даними та генетичною інформацією про нові віруси, а також розподіл вакцин та препаратів. Зворушлива зустріч батька та сина. Через пандемію малазієць Мохаммад не бачив своєї родини останні 2 роки. Я здивувався, він так виріс, у нього така велика нога, важко підібрати слова, але його ніжка виросла. До пандемії Мухаммад щодня їздив на роботу з Малайзії до Сінгапура. Але у березні 2020 року країни закрили кордони. Він виявився відрізаним від родини та без певного місця проживання. Дорога у мене займала 30 хвилин на автомобілі. Я їздив до дружини та сина до міста Джохор-Бару. Але через прикордонні обмеження я застряг у Сінгапурі на 2 роки. Щодня я спав тут. Через 6-7 місяців я взагалі забув, як виглядає мій будинок. Відчуваю, ніби 10 років провів у в'язниці і нарешті можу побачити сина та сім'ю. Коли Малайзія та Сінгапур дозволили повітряні та наземні подорожі для вакцинованих пасажирів, Мухаммад одразу вирушив додому. Цей запис він зробив 29 листопада. Вітання! Я на першому рейсі для вакцинованих до Куала-Лумпура. Прилечу приблизно за півгодини. Я дуже радий, що зможу бути разом із дружиною та сином через 2 роки. Я дуже радий і трохи хвилююсь. Коли Мухаммад востаннє бачив сина, тому було 4 роки. Я радий. Я дуже сумував за татом, і я радий, що тато тут. Тобі подобається? Ти радий, що я повернувся додому? Так, я радий. Дозволиш мені завтра поїхати на роботу?
Ні, я боюся, що сумуватиму за татом. Takut rindu papa. Ya, kenapa turunnya aja banyak dari itu? Sayang papa mama. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украины независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Harlı akşamlar, доброго вечора. Bugün yayının akşamdaki ikinci saati de 2 saat devamında beraber olacağımız. Передостання година Бугунь на телеканалі АТР. Продовжуємо ці російські торги навколо вступу України, можливо, ймовірно, вступу України до НАТО. Голова російського МЗС Сергій Лавров заявив, що обіцянки того, що Україна і Грузія стануть членом НАТО, це гра з вогнем. Про це він сказав під час пленарної сесії засідання Ради глав МЗС країн ОБСЄ в Стокгольмі, повідомляє кореспондент Європейської правди. Лавров також висловив обурення нібито військовою накачкою України, що культивує ілюзію силового вирішення конфлікту. Решение Бухарестского саммита, что Украина и Грузия станут членами НАТО, это мина в основу конструкции европейской безопасности. Однажды в августе 2008 года уже рвануло, когда Саакашвили, находившийся в эйфории от НАТО-перспективы, отважился на авантюру, которая обернулась тяжелейшими последствиями для самой Грузии и подвела ситуацию в сфере безопасности к опасной черте. Будь-які російські пропозиції обговорити з НАТО, США чи з іншими країнами будь-які так звані гарантії, що альянс не розширюватиметься на схід, неправомірні, вважає голова української МЗС. Росія не може перешкодити Україні зблизитися з НАТО і не має права висловлюватись у відповідних дискусіях. Будь-яка російська пропозиція обговорити з НАТО чи США, чи з іншими країнами будь-які так звані гарантії того, що альянс не розшириться на схід, нелегітимні. Україна сповнена рішучості продовжувати широкомасштабні реформи, щоб трансформувати наш сектор безпеки та оборони за принципами НАТО. Ми вдячні за те, що члени альянсу залишаються відданими підтримці наших реформ і високо цінуємо прогрес, досягнутий дотепер. Президент Російської Федерації Владимир Путін вимагає від Північно-Атлантичного альянсу гарантій того, що альянс відмовиться від подальшого розширення на схід і не прийме в свої ряди Україну. Про це голова Кремля сказав вчора, в середу, 1 грудня, під час церемонії прийняття вірчих грамот від іншоземних послів.
В диалоге с США и их союзниками будем настаивать на выработке конкретных договоренностей, исключающих любые дальнейшие продвижения НАТО на восток и размещение угрожающих нам систем оружия в непосредственной близости к территории России. Предлагаем начать на этот счет предметные переговоры. І про це, тобто ж внутрішню українську політику, будемо говорити з народною депутаткою України, представницею опозиційної європейської солідарності Іриною Фріз. Доброго вечора, пані Ірино. Добрий вечір. Давайте почнемо зі вчорашнього все ж таки виступу президента в парламенті про внутрішню і зовнішню політику. Дуже був оптимістичний виступ президента, який казав, що багато речей вперше зменшення буде державного боргу до 50% ВВП, вперше номінальний ВВП майже 190 мільярдів доларів досягнув, показав нам всі точки зростання. З іншого боку, бо в дзеркалі тижня одразу з'явився аналіз 10 пунктів, які заперечували всі оптимістичні висловлення президента. Як ви, як представниця Європейської солідарності, оцінили виступ президента? Що ви в ньому почули? Я б розділила ейфорію, як йому приємно і подобається жити в Україні. Відбувається, що 100% це добре, жодних проблем, на відміну стикаються з крадіжками, стикаються з дорожчими продуктів. Пані Ірино, дуже ми чуємо одне з 3 слів. Давайте спробуємо вас перенабрати, щоб звук налагодити. Я сподіваюся, вдасться його налагодити. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що здивований заявою президента Російської Федерації Володимира Путіна про те, що Україна та її можливе членство в НАТО може становити загрозу для Росії. Я бачив заяву і, відверто кажучи, вона викликає здивування, тому що ідея, що Україна представляє загрозу Росії, стала би поганим жартом, якби ситуація не була такою серйозною. НАТО є оборонним альянсом. Ми не загроза для Росії. Ми не маємо агресивних намірів щодо Росії. Кожен крок, який ми робимо, спрямований на забезпечення того, що у нас на практиці є ефективні оборонні засоби для захисту членів альянсу та партнерів. Російська Федерація не має права втручатися у євроатлантичний шлях України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на брифінгу після зустрічі Північно-Атлантичної ради, відповідаючи на запитання з засобів масової інформації. Ми підтримуємо Україну на шляху до членства, підтримуючи реформи, боротьбу з корупцією і модернізацію інституцій у сфері безпеки і оборони. Щоб стати членом НАТО, потрібно відповідати певним критеріям і потрібне рішення 30 країн-членів. Нам необхідний консенсус, щоб прийняти нову країну-члена, але політичний меседж, що Росія не має права втручатися у цей процес. І говоримо з Іриною Фріз, народною депутаткою України від фракції Європейської солідарності. Я сподіваюся, налагодився зв'язок. Якщо єдине знову буде такі проблеми, я попрошу просто, можливо, трошки голосніше вас говорити. Так, говоримо про вчорашній виступ президента в парламенті. Отже, президент Зеленський вчора зробив так зване послання парламенту та українському народу. Його можна розділити на 2 частини. Перше – це ейфорія, в якій перебуває пан Зеленський, перебуваючи на посаді в країні, в якій йому подобається жити. На відміну від народу, який потерпає від правління цієї непрофесійної і нефахової влади слуг народу. Адже ми кожен день з вами стикаємось з тарифами, з платіжками, з подорожчанням продуктів, з відсутністю належного забезпечення нас медикаментами та надлежащим чином надання допомоги під час хвороби на ковід тощо. Тому перша частина – це ейфорія пана Зеленського від того, що він крутий президент. Але друга частина є набагато більш змістовною і загрозливою для нашої держави. Перше – це бажання пана Зеленського йти на прямі переговори з Путіним без наших міжнародних партнерів. Друге – це бажання пана
пана Зеленського ввести так зване подвійне громадянство. Третє – це бажання пана Зеленського провести в Україні наступні вибори в форматі електронних виборів. Нагадаю, що саме Російська Федерація під час останніх виборів скористалась можливістю фальшувати результати виборчого процесу це через електронний формат. Тому я впевнена, що сьогодні найбільшою загрозою для майбутнього України є перебування пана Зеленського на посаді, який формально веде нас до капітуляції. Російська Федерація не спромоглася через пряму агресію загарбати Україну, але вона спромоглася провести інформаційно-психологічну операцію, якою використала виборчі механізми і привела на посаду президента держави людину, яка є повністю підконтрольною Путіну. Давайте тепер розкладемо ті речі, тези, які ви згадали. По-перше, про прямі переговори. Дійсно, президент знову каже, що для Донбасу потрібно проводити прямі переговори з Путіним. З іншого боку, як сказала експертка пані Шелест, Норманді – це теж прямі переговори. Президенти зустрічаються теж віч-навіч. Ніхто не сидить по окремих кабінетах і ніхто не носить їм окремі меседжі, як це буває під час іноді арабо-ізраїльських переговорів або там інші конфлікти, які бували в світі. Норманді із часів Порошенко і за Зеленського, Путін і президент України зустрічалися завжди, але разом з ними були поруч представники, керівники Франції і Німеччини. На ваш погляд, що таке прямі переговори? Це просто, щоб не було спостерігаючих за цим, з іншого боку. Це по-перше. Як ви розумієте бажання, для чого їх проводити? По-друге, все ж таки дивує, що російська сторона не йде на це. Це означає, чомусь і Росія не хоче віч-навіч зустрічатися з Зеленським. Я думаю, що ми ще не чули остаточної думки Російської Федерації стосовно формату тет-а-тет з паном Зеленським, тому що Росія продовжує тиск на міжнародних партнерів, в тому числі використовуючи сукупчення військ на кордонах з Україною, в тому числі намагаючись в такий спосіб давити на ухвалення рішень міжнародних партнерів щодо подальшої підтримки України. Я впевнена, що прямі переговори, а саме тет-а-тет пана Зеленського і президента Путіна – це заздалегідь програш України. Тому що я не впевнена в спроможності навіть гарного актора, який був обраний президентом, переграти агента КДБ. В чому може бути загроза відсутності свідків цих розмов? В чому загрозливість такої зустрічі? В першу чергу ви абсолютно праві, пане Османе, це відсутність свідків. І те, що може бути там підписано, не означає, що буде одразу до відома доведена народу України. А отже, під таким форматом ми можемо очікувати здачу національних інтересів. Трохи хочу торкнутися і міжнародних речей, пов'язаних, наприклад, з висловлюваннями Лукашенко щодо Крим не тільки де-факто, але і де-юре російським від президента Лукашенка вперше. Це чому, хоча останніми тижнями до цього було, що він хоче відвідати Крим, але вже про де-юре російський Крим він ще відверто не говорив. Білоруські опозиціонери вважають, що українська влада мала терміново зажадати пояснень і на рівні посла в Мінську українського, і викликати посла білоруського в Києві для дачі пояснень або спростування, або підтвердження цих слів і вибудови подальших кроків. На вашу думку, як має діяти українська влада, як має взагалі діяти Україна зараз по відношенню до Білорусі через такі висловлення самопроголошеного лідера Білорусі? Знаєте, пане Османе, в даному випадку українська опозиція, яку представляє Європейська солідарність, повністю підтримує заяву білоруських опозиціонерів. Я впевнена, що Білорусь після останніх подій і пан Лукашенко, вони втратили самостійність розвитку своєї держави. Фактично, вони із сателіта перетворились на, скажімо, черговий округ,
який буде згодом названо якоюсь там назвою Російської Федерації. Тому говорити про те, що пан Лукашенко змінив риторику, це лише в контексті того, що він намагається і далі бути формально номінальним, як ви сказали, нелегітимно обраним президентом Республіки Білорусь. Лавровські пропозиції, які він сказав в Стокгольмі, про те, що Росія найближчим часом запропонує нову безпекову архітектуру, і насамперед йдеться мова про їхні останні вимоги від Путіна. Ми вчора це почули, що це гарантія не розширення на схід, а це фактично заперечення тим тезам навіть Бухарестського саміту, що Україна і Грузія мають право вступити до Північно-Атлантичного альянсу. В Україні вже називають це можливою фінляндізацією. Я для наших глядачів повідомлю, під час створення Північно-Атлантичного альянсу наприкінці 40-х, початку 50-х роках йшлася мова про весь Західний блок, але от країни західного табору, які були впритул до Радянського Союзу, Австрія, зокрема, і Фінляндія, вони не вступили до Північно-Атлантичного альянсу. Потім це торкнулося і Швеції, хоча Швеція не має безпосереднього кордону, вона близька до Росії. Єдино дві країни, які мали кордон з Радянським Союзом, це Норвегія і Туреччина. Вони вступили до Північно-Атлантичного альянсу, незважаючи на заперечення тодішньої Москви і Радянського Союзу. На вашу думку, як буде реагувати Україна на ці нові архітектурні плани, і знаючи оцю схильність західного світу до компромісів, де межа може бути компромісів західного світу? Пане Османе, ви знаєте, я думаю, що уроки з залякування Путіним міжнародне товариства, які були зроблені в 2008 році, після Бухарестського саміту відбулася агресія проти Грузії. Ми всі це добре пам'ятаємо. І саме за мовчазної згоди достатньо багатьох країн ця агресія проти Грузії була достатньо успішною, адже Грузія втратила 20% своєї території. Що стосується уроків, я сподіваюся, що всі їх добре вивчили і розуміють, що йти на поводу в Путіна або потурати його залякуванням і намагатись його задобрити в будь-який спосіб означає втрату ще однієї демократичної держави для міжнародного співтовариства. Що стосується України і заяв пана Лаврова, я хочу наголосити, що євроатлантична інтеграція як зовнішньополітичний курс закріплена в Конституції нашої держави. Ми суверенна держава і будемо розвиватися саме в такий спосіб, який визначає наш народ і наша Конституція. Тому будь-які його уявлення про новий миропорядок в світі є лише його уявленнями. І я сподіваюся, що цього разу більш консолідована, солідарна і адекватна реакція на подібні імперські випади пан Лавров і Російська Федерація отримають. З вчорашнього виступу президента ще ми почули про те, що Україна вперше за 30 років почала боротьбу з олігархією. Вчорашні експерти, які були в нашій студії, вони казали, що чим різниця 5-й і 6-й президент. У Порошенко була формула або я, або Путін. У Зеленського трохи інша формула. Там відсутній Путін, там скоріше або я, або внутрішній ворог. Чи олігарх. Це була протягом 2 років це був сам Порошенко. Останнім часом це був якийсь такий уособлення олігарху якогось, чи ми не знаємо в обличчі Ахметова, чи взагалі якогось олігарха. І всі експерти кажуть, що і подальші 2,5 років каденції Зеленського ми будемо спостерігати оцю формулу, коли внутрішні ворогів, всі політичні сили, всі політики, окрім Зеленського, це такий поділ на світлі сили і темні. Як ви сприймаєте цю таку внутрішню українську формулу Зеленського? Ви знаєте, пане Османе, для популіста пан Зеленський є висококласним популістом. Можливість прикрити власну непрофесійність та нефаховість в державному управлінні – це відбувається через формування
ворога, як ви правильно сказали, чи то в особі олігархів, чи то в особі опозиції, але точно не зовнішніх для пана Зеленського, тому що він обрав своєю прерогативою в політиці, в українській політиці, боротьбу саме з українцями. І це стосується не лише конкретно нашої партії, конкретно нашого лідера. Я впевнена, що пан Зеленський або руками пана Зеленського намагаються розправитися дійсно з головним опонентом Путіна. Тому що саме при президентові Порошенко було зупинено Російську Федерацію і її агресію проти України. Да, доволі жорстокою і високою ціною, але зупинено. За ці 2,5 роки перебування на посаді пан Зеленський жодного метра української землі, я вже не говорю населених пунктів чи українських людей на тій території, яка сьогодні тимчасово окупована. Жодного метра землі нашої він не звільнив. Тому він буде намагатися створити великого ворога всередині держави для того, щоб намагатися або з ним боротися, або викликати у українців, які тому ще симпатизують, співчуття за те, що йому заважають створювати таку популістичну політику, яка в принципі дуже і дуже відрізняється від реальності нашого життя. Здавалося, після вже не після стільки висловлювань Бутусова ще минулого року, а от після вже оприлюднення журналістського розслідування Білінкету, здавалося, що скандал Вагнергейту буде супроводжувати, це теж казали політологи, Зеленського впродовж наступних його 2,5 років. Але мені видається, і ви виправте мене, якщо я помиляюся, що наслідків для Зеленського виявилося менше, ніж наслідки, скажімо, кольчужного скандалу, про який, можливо, не всі зараз згадують. Колись для Леоніда Кучми, це було вже майже 20 років тому, хто спостерігає, да, якби наслідки для чинного президента виявилися меншими. Чому, на вашу думку, чому ця тема якось майже зникла? Ви знаєте, я зараз зроблю припущення. Скандал з кольчугами, так званий кольчужний скандал, це була геополітика. Тобто це була задіяна декілька держав для того, щоб тиснути на керівництво України. Вдало чи не вдало, це вже будуть розбиратись історики, політологи та експерти. Що стосується пана Зеленського і зливу найкращої спецоперації останніх часів наших розвідників, то насправді, з моєї точки зору, це ахілесова п'ята пана Зеленського. Тому що це підпадає під статтю «Державна зрада». І якщо не за його врядування на посаді президента, то 100% після буде створено відповідне розслідування, яке доведе наявність кротів в Офісі президента, в найвищому керівництві нашої держави, які де-юре і де-факто злили найкращу спецоперацію наших розвідувальних органів. Трошки до внутрішньої політики. Дуже роздратувало місяць тому «Слуг народу» дані КМІСу, коли рейтинги Європейської солідарності і «Слуги народу» були показані приблизно однаково в районі 15%. Ми бачили вже останні знову і дані і Центру Разумкова, і КМІСу нові. Деякі політологи вважають, що коли великий відсоток людей, які не визначилися або взагалі в телефонних опитуваннях не відповідають соціологам, то довіряти таким опитуванням складно, бо похибка може бути дуже великою. Чи є ейфорія в Європейської солідарності від підвищення ваших рейтингів і фактично вирівнювання рейтингів вашого лідера, бо в нього був великий розрив і велика ступінь недовіри, але зараз, принаймні, якщо він і програє в другому турі, то наразі цей відрив з Зеленським виявляється найменшим серед інших кандидатів і порівняно невеликим з тим, що було на реальних виборах 2019 року. Ви знаєте, ейфорії жодної ми не відчуємо, тому що будь-які рейтинги або будь-які соціологічні опитування, якщо вони зроблені у відповідності до методології, це насправді рівень довіри людей до політичної сили і до її лідера. Тому це кропіткий труд, більше того, його потрібно зміцнювати і збільшувати.
Адже будь-яка опозиція, якщо вона не має на меті прихід до влади для реалізації програми, з якою вона йде на виборах, нічого не варта. Бути в опозиції заради опозиції – це не шлях європейської солідарності. Тому ми будемо далі наполегливо працювати і доводити аргументовано скажімо так, нефаховість дій влади Зеленського на всіх рівнях для того, щоб знайти можливість йому або дати відповідні поради, або запропонувати відповідний план дій, як ми це зробили з питанням протидії ковіду. І у разі, якщо він не буде його виконувати або користатися, будемо доводити це українцям, як потрібно насправді діяти, на відміну від того, що коїть влада. Ну, а можливо, ейфорія не те слово, але принаймні ми можемо зараз, якщо прагматично говорити таким чином, Європейська солідарність, яка набрала менше 10% на парламентських виборах 2019 року і має зараз чільну там фракцію в кілька десятків, вона по нинішніх рейтингах щонайменше вдвічі збільшує свою кількість, щонайменше, а можливо і більше. І це показує, що депутати Європейської солідарності можуть почуватися спокійно, бо вони не тільки потрапляють до парламенту, а вони потрапляють ще з іншими однодумцями з-поза парламенту. Депутати «Слуг народу», які зараз присутні в монобільшості, вони розуміють, що не те, що половина, а можливо третина їх може не вміститися в нову фракцію в парламенті, вони просто можуть не опинитися і не обратися. І тому, коли ми бачимо останнім часом одна з вимог опозиції, це принаймні дочасні парламентські вибори, хочеться зрозуміти, що зараз уявляє з себе демократичний табор, хто, окрім Європейської солідарності, на вашу думку, спільники, і чи може бути, чи це буде Європейська солідарність окремо йти як партія, чи вона розглядає більше широке коло демократичної частини опозиції? Дивіться, зараз під час останнього вічі, яке відбулося вчора на Майдані, представниками Європейської солідарності було оголошено необхідність об'єднуватись всім демократичним силам, партійним, парламентським або позапарламентським силам. Чому це потрібно? Тому що насправді рівень загроз для нашої держави сьогодні як ніколи достатньо високий. Подивіться на скупчення на кордонах нашої держави. Зрозуміти, що тепер кордон, який був достатньо вразливим для нас з боку Російської Федерації, подовжено ще й кордоном вздовж Білорусі. Відповідним чином питання економіки, питання медицини, питання дефіциту бюджету, який сьогодні було ухвалено, який вдарить по кожному українцю. Страшний закон 5600, який президент Зеленський назвав дуже фаховим і дуже професійним, насправді буде бити по кожному, по підприємцям і по тим, хто працює на цих підприємствах. Тому попереду дуже багата і кропітка робота всіх політичних демократичних сил. А в чому ми відрізняємось? Я вам наголошу на наступному. Дивіться, так звана партія «Слуга народу» – це такий кружок по інтересам, який зібрався під конкретну персоналію, яка дала їм можливість зреалізувати або увійти у велику політику, в якій вони ніколи не були і навряд чи були. Цей соціальний ліфт привів з собою як плюс-мінус адекватних людей, так і просто попутчиків. Європейська солідарність – це ідеологічна партія. У нас чітко в програмі визначено європейський, євроатлантичний курс як пріоритети, економічне зростання і добробут кожного українця. Тому ми і надалі будемо працювати як ідеологічна партія і будемо робити все для того, щоб зміцнювати демократію всередині держави і максимально працювати над тим, щоб наш шлях до європейського та євроатлантичного співтовариства не гальмував ніхто. Я не хотів занурюватися в внутрішньополітичні штуки, але цікаво. Тобто ви собі уявляєте партію «Європейську солідарність» без Порошенка, наприклад? Тобто це партія, яка буде жити і без Петра Олексійовича, на вашу думку? Я собі зараз цього не уявляю, тому що чинним лідером Європейської солідарності є 5-й президент
Петро Порошенко, і в нас не було поки жодних підстав для того, щоб переглядати це питання. А ще одне питання, воно близьке до вас і пов'язано з соціальним захистом. Ми називаємо це політв'язнями, хоча нам Таміла Ташева, заступниця представника президента Автономної Республіки Крим, сказала, що ми статус цей не будемо надавати. Це про захист людей, які ув'язнені з політичних мотивів у Російській Федерації. Є законопроект Зеленського. Я знаю, що законопроект Європейської солідарності альтернативний є він, і там є нагальні питання, бо від правозахисниці Вікторії Івлєвої ми знаємо, що багато в'язнів, які на території Російської Федерації, до них їх не відвідують навіть адвокати. А відвідування адвокатів – це насамперед захист цих людей від знущань і побиття, постійне відвідування. І просто нема на це грошей, щоб винаймати. Саме цей закон передбачає нарешті унормування цих питань і гарантування цих грошей. Чим відрізняється ваш законопроект від президентського? Бо, кажуть експерти, фактично це на 95% однаковий законопроект. І коли можна все ж таки очікувати його ухвалення, бо він, здається, вже є в порядку денному, але до нього руки не доходять в парламенту. Я повністю поділяю занепокоєння і повністю переконана в тому, що цей закон потрібно ухвалювати якомога скоріше. Чим відрізняється? Дійсно нічим, але є така практика в нормотворчості «Слуг народу», коли вони беруть законопроект від опозиції, переписують, умовно кажучи, переставляють там або додають, можливо, якісь плюс-мінус свої речі і виносять від себе. Так само було з законом про надання статусу учасника бойових дій добровольцям. Цей законопроект був розроблений мною з командою під час перебування на посаді Міністерства у справах ветеранів. Але після того, як я зайшла в парламент і внесла цей законопроект, слуги внесли свій альтернативний і ухвалили відповідним чином альтернативний. Як тоді, так і зараз, під час розгляду цього законопроекту, який стосується наших полонених, ми будемо закликати голосувати за той законопроект, який має шанси на проходження. Якщо цей законопроект авторства «Слуг» є пріоритетним і зал буде готовий його підтримувати, Європейська солідарність, безумовно, його буде підтримувати, тому що вони не є різними, вони є тотожними або переписаними з нашого. Встигнете до Нового року це зробити чи вже не встигаєте? Ми будемо наполягати на цьому. Більше того, на наступній погоджувальній раді, якщо раптом завтра до нього знову ж таки не дійдуть роки вслух, ми будемо вимагати поставити його як пріоритет. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Це була Ірина Фрис, народна депутатка України від Європейської солідарності, колишня міністерка у справах ветеранів. Далі ми очікуємо на Іллю Несходовського, директора Інституту соціально-економічної трансформації. Трохи встигнемо поговорити про сьогоднішнє друге читання бюджету, які ухвалили з підтримкою 268 голосів. Поки кілька новин. Президент Володимир Зеленський заявив, що Кримська платформа буде закріплена в резолюції Генасамблеї ООН і очікується надання їй статусу міжнародної організації. Про це заявив під час вчорашнього звернення з посланням до Верховної Ради України. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах, а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Вперше з 2014 року розроблена, ухвалена стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Територія площею 27 тисяч квадратних кілометрів. Більше за деякі країни Європи і світу. Але ми боремось не за гектари, за людей, за своїх громадян. І вперше за всю історію ми ухвалили закон про корінні народи, який закріпив статус і права кримських татар. І ми повертаємося до студії на прямому зв'язку. Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації. Трошки поговоримо про ухвалення бюджету. З позитивних сторін оцінюють те, що для депутатів проєкт бюджету не був несподіванкою, і бюджетна декларація була подана завчасно, і всі могли ознайомитися з пріоритетами. Пане Ілля, доброго вечора. Чи ви ознайомилися вже після голосування другого читання? Розкажіть нам, що є пріоритетами бюджету наступного року. А одразу скажу, опозиція вважає за великим дефіцит.
Щодо макроекономічних показників, то тут я не погоджуюся. 3,5% є абсолютно прийнятний бюджетний дефіцит, враховуючи все ж таки післякарантинний період, і нам необхідно підтримувати наші видатки, фінансувати напрями, за якими мають бути виконуватися функції держави. Тому такий бюджетний дефіцит є прийнятний. Особливо, якщо дивитися, що в минулому році бюджетний дефіцит був затверджений в розмірі 5,5%. Це, звичайно, був завеликий бюджетний дефіцит. А крім цього, також закладалося економічне зростання в розмірі 4,7%, потім в березні місяці скориговано до 4,1%. І фактично за цей рік ми, скоріше, будемо мати лише тільки 3,5% зростання валового внутрішнього продукту. Тобто ми бачимо, що був дуже оптимістичний прогноз щодо валового внутрішнього продукту на 2021 рік. А проте пане Ілля, можна я так нефахове запитання уточнюючи? Я правильно розумію, що в принципі Україні вигідно саме 3,5-3,8. Оці домовленості єврейського передбачають, що понад коли 4% зростання, ми там більше оплатимо по зовнішніх наших зобов'язаннях певний відсоток, там до 40% від цих додаткових доходів, і тому важливо, можливо, притримуватися і не стрибати вище 4% в своєму зростанні. Ні, тут питання в тому, що ми нічого не робимо для того, щоб досягнути такого економічного зростання. Проте я зараз говорю про бюджетний дефіцит. А з приводу 3,5% зростання валового внутрішнього продукту, це знову ж таки є результатом діяльності уряду, відсутності належної підтримки наших галузей, наших підприємств, відсутності дієвої економічної політики. Як результат ми отримали такий низький показник зростання валового внутрішнього продукту, враховуючи, що в минулому році, в 2020 році, ми суттєво впали. Тобто при низькій базі мати таке зростання, це, звичайно, є абсолютно неприйнятним. На наступний рік все ж таки загальні макроекономічні показники є консервативними. І саме це стало причиною, що Міжнародний валютний фонд ще до того, як був ухвалений бюджет, прийняв рішення щодо виділення траншу Україні. При цьому деякі ключові показники ми просто не виконали. Проте бюджет був достатньо стриманий, консервативний, прийнятний. З приводу безпосередньо самих видатків, якщо перейти безпосередньо до критики, то я бачу дві основні проблеми. Перша проблема – це дуже низький рівень зростання соціальних стандартів, які прив'язані до прожиткового мінімуму. Це означає тому, що найбідніші верстви населення, якщо інфляція буде зберігатися на тому самому рівні, як і в цьому році, а для цього є підстави так вважати, це призведе до того, що їхні реальні доходи впадуть. А у них, давайте говорити відверто, і так не дуже високі доходи, щоб вони ще падали в реальному вимірі. І друга критика, скажімо так, цього бюджету, як на мене, на відміну від європейських, від інших країн, від США, у нас повністю відсутня підтримка бізнесу. Це означатиме, що ми будемо втрачати наші конкурентні і так уже незначні переваги над нашими конкурентами, які знаходяться в інших країнах. Тобто, іншими словами, це знову ж таки вдарить по економіці. Тоді одразу до вас запитання. З одного боку, ви похвалили за те, що уряд вкладається в це 3,5% дефіциту бюджету, а минулорічний 5,5%. Ви вже самі ж назвали трошки завеликим. Видатки підтримка бізнесу і малозабезпечених верств або людей з низьким рівнем підвищення їхніх доходів, це означає пошук додаткових коштів, і тоді ви пропонуєте збільшувати цей дефіцит чи за рахунок інших статей, фінансувати? Які ваші пропозиції? Ми маємо серйозну проблему з приводу того, куди ми витрачаємо гроші. Подивіться, будь ласка. У нас є військова загроза, ми збільшуємо видатки на будівництво доріг. У нас збільшується кількість людей, які хворіють, і значна смертність. Ми збільшуємо видатки на будівництво доріг. У нас енергетична криза і є необхідність закупівля вугілля, газу для того, щоб нормально пережити цю зиму. Ми збільшуємо будівництво доріг. Бізнесу необхідно виділяти підтримку. Ми збільшуємо видатки на будівництво доріг. Там величезний потенціал
для того, щоб спрямувати саме на ті цілі, які нам на сьогоднішній день є необхідними, є першочерговими, для того, щоб економіка так не впадала. До речі, за результатами вже поточного місяця, я маю за попереднього місяця, у нас по показнику будівництва вже є серйозне падіння. Тобто, іншими словами, ми вже засвоїли все, що могли засвоїти, і як результат тепер цей показник є від'ємним. Тобто ми не маємо зростання, вже немає того стимулу, який є. Тому витрачати кошти в цьому напрямі, я вважаю, вже не те, що недоцільним, а враховуючи першочерговість інших напрямів, на цей напрямок це вже фактично як пір під час чуми, як говорять. Ну і це питання ще одне останнє, на яке економісти можуть поставити, розрішивши суперечку політичних питань. Йдеться мова про те, що децентралізація, яка почалася в 2015 році, створення об'єднаних територіальних громад, а вже подальше і зменшення кількості районів до там 150, у нас 150 приблизно зараз районів в Україні, воно додало додаткових коштів територіальним, об'єднаним саме територіальним громадам. Вони отримали кошти. Були навіть жарти, що деякі ОТГ не знали, куди їх дівати. І ми побачили навіть це по результатах виборів. Це в політичний вплив вже, коли мери міст отримували більше підтримку громадян і довіру, ніж до центральних не тільки органів влади, а взагалі загальноукраїнських партій і сил. І фактично ми по багатьох містах бачили, я так жартую, це називається там Суми, Сумчани, Черкаси, Черкасищани, та перемога таких місцевих партій, назву яких інші регіони навіть не знають. Це оця децентралізація і отримання грошей в регіонах і можливість їх витрачати, а воно трошки почало лякати центральну владу. І нинішня вже опозиція закидала чинній владі Зеленському, що вони починають рух в зворотньому напрямку до централізації коштів. Що ми бачимо з бюджету? Чи залишається така ж сильна, потужна підтримка бюджетна регіонів, чи залишаються вони такими фінансово незалежними? Тут треба розглядати в двох контекстах. Перший контекст – це виділення коштів на регіони і кошти, які залишаються в регіоні. І тут є збільшення. Зокрема, наприклад, податку з доходів фізичних осіб збільшили на 4%. Разом з тим треба розглядати на ті бюджетні зобов'язання, які беруть на себе регіони. Наприклад, центральна влада поставила фактично вимогу перед місцевими органами влади не піднімати комунальні послуги. При цьому ціна на газ вона зростає, а це означатиме, що місцеві органи влади мають компенсувати різницю між тою ціною, по якій буде поставлятися відповідно громадам або місцевим мешканцям, і по той ціні, по якій вони будуть купувати. Без компенсаторів для місцевої влади? Без компенсаторів для місця? Це стало складно, і далеко не всі райони зможуть витягнути цю ситуацію. Успішні райони, які провели заходи щодо енергомодернізації, теплозбереження, які мають потужний фінансовий рівень, давайте говорити відверто, що різні райони мають різну фінансову спроможність, вони цю зиму переживуть дуже спокійно. Інші регіони, які мають проблеми, у них просто-напросто можуть не вистачити грошей для того, щоб забезпечити населення по тим цінам, по яким зараз встановлено центральними органами владами, тепло і енергопостачання. Тому в цьому контексті я би не сказав, що це рух, скажімо так, в якийсь бік. Просто проблема зараз центральні органи влади не забирають кошти, а перекладають все більше проблем на місцеві органи влади, щоб вони несли додаткові видатки у порівнянні з попередніми періодами. Я нагадаю, для столиці, для Києва, Київської громади, зокрема, цей мораторій на підвищення вже пораховано, він обійдеться в 2 мільярди гривень. Це означає, що ці кошти, які могли б піти на інші видатки, будуть витрачені на компенсацію різниці в тарифах і ціну на газ, яка підвищить їх фактично. Я дякую Іллі Несходовському, це директор Інституту соціально-економічної трансформації. Ми обговорювали на швидкоруч останні параметри бюджету, які ухвалені в другому читанні на 22-й рік. Це Бугунь на телеканалі АТР. Після новин повертаємося до цієї студії.
История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью – вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите «Выходные» 18:00 в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Окупаційні ФСБівці схопили 3 українців. Їм закидають шпигунство на користь України та підготовку терактів. Серед них нібито 47-річний Зіновій Коваль та його 22-річний син Ігор. Вони, на думку окупантів, є агентами СБУ та прибули з материкової частини України, щоб нібито збирати відомості, фотографувати та фільмувати стратегічно важливі підприємства та об'єкти транспортної інфраструктури. В їх автівці буцімто знайшли безліч зброї та вибухівку. Ще один затриманий українець – 23-річний Олександр Ципик. Окупанти стверджують, що він мешкає на Київщині та є співробітником спецрезерву Головного управління розвідки і до всього, мовляв, планував теракти. У Службі безпеки України назвали закиди окупантів фейком, елементом гібридної війни та відповіддю на викриття російських агентурних мереж в Україні. Лише за 9 місяців цього року ми викрили близько 50 таких агентів. 2 із них на гарячому під час спроби вчинення диверсійно-терористичних актів. Зокрема, у листопаді Служба безпеки України здійснила безпрецедентне викриття кадрових співробітників ФСБ, які здійснили понад 5 тисяч кібератак на державні органи нашої країни. Було поіменно встановлено офіцерів ФСБ Росії і перехоплено їхні розмови. Очевидно, що це велика репутаційна втрата для ФСБ, яка вкотре прагне дискредитувати українську спецслужбу фейками. За допомогу родинам політв'язнів волонтерською премією «Євромайдан СОС» у Києві нагороджено дружину кримсько-татарського обранця Сірана Салієва та правозахисницю Мумінє Салієву. Вона створила ініціативу «Кримське дитинство», яка опікується дітьми, які внаслідок облав окупантів залишились без батьківської опіки. Таких на півострові уже більше 200, 12 з них народились уже після незаконних арештів їхніх батьків. Для меня самое важное и основное – это быть полезной своему народу и в целом людям из любых обществ. Если моя деятельность действительно может скрасить детство детей политзаключенных или помочь десяткам семей политзаключенных, или быть рукой помощью для крымских татар в такие тяжелые годы непрекращающихся репрессий в Крыму, то поистине для меня это моя высшая цель. Эта награда, эта премия, она по праву является наградой моих родителей, которые меня воспитали, моего мужа, который, находясь в тюрьме, поддерживает меня в моей активной деятельности. Это награда детей политзаключенных, которые нашли в себе силы помогать друг другу.
это награда десятков коллег, которые делают не меньше меня в Крыму. И это награда моего народа. Це неймовірна людина, яка опікується дітьми політв'язнів, які потерпають в катівнях Кремля. Туреччина не визнає тимчасової окупації Криму Росією та звертає увагу на порушення прав людини щодо кримських татар. Про таке заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу під час 28-го засідання Ради міністрів Організації з безпеки та співробітництва в Європі у Стокгольмі. Щодо ситуації на сході України, міністр вказав на необхідність дотримання норм міжнародного права та Мінських угод. Ми жодним чином не визнаємо незаконну анексію Криму. Ми хочемо звернути увагу на те, наскільки тривожними є порушення прав людини щодо кримських татар. Кризу в Україні потрібно вирішувати дипломатичним шляхом. У цьому контексті важливим є дотримання Мінських угод і норм міжнародного права. Російські окупанти вбили українського воїна. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, це сталося на Донеччині. Ворог застосував 120-мм міномети неподалік Шумів. В районі Мар'їнки вдавалися до дистанційного мінування забороненими мінами. Також в районі Новотроїцького та Авдіївки окупанти відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські захисники вгамували ворожу активність вогнем у відповідь, але на ранок четверга обстріли поновились. В напрямку Новолуганського противник здійснив обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Українські артилеристи тренувалися вчасно відбивати ворожу атаку з морського узбережжя. Бійці тренувалися неподалік адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Гармаші зі складу південного угрупування військ відпрацювали взаємодію з іншими підрозділами та нові тактичні прийоми, розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Додав, що українське військо регулярно тренується виявляти та знищувати ворожий десант, що суне з півдня, спираючись при цьому на бойовий досвід, здобутий на Східному фронті. По 6 снарядів навести, приціл 214. Моя задача – приїхати на вогневу позицію, розложити, щоб мій розрахунок розложив гармату, навестися в ціль і відробити. Такі навчання потрібно постійно проходити, щоб люди не забували якісь дрібниці. Треба це постійно відпрацьовувати, тому що на нашій системі кожна дрібниця важлива. Підрозділи насамперед мають вдосконалювати спроможність вчасно та адекватно реагувати на воєнну небезпеку, зокрема з морського узбережжя. Дуже приємно, що особовий склад вкладається у встановлені терміни. Зеленського геть, ні капітуляції. Кілька тисяч протестувальників збиралися на Майдані Незалежності у Києві 1 грудня. Там відбулось віче, на якому учасники оголосили свої вимоги до влади. Це розслідування справи про затримання вагнерівців, звільнення голови Офісу президента Андрія Єрмака та відставка президента Володимира Зеленського. Я хочу сказати, крапля крові, пролита в місті Києві поза законом, нам приведе до того, що завтра ми будемо валитися за Бориспільський аеропорт, а не за Донецький і не за Луганський. І ми свідомі того, що цього допустити не можна. Українці не голосували за брехню. За зраду українці не голосували, яку вони хочуть просунути зараз через переговори з Путіним. Саме це є зрада, саме це є приниження. Підсумковий меморандум віче озвучив голова партії «Демократична сокира» Юрій Гудименко. Ми вимагаємо перевиборів до Верховної Ради. Ми вимагаємо відставки президента Зеленського. Після виступів на Майдані колона протестувальників рушила на Банкову до Офісу президента України. Я хочу запросити всіх до продовження нашої екскурсії.
Дорогою мітингувальники кидали дрібні гроші, мовляв, на квиток для зрадників України. Але біля Офісу президента довго не затрималися. Зупинилися біля пам'ятника Герою Небесної Сотні Михайлу Жизнєвському. Там оголосили про початок формування Координаційної ради об'єднаної опозиції за відставку Зеленського. Кабінет міністрів дав старт роботі Українського національного центру розбудови миру. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. За його словами, уряд затвердив порядок використання коштів щодо створення реєстрів та систем моніторингу, а сам центр займатиметься збиранням доказів порушення прав людей на окупованих територіях. І нас, і наших європейських партнерів дуже турбує питання безпеки та життя українців, що перебувають на непідконтрольній частині України. На жаль, на окупованих територіях Луганської та Донецької областей та в Криму продовжують траплятись непоодинокі випадки порушення прав та свобод українських громадян. Такі дії, звичайно ж, не залишатимуться поза увагою, а навпаки будуть зафіксовані та задокументовані і слугуватимуть черговою доказовою базою щодо російської агресії. Кабінет міністрів розподілив гроші між регіонами країни для забезпечення тимчасовим житлом вимушених переселенців. 9 регіональних бюджетів отримують на це субвенцію у 23 мільйони гривень. Це дозволить забезпечити житлом майже 200 українців, які цього потребують. Там 173 особи. Більше 13,5 тисяч нових випадків ковіду виявили на материковій частині України. Одужали при цьому на 10 тисяч більше українців, свідчать дані Міністерства охорони здоров'я. А ще 525 людей не змогли подолати хворобу. Найбільше нових пацієнтів на Донеччині, Житомирщині, Львівщині, Запоріжжі та у Києві. Плануючи зимовий відпочинок, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко радить потурбуватися про свої ковідні документи. Як ми і анонсували, все більше існування карантинних обмежень відчувають лише ті люди, які ще не зробили щеплення вакциною від COVID-19. Тому і на гірськолижних курортах надавати послуги дозволяється лише тим людям, у яких перевірили наявність так званих ковід-документів. Повнолітні відвідувачі та клієнти на зимовому відпочинку повинні мати документ, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 або негативний результат тестування чи довідку про одужання. Власникам бізнесу в МОЗі рекомендують перевіряти ковід-документи під час поселення до готелів або під час придбання абонементу на гірськолижне катання тощо. Відвідувачам курорту рекомендується присвоїти унікальну позначку, наприклад, наліпку, яка б дозволила ідентифікувати те, що документи у людини вже перевірялись. Також позначка має свідчити про те, хто саме її видав, який суб'єкт господарювання. Це потрібно, щоб уникнути повторних перевірок документів, дати можливість користуватись суміжними послугами, наприклад, послугами підвісних канатних доріг, вуличних ярмарок та іншими схожими послугами. Вакцинація також єдиний шлях убезпечити себе від нового штаму Омікрон. Про це заявив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Він додав, що Україна чекає рекомендацій ВООЗ щодо Омікрон, але готова до його появи. Ми чекаємо всі на рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб кінцево зрозуміти. Але те, що той вірус вже є в Європі, і ми живемо в глобальному світі, і ми розуміємо, що Україна від нього нікуди не подінеться, на жаль, бо навіть закриття всіх кордонів не приведе для захисту. Єдине, ми на комітеті задавали питання міністру охорони здоров'я, чи наші лабораторії здатні визначати цей вірус. Так, міністр запевнив, що наша лабораторія здатна визначати цей вірус. Окупаційна влада Криму звітує про 632 нові випадки ковіду на півострові. За їх сумнівними підрахунками, 33 людини померли від ускладнень. Омікрон шириться планетою. Багато країн Америки, Європи та Азії повертають суворіший прикордонний контроль та правила для повітряних мандрівників через новий штам коронавірусу. До прикладу, у США всі, хто прибуває в країну на літаках, включно з громадянами Сполучених Штатів та іноземцями, мають надати негативний тест на ковід. Причому зроблений не раніше, ніж за день до вильоту. Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що обмеження для мандрівників уже запроваджені
запровадили близько 60 країн. Організація закликає уряди не робити цього. За словами представників ВООЗ, заборони на подорожі не сповільнять поширення вірусу, натомість стануть важким тягарем для пересічних громадян. Більшість країн не зможуть повністю ізолюватися та закритися герметично. Усі ми це знаємо і вже бачимо. Омікрон виявили вже щонайменше у 24 країнах світу. Проте у ВООЗ кажуть, що більшість випадків – це легкі форми захворювання. Сподівайтеся на краще, готуйтеся до гіршого. Ось що сказала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції. Вона також додала, що країни Євросоюзу мають продовжувати програму вакцинації. Що ж відомо про новий варіант? Його близько тижня тому виявили у ПАР. Вважають, що цей штам стійкіший до вакцин і при цьому заразніший. Тяжких форм захворювання він не викликає, але симптоми у нього не зовсім звичайні. Так лікарі з ПАР кажуть, більшість пацієнтів, заражених омікрон, скаржаться на сильну утому і розбитість. Тим часом ВООЗ розпочала перемовини про нову міжнародну угоду, яка допоможе запобігти та контролювати майбутні пандемії. Зокрема, йдеться про обмін даними та генетичною інформацією про нові віруси, а також розподіл вакцин та препаратів. Зворушлива зустріч батька та сина. Через пандемію малазієць Мохаммад не бачив своєї родини останні 2 роки. Я здивувався, він так виріс, у нього така велика нога, важко підібрати слова, але його ніжка виросла. До пандемії Мухаммад щодня їздив на роботу з Малайзії до Сінгапура. Але у березні 2020 року країни закрили кордони. Він виявився відрізаним від родини та без певного місця проживання. Дорога у мене займала 30 хвилин на автомобілі. Я їздив до дружини та сина до міста Джохор-Бару. Але через прикордонні обмеження я застряг у Сінгапурі на 2 роки. Щодня я спав тут. Через 6-7 місяців я взагалі забув, як виглядає мій будинок. Відчуваю, ніби 10 років провів у в'язниці і нарешті можу побачити сина та сім'ю. Коли Малайзія та Сінгапур дозволили повітряні та наземні подорожі для вакцинованих пасажирів, Мухаммад одразу вирушив додому. Цей запис він зробив 29 листопада. Вітання! Я на першому рейсі для вакцинованих до Куала-Лумпура. Прилечу приблизно за півгодини. Я дуже радий, що зможу бути разом із дружиною та сином через 2 роки. Я дуже радий і трохи хвилююсь. Коли Мухаммад востаннє бачив сина, тому було 4 роки. Я радий, я дуже сумував за татом, і я радий, що тато тут. Тобі подобається? Ти радий, що я повернувся додому? Так, я радий. Дозволиш мені завтра поїхати на роботу? Ні, я боюся, що сумуватиму за татом. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами.
Hayırlı akşamlar, доброго вечера. Bugün yayının ATR'deki bugünlük sonki saati. Onu da Rusça-Ukraynaca alып baracağımız misafirlerimiz Amerika Birleşik Devletleri'nden canlı yayında bağlanacaklar. Українською ведемо останній блок на сьогодні на телеканалі АТР. Будемо розглядати Україну в міжнародному аспекті. Всі наші сьогоднішні гості на прямому зв'язку будуть зі Сполучених Штатів Америки. Це Герман Обухов, голова фонду Stop Inform Terror США. Ігор Айзенберг буде у другому блокі, професор, завідувач кафедрою Манхеттен Коледж в США. Кілька новин. Україна вітає будь-які зусилля, які можуть допомогти покласти край війні з Росією. Однак є важлива умова. Про це він заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на брифінгу для іноземних журналістів у понеділок, коментуючи заяву президента Реджепа Таїпа Ердогана про посередництво Туреччини. Це правда, що Україна та Туреччина мають чудові відносини. Між президентом Ердоганом та президентом Зеленським високий рівень довіри. Україна залишається прихильною до роботи нормандського формату. Проте ми ніколи не відмовлялися від будь-яких пропозицій чи ініціатив хороших офіцерів, запропонованих іншими партнерами та друзями. Ми будемо вітати будь-які зусилля, які можуть допомогти нам покласти край цій війні, повернути території України, які на даний момент під російським контролем. Ми готові працювати з такими партнерами та координувати зусилля. Герман Обухов, глава фонда Stop Inform Terror США, на прямой связи. Добрый вечер, господин Обухов. Да, добрый день у нас, у вас вечер, да. Добрый. На русском или вы понимаете украинский, как лучше? Ну, я понимаю украинский, но, к сожалению, я не настолько выучил, чтобы без ошибок говорить. Ви можете говорити російською, якщо дозволите. Якщо буде щось незрозуміле, не соромтеся, я перейду на російську мову. Одразу давайте до сьогоднішніх питань. Лавров пропонує нову безпекову архітектуру. Безпекова архітектура Лаврова, яку він сказав, що Росія скоро запропонує, в Україні вже назвали фінляндізацією. Це спроба примусити Захід відмовитися від залучення до НАТО Грузії і України. Путін про це говорив вчора. Як ви думаєте, як буде Захід сприймати цю пропозицію по новій безпековій архітектурі від Росії? А как будут воспринимать где? В России, на Западе? На Западе, да. Запад, как вы думаете, доверится ли Запад новым российским проектам? Ну, вообще-то ощущение такое, что на Западе уже устали от предложений, которые исходят из Москвы. Поэтому как там они воспримут какую-то новую доктрину или какие-то предложения, ну, сложно сказать. Я не думаю, что это будет с восторгом воспринято. И как бы короткий комментарий по поводу вот предыдущего, я бы так сказать, оратора, либо официального представителя правительства Украины Кулеба, с которым я знаком еще с Майдана, да, вот. Вообще-то о том, что надо привлекать к переговорному процессу те страны, которые гарантировали при подписании Будапештского меморандума территориальную целостность Украины, то есть Соединенные Штаты и Великобританию, к переговорному процессу, а не зацикливаться на этом нормандском формате. Мы еще говорили об этом Порошенко. Ну, как бы, я не знаю, мы кто, так сказать. Я думаю, что мой друг Мустафа Джемилев говорил об этом, кто-то еще. Но, в общем-то, об этом публиковалось, говорилось в Раде и там в аппарате президента, но все без толку. Для того, чтобы привлечь к переговорам Британию и Соединенные Штаты Америки, нужно еще и получить согласие России участвовать в этом переговорном процессе. Не является ли это самой главной проблемой, что Россия участвует только там, где те площадки, которые она считает выгодными для себя? Ну, значит, если России будет предложена вот такая площадка, и она откажется, ну, тогда, наверное, будут сделаны выводы. Ну, то есть бегать за Россией, я не знаю, это кажется, с моей точки зрения, это немножко странно. То есть Соединенные Штаты вообще, я не знаю, за какой страной они бегают, но они уважают, или мы, или не знаю, они уважают как бы мнение Германии, своих партнеров Великобритании, там, значит, еще целый ряд стран, Франции. Но это не значит, что Белый дом будет бегать за каждым и что-то упрашивать, и тем более Москву.
И это большое заблуждение, что прямо все стоят на цыпочках здесь, да, в Белом доме и слушают, что скажет Путин и Лавров. Ну, это знаете, ну, немножко так как бы странно, да, мягко говоря. То есть тут вообще, так сказать, эту Москву вообще в упор не видят, понимаете? Ну, подождите, Судя по тем репортажам по новостям, значит, телеканалов Соединенных Штатов. ну, а женевские компромиссы Байдена были же в этом году? Ну, вы понимаете, вот об этом говорят, да, компромиссы, это говорит трамповская по-прежнему пресса, там, Fox News, там, еще кое-кто. Но это все разговоры, потому что Байден сказал Путину, если ты пойдешь серьезно с какой-то войной в Украину, так сказать, то ты получишь, так сказать, очень даже, так сказать, как говорят по-нашему, по-пацански, по мордасам, очень круто. Потому что тогда закроют вообще все гайки, экономические, и все, и там будет аресты, так сказать, и счетов, и я не знаю, с чего вообще России. Поэтому Россия пойдет к распаду после какого-то серьезного масштабного вторжения в Украину. Это вот мое личное мнение, я думаю, что и многих политиков в Америке. Если Путин получил такое предупреждение, как вы говорите, пацанское от Байдена, за вторжение получить, почему же тогда повышаются эти ставки с новым наращиванием войск у украинских границ? То, что Блумберг публиковал, и то, что Соединенные Штаты предоставляли своим европейским партнерам, о том, что нынешнее наращивание еще и отличается от весеннего тем, что тыловые части, которые обеспечивают жизнедеятельность армии, они тоже были, в отличие от весны, перемещены с центральных районов России, с глубинки к украинским границам. То есть, получается, в Москве не совсем поняли то, о чем намекали им в Вашингтоне? Вероятно, мне придется еще раз опубликовать. Я публикую с обозревателей иногда по этому поводу. Вот с моей точки зрения, мое убеждение, вот это все пугало, вот это все наращивание вот военных, да, значит, массивных каких-то там ресурсов у границы с Украиной, это уже было. Причем это было уже не раз. Уже не знаю, сколько раз это было, да. И каждый раз это заканчивался ничем. То есть вот они подведут, уведут. То есть это, как говорится, берут на испуг. Знаете, так сказать, потому что Путин это пацан из подворотни. Вот, так сказать, он вот и ведет политику так, как вот пацан из подворотни, понимаете, на испуг, да. Значит, испугался, ну, значит, вот с ним можно, как бы, да, ему там что-то, так сказать, как бы, да, дать морду, так сказать. Не испугался, ну, тогда по-другому, значит, надо говорить с ним или как-то вести. Вот примерно так. Поэтому, не знаю, я так думаю, что и как бы вот мои тут товарищи, коллеги, значит, и не только политологи, но и те, кто работают там, ну, в некоторых службах американских, говорят, ну, слушайте, это несерьезно. Если Путин сунется действительно масштабно, так сказать, какая-то будет интервенция в Россию, то все, это будет начало развала России. Почему? Это тоже понимаю. Почему это будет началом развала России? Ну, потому что все перекроет, все экономические как бы связи потому что Европе, Америке война в Европе не нужна. Значит, если Путин двинется, так сказать, массивно, значит, с армией в Украину, так сказать, все помнят историю, как начиналась Вторая мировая, да? Сначала там Судеты, потом, значит, Польша, и потом, значит, все это, пожар разгорелся на всю Европу, там, и весь мир. Так вот это Европа не хочет, и Америка тоже не хочет. То есть как бороться, значит, с Россией, значит, никто не будет бросать на них никакие бомбы, понимаете? Просто перекроет весь кислород экономический, все. Вы понимаете, что это будет тогда? Это будет, значит, тогда там доллар по 500 рублей, значит, жрать нечего, и через год-два, значит, все регионы скажут, да что нам, зачем нам Москва? Нам есть нечего просто, понимаете? Но вот за последние годы с вот этим российским импортозамещением, когда Россия ответила Западу тем, что запретила в том числе продукты питания со всех стран, которые ввели санкции. А российские многие экономисты достаточно независимые от Кремля говорят, что Россия нарастила очень сильно в этом импортозамещении собственное производство тех товаров, которые раньше импортировались из других стран, поэтому в принципе ей грозит какая-то экономическая стагнация, как говорит Наталья Зубаревич, да, такая медленная, но каких-то коллапсов в виде 92-го года, когда нужно будет отправлять ножки Бушев, перед такой угрозой вроде России не стоит сейчас. Вы считаете по-другому, по-моему? Я не
считает по-другому. Я в курсе дел, значит, что, как там, значит, в России, так сказать, какая там картина, ситуация с продуктами и прочим. Вероятно, да, смогут прожить там без продуктов импортных. Да, так сказать, это как бы это было и в советское время. Но все машины импортные, все значит, запчасти по самолетам, так сказать, все летает импортное. Да? Значит, все прочее, так сказать, все идет с Запада или с Китая. Ну, с Китая, я не знаю, в какой там пропорции, но достаточно много. То есть, если вот из Европы все это остановить, да, вот все вот эти запчасти и все вот весь этот импорт, то я не знаю, что будет с Россией. То есть продукты будут, да, картошку будут там, значит, там макароны, да, там будут производить. Но машины не на что, будет нечем ремонтировать, ни Мерседесы их, ни в Москве, там, в Петербурге, ни еще какие-то там, ни самолеты, ничего. Все остановится, понимаете, конкретно через год-два. Потому что никакая машина, никакой самолет не летает без профилактики, без смены каких-то запасных частей. Вот это я имею в виду, а не то, что там она сразу там, значит, будет голод и все. Нет, голода не будет, конечно, там, но там выдержат, там, не знаю, сколько лет, там, 5-10, может быть, да, но вот в целом все это будет ужасная картина, просто, это будет кошмар. Не знаю, что там будут делать. И уже многие люди не привыкли, они просто, извините, у Путина уберут свои же, понимаете, тут же. Свое окружение, знаете, так сказать. Это мы уже об этом здесь говорили в Америке, что никому это не надо, вот это война, так сказать, олигархам и всем, потому что это они первые, так сказать, пострадают. Они какой-то там не знаю, обычный, так сказать, обыватель, там, не знаю, в Екатеринбурге. А военный эксперт Дмитрий Снегирев, который был вчера в эфире нашего канала, он где-то согласен с вами о том, что не стоит ждать военного вторжения, во всяком случае открытого. Речь идет о международных признанных границах Украины, это вот вдоль Харьковской, Сумской области. Он считает также безопасным на данный момент времени границу как со стороны оккупированного Крыма, так и с территории Беларуси, несмотря на все эти лукашенковские высказывания. Но он считает, Дмитрий Снегирев считает, что опасность может быть с территории оккупированных районов Луганской и Донецкой области, и это будет подаваться как не российское вторжение, а атака со стороны вот этих сил ДНР, ЛНР. В случае, если активизируются эти силы и начнут активнее, то есть нельзя будет уже говорить ни о каком перемирии, военные действия с их стороны, а они накачиваются тоже с российской стороны. Будет ли реакция Запада в этом случае такой же сильной, вот, как вы сказали, такая же пацанская по морде вот, обещание, оно будет работать, или в случае, если это будет с территории ДНР, ЛНР, Запад тоже сделает вид, что это не Россия? Ну, это все зависит от масштабности действий, потому что ЛНР, ДНР, они вообще не способны что-либо сделать такое, да, так сказать, я бы так сказал, глобально серьезное это по отношению к Киеву, потому что, ну, максимум они там продвинутся на 10 километров, понимаете, и ихними силами, там, если где-то какой-то там прорыв они смогут сделать. Без России, значит, сделать ничего нельзя. То, что Россия мешается либо нет, ну, извините меня, так сказать, уже 40 лет, как спутники читают номера военных машин, да? уже 30-40 лет, как это все это просматривается, там и ЦАЕ, там и ЦРУ, там и другие, значит, космические разведки. Поэтому морочить голову, то, что, значит, мы там никак, ну, это для дураков. Все это будет зависеть от масштаба, понимаете, вот этих действий. Если будут очень серьезные масштабы, будут серьезные, как бы, да, контрдействия. Если будут какие-то мелкие, ну, будут, наверное, по-другому как-то. То есть это вот мое убеждение и, значит, мое видение вот этой проблемы. А как вы оцениваете желание президента Владимира Зеленского встретиться на прямых переговорах с Путиным? Хотя вот международные эксперты, которые были в нашем эфире, говорят, но Нормандия — это тоже прямые переговоры, просто при участии еще лидеров Франции и Германии. Никто не сидит в отдельных кабинетах, никто не носит месседжи из одного кабинета в другой, как это иногда бывает при арабо-израильских переговорах или других, когда лидеры отказываются встречаться. Как вы думаете, зачем Зеленскому вот эти вот переговоры, скажем, без свидетелей? Да я не знаю, что он там может сказать, Зеленский, Путину, понимаете. Значит, наверное, это для какого-то внутреннего, значит, потребления для Украины. Ничего он ему нового не скажет, никаких он сенсаций не принесет. То, что знает Путин, знают и в Америке,
и знают это там в Великобритании, в Германии. Поэтому я не думаю, что Зеленский знает больше, чем Байден, чем Джонсон, чем канцлер там, Германии. Так что здесь, наверное, какие-то иллюзии, либо что-то еще. То есть президенту Украины вообще-то как-то надо начать больше сотрудничать с Вашингтоном и с Лондоном, чем вот это все, вот эти обещания, там, посмотреть в глаза, там, это уже насмотрелись в глаза там, и Путину, и там, и кому угодно. Поэтому толку от этого никакого. Поэтому, я не знаю, я бы пожелал вашему президенту, чтобы он все-таки, значит, поактивнее работал с Соединенными Штатами там, и Великобританией, а не ждал от Путина каких-то подарков. А что вы имеете в виду под более активной работой? То есть наша власть очень с эйфорией рапортует о таком сотрудничестве с Великобританией, и вот готовность даже Великобритании направить в Украину контингент из 600 человек в случае обострения, это прям подается вот как большая победа этой власти. Кроме того, как большая победа подается, по-моему, встреча дважды была в этом году между Зеленским и Байденом, и активно встречается Кулеба с Блинкиным постоянно. То есть все говорят, что беспрецедентно близкое и постоянное сотрудничество и контакты между лидерами стран происходят. Это преподносится аппаратом президента. Да? Это никак не видно здесь, в Соединенных Штатах. Я поясняю еще раз. Ну, во-первых, нами предлагалось одно мероприятие, которое, я думаю, что мы без Киева это проведем, да, так сказать, потому что сейчас все тормозится пандемией, очень серьезно, вот, честно говоря, еще до сих пор не открыты вот эти все широко офисы в Конгрессе, там, мне еще сложно встретиться сейчас с моим конгрессменом там, и сенатором, то есть провести конференцию по информационному терроризму в России, в Конгрессе конкретно, значит, да, это предлагалось еще, когда я был в Киеве летом и весной этого года. Значит, Путин постоянно лоббирует свои интересы в Вашингтоне. Там бегают целая куча всяких лоеров, я имею в виду адвокатов, каких-то еще там проплаченных собачонок. Они бегают и по Конгрессу, и бегают вокруг, и разные институты. Украина практически не делает ничего. То есть, значит, жалко денег, либо не знаю что. Вот эти встречи, либо какие-то периодические, либо контингент. Вы понимаете, так сказать, надо, чтобы американский обыватель понял, что вот это серьезно, что вот здесь надо потратить деньги, надо потратить время. И надо позаботиться о безопасности Украины, потому что это опасно так, потому-то. Это не объясняется никому, никогда и нигде. Вот над этим надо работать. И это не понимает в аппарате президента. К сожалению, Кулеба тоже не понимает. И здесь в Вашингтоне не работает ваше посольство тоже так, как надо, как даже российское посольство. Понимаете? Вот в чем проблема. И ничего не изменилось со времен Порошенко. То есть все примерно так и осталось. Поменялись там послы, поменялись какие-то люди, но все так и осталось. Да. Приезжают иногда ваши представители там, из Рады, там еще кто-то, и все, об этом нигде, ни на каких каналах не говорится. То есть это надо все-таки, вот это работа, это затраты какие-то, да, это не просто так пришел, пожал руки и все, кулуарно. Вот Порошенко любил так, кулуарно там переговорил, все, уехал, говорит, мы добились что-то. Ничего не добились, кулуарно в Америке ничего вы не сделаете. Это надо, чтобы медиа, так сказать, об этом говорила на всех телеканалах. Вот в чем проблема. Не понимать, что ли? Я не знаю. Ну пригласите тогда экспертов вы каких-то там из Америки, из Германии, чтобы они объяснили. Вот где, значит, еще, как говорится, непаханная полоса, так сказать. Так что и вы, наверное, тоже эту новость хорошо знаете. Я прошу вас нам ее чуть больше объяснить. Это не голосование в Сенате за оборонный бюджет или за бюджет в целом из-за того, что в оборонном бюджете чего-то там не хватает. Но, как нам пояснили, республиканцы не дали голоса, а там надо получить не просто большинство, а 60 голосов, из-за того, что отсутствуют санкции в отношении Северного потока. Республиканцы настаивают, чтобы эти санкции были. Германия обращается, в свою очередь, чтобы санкций не было, потому что это ослабит доверие вновь, как при Трампе, между Соединенными Штатами и Германией. Германия гарантирует, что безопасность Украины энергетическая будет гарантирована, но санкции вводить не нужно. Раскройте нам, пожалуйста, детали вот этого неголосования и чем оно вообще закончится в конечном итоге. Ну,
Значит, эта проблема мне тоже достаточно хорошо известна. И это продолжается борьба сторонников Трампа с Байденом, с демократами. Это все политические игры, да, так сказать. То, что там этот Северный поток, я не знаю, на что это повлияет. Конечно, так сказать, я бы перекрыл этот Северный поток. Но, как уже объясняли, так сказать, не раз, кардинально он никакой роли не сыграет, так сказать. Все останется, так сказать, статус-кво. Более того, значит, у демократов есть другие рычаги давления, там, как на Москву, так и как бы переговорные все эти моменты с Германией там, и с Европой. Поэтому никакой трагедии лично я не вижу в том, что там разрешить, либо что, потому что я думаю, что этот Северный поток так и не будет осуществлен. То есть как бы там есть свои нюансы, да, там надо сертифицировать, там еще кое-что надо там завершить, и это без Германии другие страны могут, как говорят, козу подставить Москве. Вы считаете, нынешняя новая немецкая правительственная коалиция затормозит сертификацию с учетом того, что... Не исключено, не исключено, да. Поэтому в Америке вы не думаете, что там идиоты или дураки сидят в Белом доме, в Госдепартаменте, там все прекрасно понимают и знают. Если они что-то делают, они делают, не знаете, не вот так вот, как говорят, с куста там сорвал и все. Значит, они все это делают продуманно. Ну а то, что вот это идет, значит, это нанайская борьба там республиканцев с демократами, это будет еще очень долго. Потому что это все отголоски трамповского правления. Поэтому ничего удивительного в том, что одни спускают собак на другие, так сказать, как бы тоже там отвечают тем же. Спасибо. Герман Обухов, глава фонда «Стоп Информтеррор», комментировал последние международные новости в отношении Украины, российской агрессии, предложений так называемых новых архитектурных предложений России. Архитектура имеется в виду новые архитектуры безопасности Европы, о которых говорил Лавров, но со слов Путина мы знаем, что основное желание – это добиться гарантий не включения, не вступления Украины и Грузии в Североатлантический альянс. Дальше ждем в нашем эфире Игоря Айзенберга, профессора, заведующего кафедры Манхэттен Колледж в США. Президент Владимир Зеленский заявил, что Крымская платформа будет закреплена в резолюции Генассамблеи ООН и ожидается предоставления ей статуса международной организации. Об этом он заявил во время вчерашнего обращения с посланием к Верховной Раді. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах, а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Вперше з 2014 року розроблена, ухвалена стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Територія площею 27 тисяч квадратних кілометрів. Більше за деякі країни Європи і світу. Але ми боремось не за гектари, за людей, за своїх громадян. І вперше за всю історію ми ухвалили закон про корінні народи, який закріпив статус і права кримських татар. І на прямому зв'язку з нами зі Сполучених Штатів Америки Ігор Айзенберг, професор, завідувач кафедрою Манхэттен Колледж Сполучених Штатів Америки. Доброго вечора. Доброго вечора. Тобто можна, пане Ігорю, українською говорити, да? Все нормально? Я просто... Ви можете російською відповідати? Я в українському ефірі завжди говорю українською. Добре, будемо говорити українською. От перед вами був знову-таки зі Сполучених Штатів Герман Обухов, який дуже критично висловився щодо лобійської діяльності України в Сполучених Штатах Америки. Він нам сказав, з одного боку, ми знаємо тут, що українська влада каже про безпрецедентні контакти на рівні найвищому між Байденом і Зеленським двічі за рік, постійні зустрічі Блінкена і Кулеби. Обухов вважає, що росіяни краще працюють і в Конгресі, і в Сенаті з лобізмом. Україна нічого не робить, щоб достукатися до більш широкого загалу американського стосовно того, що відбувається в країні і що відбувається у взаєминах з агресором, з Росією. Дивіться, я якось зауважив, що дуже багато речей в тому, як Сполучені Штати, що саме Сполучені Штати роблять для України, залежать від української дипломатії.
Це суттєво, тому що, звичайно, що Сполучені Штати підтримують Україну, і передусім для чинної американської адміністрації вільна, незалежна Україна, яка орієнтована на цінності сучасної цивілізації, демократична Україна, вона є однією з дуже вагомих складових частин світу для чинної американської адміністрації, принаймні. Але що саме відбувається в конкретних речах, які стосуються українсько-американських взаємин, дійсно дуже багато залежить від української дипломатії, яка повинна працювати з відповідними структурами в адміністрації Сполучених Штатів, яка, звичайно, повинна працювати з Конгресом, з членами Конгресу, з членами Сенату, з членами Палати представників, очевидно, від обох партій, для того, щоб просувати певні речі, які потрібні Україні. І тут, що я можу сказати, напевно, українські дипломати могли б робити більше. Мені просто важко оцінювати їхні можливості. І наскільки вони, скажімо, українські дипломати в Сполучених Штатах, наскільки вони залежать від вказівок з Міністерства закордонних справ. Я думаю, що звідти вони погано вказівок, скажімо, з Офісу президента України. Тобто цих деталей, звичайно, ні я, ні Єрмак, ні хто інший не знає. Я згоден, що, напевно, українські дипломати могли б робити більше для того, щоб наповнити, скажімо, законодавство американське певними речами, які були б, так скажімо, забезпечували б більшу підтримку Сполученими Штатами України в матеріальному сенсі. Я правильно розумію? Це просто треба виділяти гроші, щоб винаймати лобістів американських, які будуть просувати якісь українські ідеї на рівні окремих конгресменів і сенаторів. А от як за часів Трампа казали, що Україна має не тільки просити, а щось запропонувати, щоб у американського лідера президента завжди була показова історія успіху, там якоїсь яскравої боротьби з корупцією, там не знаю з чим. От на вашу думку, що Україна могла б запропонувати, а не тільки просити? Я би тут розрізнив. Я не мав на увазі роботу через лобійські фірми, те, щоб платити гроші лобійським фірмам. Тому що лобійські фірми не мають цінностей, для них цінністю є гроші. Я мав на увазі безпосередню роботу з американськими, скажімо, законодавцями. Тому що українські дипломати в Вашингтоні мають повне право контактувати з членами Сенату, з членами Палати представників. І обговорювати, що саме потрібно для України. В американському конгресі є група підтримки України. Вона, до речі, двопартійна. Тобто українські дипломати мають повне право безпосередньо спілкуватися з членами конгресу, а не робити це через посередницькі кампанії. Тому що у багатьох членів конгресу є цінності, вони поділяють цінності, які згідно цих цінностей Україна є цінністю для Сполучених Штатів. А для лобійських компаній цінністю є гроші, але вони можуть лобіювати будь-які інтереси за гроші. Якщо буде Росія більше платити, вони будуть лобіювати російські інтереси. А щодо другої частини запитання, що могла б робити Україна? Звичайно, дивіться, демократична Україна, правова Україна, в якій панує право, панує закон. Україна, яка поділяє західні цінності, Україна, яка рухається на захід. Це в інтересах Сполучених Штатів, в національних інтересах Сполучених Штатів. Тому якщо Україна буде робити крок в цьому напрямку, буде створювати незалежний суд, буде принаймні зменшувати залежність від олігархів, від їхнього впливу на політику, це буде, звичайно, питатися американською адміністрацією. Це буде збільшувати підтримку України. Тому що, дивіться ще раз, якщо Україна не буде всього цього робити, це буде проблемою для підтримки України. Тому що американська адміністрація, принаймні чинна американська адміністрація, вона буде всіляко підтримувати Україну, яка рухається в західному напрямку. А точніше, скажімо так, напрямку сучасної цивілізації, напрямку сучасних цінностей.
А скажімо, коли певні українські олігархи, скажімо, зокрема Коломойський, проти якого введені американські санкції, є абсолютно є недоторканим в Україні. Коли, скажімо, США вводять санкції проти депутатів українського парламенту Деркача та Дубінського, прямо звинувачуючи їх у тому, що вони є російськими агентами впливу, а вони продовжують бути депутатами українського парламенту, і Україна нічого не робить з цим. Це є поганими сигналами для американської адміністрації. Тобто, я би сказав, що для того, щоб сигнали були гарними, треба, щоб були діла, щоб були відповідні справи, приймались відповідні закони та виконувались відповідні закони. Тому що якщо так гарно говорити, то це одне, справи це інше. Я просто, поки ви казали про те, що важливі цінності, і багато політиків американських мають ці цінності, і їх треба просувати. Я згадав два випадки таких, коли Україна внесла свій вагомий внесок в безпекові теми міжнародного рівня. Років 10 тому це було в Аденській затоці, коли була велика проблема для всього світу піратства біля берегів Сомалі, і це була міжнародна проблема, яку не могли вирішити зі зброєю. Там була задіяні і дуже успішні дії були українських спецслужб. Різними шляхами вони вміли, скажімо, впливати на ватажків піратів і на території Сомалі. Я знаю, там використовувалося все, в тому числі і їхнє колишнє навчання у вищих навчальних закладах України, і через ці зв'язки Україна багато зробила. І це було міжнародне визнання, наприклад, з боку Великої Британії. Друге – це тиснява в Кабульському аеропорту цьогоріч, коли американці виводили війська, і ми бачили, що українські військові і спецслужби рятували людей, в тому числі, які працювали на американську адміністрацію і на західні країни, вивозили людей, яких не могли вивезти, скажімо, західні партнери. Це робилося українськими літаками і українськими фахівцями. Чи такі сигнали, чи така участь успішна українців в таких безпекових речах, чи доходять вони до Заходу, чи мають вони, чи знову-таки недостатньо робиться, щоб про це знав американський загал? Щоб американський загал знав, недостатньо робиться, я би сказав. Хоча міністр оборони Сполучених Штатів, зокрема, за участь українських спецназівців в евакуації людей з Афганістану, він особисто подякував президенту України. З ним зустрічався, коли Зеленський був в Америці наприкінці серпня. Коли він зустрічався з міністром оборони Остіном, Остін йому особисто подякував за це. Але американський загал не дуже про це знає, хоча були публікації в американській пресі, здається, з Нью-Йорк Таймс, зокрема. Но це не звучало, скажімо, в прайм-тайм по американському телебаченню. Взагалі, я би сказав, що українські представники мало роблять для того, щоб їх бачили в західних медіа, в західному ефірі. В Україні є достатньо політиків, достатньо здібних людей, які володіють абсолютно вільно англійською мовою, які б могли з'являтися із статтями на шпальтах американських провідних газет і в етері американських телеканалів. Це дуже рідко відбувається, дуже рідко. На превеликий жаль. Тому що Америка дуже зосереджена на тому, що робиться зараз всередині країни, тому що є багато проблем. І американський загал, я би сказав, на 95, якщо не більше відсотків, зосереджений на своєму власному житті, на тому, що робиться всередині країни. Тому звертати увагу на те, що робиться в Україні, потрібно будь-яку можливість цього використовувати. На превеликий жаль, дуже рідко ті українські політики, які можуть вільно довести до американського загалу гарну англійську. Що насправді дуже рідко це відбувається. Ну і про вчорашні, сьогоднішні заяви російських лідерів, про їхні нові проекти безпекових архітектур. Путін вчора заявляв, що хоче гарантій від Заходу не вступу Грузії і України до Північно-Атлантичного альянсу. Лавров сказав, що запропонує Росія незабаром новий проєкт цієї безпекової архітектури. І ми розуміємо, що знов-таки йде про нерозширення
альянсу на схід. Чи можна передбачати, чи є загроза якихось компромісів з боку Заходу? Бо ми поки чули лише Блінкена і Єнса Столтенберга, генсека, який сказав, що у Росії нема права вето, але ми не чуємо відповіді лідерів ключових країн, таких як Німеччина, Франція, ключових країн НАТО, і розуміючи, що іноді компроміси бувають, чи будуть брати серйозно до уваги всі ці архітектурні безпекові пропозиції Російської Федерації? Я вважаю, що не будуть, тому що це є певні, як будуть казати, червоні лінії. Для Заходу була б абсолютно, мені здається, це для Заходу колективного, зокрема для чинної американської адміністрації, абсолютно червоною лінією було б просто робити це те, що робилося на сумнозвісні конфліктські зустрічі 1938 року, коли просто лідеру дали карт-бланш на те, щоб він розв'язав Другу світову війну. Я думаю, що це є червона лінія, яку Захід колективний не перейде. У Путіна, звичайно, є певні, якщо не союзники, то люди, які готові з ним співпрацювати на Заході, в тому числі є очільники деяких західних країн. Но очільники таких країн, як Сполучені Штати, Велика Британія, вони, як на мене, принаймні за нинішньою адміністрацією, вони на це не погодяться, це виключено. Тобто Росія може вимагати, чи вона бажає вимагати, але це така, здебільшого, це пропаганда, як мені здається, з того боку. Це проба сил. Може, давайте спробуємо, а може Захід злякається і піде на певні поступки. Я вважаю, що за чинної американської адміністрації таких поступок не буде. А останнє питання. Чи Росія тоді, на вашу думку, добре зрозуміло всі ці, Обухов вважає, що Байден і відверто не йшов на компроміси, так звані Женевські, а сказав, що буде з Росією в разі прямої інтервенції подальшої на територію України. Блінкен про це говорив в Стокгольмі, що весь комплекс санкцій буде обрушено на Російську Федерацію. Наскільки Росія, на вашу думку, зрозуміла ці натяки Заходу і, зокрема, Сполучених Штатів? Навіть я ще буквально за хвилину до того, як ми з вами почали нашу бесіду, я подивився, є повідомлення на сайті Держдепартаменту про сьогоднішню зустріч Блінкена з Лавровим, де говориться, що Блінкен особисто попередив Лаврова про дуже важкі наслідки для Росії, якщо її війська здійснять широкомасштабний вступ на територію України. Я, розумієте, Росія повинна розуміти це. Лише коли, скажімо, Блінкен вчора ж багато говорив на цю тему, він каже, що не зрозуміло, чого хоче Путін. Я думаю, що він має рацію, тому що Путін сам не розуміє у кожний чинний момент, чого він хоче у той чинний момент. Тому що він робить кроки, пробує. А що буде, якщо не буде ніякої відсічі, то чи можна йти далі? І він пробує йти доки його опускають. Тобто передбачити, що він буде робити, як він буде реагувати, чи він спробує перевірити, чи дійсно Захід веде нищівні санкції проти його країни, проти його режиму. Я думаю, що це дуже важко зробити, важко це передбачити. Що я точно можу сказати, що якщо таки Путін вирішить, що він може спробувати, то він отримає про що Блінкен попереджав Лаврова. Саме те, про що директор ЦРУ попереджав Путіна, коли був в Москві, розмовляв з ним по телефоном і попереджав Патрушева, коли зустрічався з ним особисто. Це будуть нищівні санкції, які просто зруйнують російську економіку. Якщо Путін спробує, то його чекає саме це. За чинною американської адміністрації жодного сумніву немає, що його буде чекати абсолютно знищення російської економіки через нищівні санкції, які
100% це абсолютно не будуть введені, якщо тільки російські війська прийдуть в український кордон в тих місцях, де їх поки що їх немає, по всьому периметру кордону. Дякую. Це був Ігор Айзенберг, професор, завідувач кафедри Манхеттен Коледж Сполучених Штатів. Наші обидва експерти, обидва згодні з тим, що санкції будуть нищівними. Путін має це зрозуміти. Обидва вважають, що Україна недостатньо робить для Сполучених Штатів на рівні Конгресу, Сенату і медіа для просування українських інтересів на американський загал. Це був Бугунь. Я з вами прощаюся. Зустрічайте завтра Гульсом Халілову о 3-й годині в цій студії. Эшетесанасма. Мен ақтауны тынызма. Мен мұндам. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. ФСБ хадимлері уч украинлені тұтты. Оларны Украина менфаатына жасуслық ве терактларының азырланмасында қабатлайлар. Тұтылғанлар арасында 47 яшындаки Зиновий Коваль ве оның оғлы 22 яшында олған Игорь бар. Ишгалчилер түшінгеніне көре олар Украина телюкесізлік қызметінің агентлер олып, малюматны топламақ, стратегик жеттен мұйым ишхане ве нақлият инфраструктураның фото ве видеоларны чекмек үшін Украинадан келіп чықты. Оларның арабасында санкедерсін чоқсилявия патлама мадделері тапылды. Дабыр тұтылған Украин 23 яшында олған Александр Цыпык. Ишғажилер айтқанына көре о Киев вилетінде яшаған истихбарат баш идаресінің хадимы олып терактларны планлаштырды. Украина телюкесізлік қызметі ишгалжилерінің сақты хабатлавларыны гибрид женкнің алеметі ве Украинада рус агентлері тарафындан япылған жинайетлерінің мейданға чықарылмасына жевап деп адландырды. Лише за 9 місяців цього року ми викрили близько 50 таких агентів. 2 із них на гарячому під час спроби вчинення диверсійно-терористичних актів. Зокрема, у листопаді Служба безпеки України здійснила безпрецедентне викриття кадрових співробітників ФСБ, які здійснили понад 5 тисяч кібератак на державні органи нашої країни. Було поіменно встановлено офіцерів ФСБ Росії і перехоплено їхні розмови. Очевидно, що це велика репутаційна втрата для ФСБ, яка вкотре прагне дискредитувати українську спецслужбу фейками. Саяси мабуслерінің айлелеріне ярдым үшін Киевде Хырым-Татар мабусы Сиран Салиевның өмір арқадашы ве Ақ Қорчалайжы Мумине Салиеваға Евромайдан соз көңілі мүкафатыны берділер. Мумине Салиева ишгалжилерінің тарамалары нәтижесінде бабасыз қалған балаларға ярдым еткен Қырым балалығы тешкілятыны құрды. Бөйле балаларының сайысы 200-ден зиядедір. Олардан 12-сі бабалары қанунсыз аписке ташланған сон доғды. Для меня самое важное и основное – это быть полезной своему народу и в целом людям из любых обществ.
И если моя деятельность действительно может скрасить детство детей политзаключенных или помочь десяткам семей политзаключенных, или быть рукой помощью для крымских татар в такие тяжелые годы непрекращающихся репрессий в Крыму, то поистине для меня это моя высшая цель. Эта награда, эта премия, она по праву является наградой моих родителей, которые меня воспитали, моего мужа, который, находясь в тюрьме, поддерживает меня в моей активной деятельности. Это награда детей политзаключенных, которые нашли в себе силы помогать друг другу. Это награда десятков коллег, которые делают не меньше меня в Криму. І це награда моєго народу. Це неймовірна людина, яка опікується дітьми політв'язнів, які потерпають в катівнях Кремля. Түркия Русия тарафындан Кырымдын вактынча ишгал этилмесин таанымай ве Кырым татарларга нисбетен инсан акларынын бозулмасы дихатына желпетти. Буну Түркия тыш иштер назиры Мевлют Чавушоглу Стокгольмде өткөрүлгөн Авропада тейликесизлик ве ишбирлик боюнча тешкилатынын Назирлер шурасынын 28-нчы отурушунда билдирди. Чавушоглу Шаркый Украинадаки вазият акында сөз көрсөткөндө халкара укук нормалары ве Минск аңлашмаларын жеріне кетірмек лязим олғанını кайдетті. Ми жодним чином не визнаємо незаконну анексію Криму. Ми хочемо звернути увагу на те, наскільки тривожними є порушення прав людини щодо кримських татар. Кризу в Україні потрібно вирішувати дипломатичним шляхом. У цьому контексті важливим є дотримання Мінських угод і норм міжнародного права. Донецк вилаятында рус ишгалчылары Украина аскерін өлдірді. Бұны Бірлешкен Кувветлер операциясының штабында білдірділер. Шуме ве Маринка қасабалары жеварында душман узақтан идаре етілген Алет вастасының ясақланған майынларына қоланды. Бунен берабер Новотроицкая ве Авдеевка қасабалары янында ишгалчылар граната атыжы ве құршын атыжы тертибатларын атеш açтылар. Украина майыжылары душманға қаршылық көстерді. Ама жұма ақшамы күні саба ишгалчылар кене атеш açtı. В напрямку Новолуганського противник здійснив обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Украин топчылары деңіз ялысында булынып, душман үжүмлеріне вақтынча жауап бермекіле бағлы әрекетлеріні талим еттілер. Арбилер ишгал етілген Кырым сыңыры янында талимлер кечірді. Бірлешкен Кувветлер операциясының команданы Сергей Наев айтқанына көре, ордыларының Женюбей группасына кірген топчылар башқа бөліклерінен ишбірлікте чалышмаға, вияны тактик чалымларны қоланмаға талим етті. Сергей Наев Украин ордысы Шаркый жебеде алған тәжірибені қоланып, Женюбтен кеткен душман десантының белгіленілігі ве йоқ етілігі бойынша талимлерні мұнтазам тарзда кечіре деп хайдетті. По 6 снарядів навести. Приціл 214, 214. Моя задача приїхати на вогневу позицію, розложити, щоб мій розрахунок розложив гармату, навестися в ціль і відробити. Такі навчання потрібно постійно проходити, щоб люди не забували якісь дрібниці. Треба це постійно відпрацьовувати, тому що на нашій системі кожна дрібниця важлива. Підрозділи насамперед мають вдосконалювати спроможність вчасно та адекватно реагувати на воєнну небезпеку, зокрема з морського узбережжя. Дуже приємно, що особовий склад вкладається у встановлені терміни. Зеленский дефолсын капитуляцияны истемейміз. Киевде Истихляль мейданында бір хачбин инсан наразылық акциясына топлашты. Анда олар акимиетке ой талапларына сеслендірділер. Оларның арасында Вагнер шirketінің үжретлі аскерлерінің тұтылмасы бойынша даваны тетқиқ етмеге президент офисінің юлбашчысы Андрей Ермакны вазифесінден бошатмаға ве президент Владимир Зеленскийні истифаға шығармаға талаплардыр. Я хочу сказати, крапля крові, пролита в місті Києві поза законом, нам
приведе до того, що завтра ми будемо валитися за Бориспільський аеропорт, а не за Донецький і не за Луганський. І ми свідомі того, що цього допустити не можна. Українці не голосували за брехню. За зраду українці не голосували, яку вони хочуть просунути зараз через переговори з Путіним. Саме це є зрада, саме це є приниження. Жамаат топлашуының нетижеви меморандумыны демократичный сокера фиркасының yolbaşçısı Юрий Гудименко сеслендірді. Ми вимагаємо перевиборів до Верховної Ради. Ми вимагаємо відставки президента Зеленського. Истихляль мейданында нумайышны кечірген сон наразылар Банкова соқағында болынған Украина президентінің офисіне yol алды. Я хочу запросити всіх до продовження нашої екскурсії. Президент офисіне кеткенде наразылық фаалері санкедерсін Украина хайынлеріне билетлер үшін уфақ параны ерге ташладылар. Ама президент офисі янында чоқ қалмадылар. Олар көк yüzінің қараманы Михаил Жизневскийге қойылған эйкелінің янында тоқтап, Зеленскийнің истифаға чықарылуы үшін шыққан мұхалифет шурасының құрылмасы ақында илян етті. Украинада кечкен күн ковид хасталығы 13,5 бинден зияде инсанда белгіленді. Сағлық назирлігінің малюматларына көре 23 бин украин тедавиленді. 525 киші хасталықны ені пуламады. Киев, Донецк, Житомир, Львов, Запорожье вилаятлерінде ең чоқ инсан хасталанды. Сағлық назиры Виктор Лешко инсанларға қыш ратлығыны планлаштырып, ковид весиқаларына азырламақ керек олғаныны қатарлата. Як ми і анонсували, все більше існування карантинних обмежень відчувають лише ті люди, які ще не зробили щеплення вакциною від COVID-19. Тому і на гірськолижних курортах надавати послуги дозволяється лише тим людям, у яких перевірили наявність так званих ковід-документів. Повнолітні відвідувачі та клієнти на зимовому відпочинку повинні мати документ, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 або негативний результат тестування чи довідку про одужання. Сағлық назирлігі инсанлар мұсафирханелерге ерлешкенде яда дақ лыжасынен таюф үшін абонементні алғанда оларның ковид весиқаларына тешкермеге тевсиеті. Відвідувачам курорту рекомендується присвоїти унікальну позначку, наприклад, наліпку, яка б дозволила ідентифікувати те, що документи у людини вже перевірялись. Також позначка має свідчити про те, хто саме її видав, який суб'єкт господарювання. Це потрібно, щоб уникнути повторних перевірок документів та дати можливість користуватись суміжними послугами, наприклад, послугами підвісних канатних доріг, вуличних ярмарок та іншими схожими послугами. Ашыланма озына омикрон штамындан құртармақ үшін екәне елдір. Бұны миллет сағлығы меселері бойынша парламент комитетінің елбашчысы Михаил Радуцкий білдірді. Бұнен берабер Украина сағлық хоров дүния тешкілятындан омикронен көреш бойынша тавсиелеріні беклей, ама бұл штамның пейда олмасына азырдыр деп қайдетті. Ми чекаємо всі на рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб кінцево зрозуміти. Але те, що той вірус вже є в Європі, і ми живемо в глобальному світі, і ми розуміємо, що Україна від нього нікуди не подінеться, на жаль, бо навіть закриття всіх кордонів не приведе для захисту. Єдине, ми на комітеті задавали питання міністру охорони здоров'я, чи наші лабораторії здатні визначати цей вірус. Так, міністр запевнив, що наша лабораторія здатна визначати цей вірус. Қырымның işgalciler акимиетінің шубеле сапламаларына көре кечкен күн ярымадада Чин вирусы 632 инсанда белгіленді. 33 киші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат етті. Омикрон бұтын дүнияда тарқала. Америка, Авропа ве Асияның чоқысы мемлекетлерінде коронавирусының яны штамындан себеп сыңыр тешкерюві ве учақнен келген сиятчылар үшін қайделер сертлеші. Меселе Америка Бірлешкен Девлетлеріне учып келген Америка ватандашлары де ебанжылар ковидны белгілей білген менфи ПЛР тестіні көстермелі. Бұл тестіні учып кетуден бір күн евел тапшырмақ ләзім. Сағлы хоров дүния тешкілаты хабер еткеніне көре енді 60-қа яқын мемлекет сиятчылар үшін сыңғырламаларына кірсетті. Тешкілят үкіметлері бұны япмамаға чағыра, чүнки елжылыққа ясақ коронавирусының тарқалмасыны тоқтатмайжақ ве адей ватандашларыны зор алға түшірежектір.
Більшість країн не зможуть повністю ізолюватися та закритися герметично. Усі ми це знаємо і вже бачимо. Омикрон штаммы en azından 24 ülkede kaydedildi. Fakat Sağlık Xoruf Dünya Teşkilatı bildirgenine göre çok sallarda hastalık kolay keçи. Сподівайтеся на краще, готуйтеся до гіршого. Буны Авропа комиссиясының yolbaşçысы Урсула фон дер Ляйен матбуат конференциясында айтты. Bunun beraber o Avropa Birliği'nin devletleri aşılanıp programmasını devam ettirmeli деп kaydetti. Ковидның яны штамы ақында насыл малюмат бар. Оны hafta evvel Cenubi Afrika'da belgilediler. Bu штам ковидке қаршы aşılarga dayanıklı ve daha korkunçludur деп sayalar. Ona ağrıған insanlar hastalıqны kolay keçirir, ama onun alametleri adi değil. Cenubi Afrika'nın hekimleri айтқанына көре, омикрон штамымен хасталанғанlar күчлі yorgunlukқа şikayet etti. Şu sırada Sağlık Xoruf Dünya Teşkilatı gelecek pandemiyalarının aldını almağa ve olarını kontrol etmege yardım edecek yanı halkara anlaşma hakkında müzakereler geçire başladı. Söz yanı viruslar hakkında malumat genetik bilgilerinin paylaşu, vaktsinalar ve ilaçlarının bölüştürülüğü haqda keti. Babanın oğlusunun duygulu koruşuvu pandemiya olğanından sebep Малайзиялы Мухаммад sonki 2 yıl devamında öz ailesini görmedi. Я здивувався, він так виріс, у нього така велика нога, важко підібрати слова, але його ніжка виросла. Pandemiya başlamağanından evvel Muhammed Erkun Malaiziyadan Singapurga işke baraydı. Ama 2020 senesi Mart ayında bu memleketlerinin sınırları kapatıldı. Muhammed ailesinden uzak yaşamağa mecbur kaldı. Дорога у мене займала 30 хвилин на автомобілі. Я їздив до дружини та сина до міста Джохор-Бару. Але через прикордонні обмеження я застряг у Сінгапурі на 2 роки. Щодня я спав тут. Через 6-7 місяців я взагалі забув, як виглядає мій будинок. Відчуваю, ніби 10 років провів у в'язниці і нарешті можу побачити сина та сім'ю. Малайзия ve Singapur hükümetleri aşılanған yolcularga uçak ve yer nakliyatının seyahat etmege ruhsat bergen son Muhammed birden evge yol aldı. Bu video noyabr'ның 29'ында yapıldı. Вітання! Я на першому рейсі для вакцинованих до Куала-Лумпура. Прилечу приблизно за півгодини. Я дуже радий, що зможу бути разом із дружиною та сином через 2 роки. Я дуже радий і трохи хвилююсь. Коли Мухаммад востаннє бачив сина, тому було 4 роки. Я радий, я дуже сумував за татом, і я радий, що тато тут. Тобі подобається? Ти радий, що я повернувся додому? Так, я радий. Дозволиш мені завтра поїхати на роботу? Ні, я боюся, що сумуватиму за татом. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarık ursa. Eşit kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarыңdan uçsa. Eşit, bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suvu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay.
Ey vatandaş, ateşke kır, hazır ol sen yanmağa. Vatan için can vermesen, ne için geldin dünyaya? Güzel Kırım toprağında ecdadının kanı var. Her bir terek yaprağında milletinin canı var. Kerek olsa fırtınaday atıl düşman üstüne. Göster ona asırlarla toplangan bar küçümünü. Yenmegence omur billah kureş kene ve kene. Al dediler al almagan intikam ge uçumunu. Sen milletsin, bir vakitlar Moskvada at oynatkan. Aciz kalgan getmanlarga yardım kolu uzatkan. Bugün ne için andamında korkup pısıp yüresin? Öz yurtunda suçlu gibi boynun kısıp yüresin. Ассаляму алейкум. У прямому етері телеканалу АТР програма Prime з Айдаром Муждабаєвим. Я вас вітаю. І я нагадаю, що це час, коли ми запрошуємо найцікавіших співрозмовників, людей, які цікаві. Ну, тут є частина суб'єктивності, особисто мені. Але я надіюся, що також вони цікаві і вам. Сьогодні дуже крута людина в нас в гостях, дуже незвичайна. Може бути, вона не так загальновідома, бо художники, живописці, вони не такі попсові люди. Але для мене це така хард-рок людина, Сергій Захаров. Вітаю. Добре. Як я тебе назвав? Хард-рок людиною нормально? Клас. Дарую. Задоволений. Сергій Захаров. Людина, яка стала відома через те, що в окупованому вже Донецьку, це був 14-й, вже 15-й рік, 14-й рік, да? Саме початок. Так, створив групу художнього протесту, скажімо так, да? Арт-протесту, з якою ви малювали деякі образливі для окупантів і колаборантів в Донецьку речі, так? Так. За що я просто хочу розповісти, щоб не зробити, не пропустити це помилок, щоб наші глядачі знали, хто це. А далі, звісно, був заарештований, був катований, був майже розстріляний, але зрештою звільнений. І звідти з Донецька, де він народився, потрапив до Києва. І відтоді вже тут живе, працює художник Сергій Захаров. Ну а далі більшу частину будеш ти говорити. Ну окей, там декілька поправок. Давай. Щодо групи, в принципі, так, група це більше для того, щоб, це конспірологічна така теорія, що це група, да? Була одна людина, яка мені допомагала, і вона насправді було потрібно, тому що фіксувати на фотокамеру і викладати в мережу, це перший шлях для того. Фактично ти один був. Так, тобто я виготовляв і якби на самому початку я сподівався все ж таки, що друзі, яких я зібрав, була така невеличка художня стосовка? Навіть не художня, але друзі, товариші, я їм просто запропонував допомогти, тому що купою завжди легше, на стрьомі постояти, все таке інше. Да? Але ж вірогідність зради збільшується. Можливо, але вони були в курсі все одно, що я робив, навіть не допомагаючи. Не допомагаючи, так. Але там відмовились, зрозуміло, тому що, реально вже, і ти розумів, що це небезпечно. Небезпечно, тому що, насправді... Що це матиме кінець, зрозуміло. Там, перше ж, який вирогідність того, що ти будеш на місці розташування цих інсталяцій, будеш застигнути. Все. Цього я більш цього опасався. Да?
зрозуміло. Але цього не сталося, а сталося трошки іншим шляхом вони знайшли. Тобто вони реально слідкували. І це для мене була така неочікувана ситуація. Тобто я думав, що ніхто, художника, який щось там намалював. Вони навіть не знають, що це таке, хто це такі художники. Аже бидло ж, вибач. Але навіть якщо тобто я не очікував, тому що цим будуть займатися. Ще займатися серйозно, і ще не в такі часи мирні, коли навіть там були якісь життєві випадки, коли ти звертався до міліції, поліції, там щось, машину раз бомбили, там щось іще таке, мається на увазі, щось крали, і ти звертаєшся, і ніхто нікого не шукає. І це нормальна ситуація, тому що, навіщо, це якби такі штуки. І ти розумієш, що ніхто нікого там не буде. І ти думав, що це прокатить якось? Я думав, що якщо ніхто просто не побачить, то спеціально шукати не будуть. В принципі, що ніякої такої безпеки не безпеки. А яка найнахабніша акція була з цих художніх акцій? Насправді вони ж були не експромтом зроблені, тобто все одно якась підготовка була. Ти розумів, що десь можуть бути камери, можуть бути зафіксовано це. Ти розумів? Ти просто гуляв по місту, я в центрі міста жив. Якраз центральна вулиця, це поруч з домом. Ти ходив, і так придивлявся. Можна тут розмістити, можна тут розмістити. І вже, навіть там Стрелкова, того, він такий популярний став, який до скроні пістолет представляє. Я навіть там був якийсь рекламний банер, і були якісь отвори від якісь отвори, дюбеля там. І я вже навіть розмітив, як будуть отвори в моєму фанерному цьому зображенні, щоб просто забити туди оці цвяхи. Тобто з лінійкою ходив виміряв? Так. Просто замірюю потім. Тобто ти готувався. Це не так було, що ти вискочив на вулицю, там. Тобто була якась підготовка і був там перший досвід, коли насправді я не дуже багато робіт і зробив, тому що навіть більш, мабуть, половину робіт це була перша вилазка. І я підготував 4 роботи. Фотограф цей, мій товариш, він заночував у мене. І, крім того, ми виїхали зранку, тому що ввечері і вночі неможливо було це робити. Вже була комендантська година. Я просто іноді слухаю мою історію, і там кажуть, вночі він там то-то. Ні, вночі ти навіть там за цигарками не міг вийти. Тому що це все. Там же є патрулювання якесь там. Так, і патрулювали, по-перше, і реально це було неможливо. Я думаю, зранку, але я щось вибрав такий ранок, щоб ранок. А комендантська година ще була, тобто в 5 ранку вже було світло, ми виїхали, 4 робіти були, 2 розмістили, їдемо далі, летить «Жигульонок», ці сидять Гіві. Оця вся свора зі зброєю. Вони нас зупиняють. Хто, куди, чому. А просто так, раптом? Чи все ж таки ні? Ні, їде машина. Перевірка. Окей, ми там на роботу, поспішаємо, все таке. В багажнику 2 роботи лежать. Тобто, якщо перевірили багажник, то це була перша і остання наша вилазка. Тобто все. Звичайно, ти так перехвилювався, тому що ти розумієш, зараз вони відчинять цей багажник і все. І ти приїхав. Але пощастило. І ми так,
якось видихнули, розмістили ще 2 роботи і все. І ти розумієш, що так не можна. Тобто всі інші ці акції робились. Одна робота, перерва, навіть тиждень, ще одна робота, ну і так повільно. Я вже там слідкував, викладав в мережу і якби... Тебе здали, зрештою, все ж? Не виключаю, тому що... А якщо можна? там є- Якщо не брали на місці? Є варіант, що, да, я ж казав, що я не очікував того, що хтось буде слідкувати. Да? Викладав вже в мережу, була там ВКонтакті тоді ще там якась сторінка, і була там арт-група Мурзилки. Да? Була пошта там, на яку вже приходили журналістські якісь запитання. Я вже давав якесь інтерв'ю. Як анонім? Так, як група, да, від групи, звісно, не викриваючи свою персону. І прийшов запит від телеканалу «Дождь», Росія. Тоді це, якби... Здавалося, що це якась опозиційна така, все ж таки, СМІ, да, що вони якось там проти тої влади, яка почала. І я погодився дати інтерв'ю. Ось, і якимось чином це було. Ця людина залишила номер телефона, і я так, дуже безпечно вийшов на зв'язок зі свого телефону. Це все. Далі все зрозуміло. Да, і все. І на наступний ранок, не ранок, день, якби забрала. А ще я там з ним зустрічався, і я там вже такий думав, що я вже такий прохаваний. А він в Донецьку був? Він в Донецьку був, да. Він був росіянин приїхав до Донецька? Да, він там був, і він каже, давай, там, зустрінемося. Я йому зателефонував, спитав його адресу, кажу, приїде за вами таксі і відвезе на місце зустрічі. Сам беру у знайомого таксиста автівку, під видом таксиста під'їжджаю, потім, коли ми там вже від'їхали в якесь таке порожнє місце, я до нього повертаюсь, кажу, оце я готовий. Все, там щось йому наговорив, але, я ж кажу, наступний день за мною прийшли. Наговорив собі на підвал? Так. Фактично на розстріл? Так. Тому що, да, перший день... На цьому лірика закінчиться, напевно, і починається жах. Тобто, ти художник, да, людина, яка, геть не готова до в'язниці, скажи. Абсолютно така цивільна людина. Я не знаю. Я не думаю, що Шахтар готовий до... Звісно, погоджуюся. Але все ж таки. Якщо ти, по-перше, малював роботи і розвішував їх в окупованому росіянами, орками, коли там тільки не було в 2014 році, да, там вбити могли просто будь-кого, будь-коли. Да? Але ти все одно це робив. Все ж таки на щось ти сподівався. Потім ти домовляєшся про зустріч з росіянином. Це зрозуміло, що він за ним слідкували щонайменше. Так, тобто телефон просто звісно. І все. Я навіть не думаю, що це місцеві. Я думаю, що це ФСБ. Такими потужностями. Я теж так думаю, навіть я впевнений, тому що перші ці допити люди вели з чітким. Московським акцентом. Да. Можливо, і цей кореспондент, до речі, не пам'ятаєш, як його звати? Не пам'ятаю. Як? Зараз не скажу, але пам'ятаю. Зараз забув. Чи Васін? Є. Є таке ім'я. Там щось ще було з рязанськими якимись десантниками. Є така, я тобі скажу, істота. Окей, ладно, ми не про них зараз знімаємо в прямому етері. І я нагадаю, що у вас є можливість митцю поставити запитання за телефоном, за вайбером, за скайпом, зрештою, як хочете.
мені цікаво, мені все цікаво, що то це просто доля така, знаєш, яку не вигадаєш. І твій роман, дай сюди, будь ласка, я покажу. Так, ну тут 2 екземпляри. 2 екземпляри різні просто. Так, комерційний, другий. Один, ну я про комерцію тут би не став казати, це знаєш, як канал АТР називати комерційним. Ні, ну я маю на увазі, це якби за гроші. Ну ось дивіться, да? Податків, за да. власне якби, редакції. Дира. Ну тут українською, тут трофейною мовою, як я кажу. І покажу, от Сергій каже, що тут класніші, ну, кращі картинки, видно, їх більше. Ну, це такий графічний роман, чи графічна новела, ну, новел це і є роман. А можете це вважати ще, може і коміксом назвати, так? Ні, ну так, це таке, якби... Ну, широко кажучи, це комікс. Це жанр американський, так? Ні. Абсолютно вигаданий в Америці. Ну, так. Да. Десь 20-ті роки, там, чи 10-ті, не пам'ятаю. Там, я думаю, більш така тривала історія, тобто це ще з печер першої людини почалося. Точно, 100%. Але ж нічого, слово комікс у нас асоціюється з чимось веселим, такими з жартами. Але тут жартів немає, і ти мені подарував цю книжку, а я навіть ще не відкривав, просто навіть не відкривав. Тому що я знаю, що мені, щоб це прочитати, мені потрібен, ну, певний настрій. Я не можу так, знаєш, за їжею це читати. Це просто для мене, просто самого я сам себе ображу таке. Але дуже страшні речі. В'язниця, яка, до речі, ізоляція ця? Ні. З ізоляції я був знайомий в Донецьку як гість, тобто я, коли у нас з'явилася реально ця арт-платформа, і це дуже потужня і не такий не формат, і це дуже незвичайно було, тому що 5 гектарів сучасного мистецтва, я думаю, що я в Києві такого не бачив, насправді. Ось. На той період якраз ізоляція ще не стала тим концтабором, і насправді я вважаю, що мені пощастило, тому що мене забрали якраз в той період, коли були різні банди, і у кожного була своя в'язниця. У них навіть комунікація не дуже була налагоджена. Навіть вони мали, може, якусь ворожнечу один з одним. Тобто ФСБшники брали тебе чи ні? Брали місцеві хлопці, а на допитах, перший допит були ФСБшники. Ось, і це була якби, ну, центральна така установа, це ізбушка будівлі СБУ. Ось, потім я був в інших місцях. Ось, ну, я чому кажу, що пощастило, тому що на той період не було ну, того псевдодержавного якогось устрою, там, карного кодексу. А чим це краще? Тому що можна було домовитись, і людей викопали. За людей тобто таке казали... нормальне Сомалі таке було? Да, тобто це були стосунки такі, ну, на якомусь особистому рівні. І там недаремно цей батальйон терористів Сомалі назвав. Це хто? Голова його був? Сомалі ж... Не Гіві, це Моторола? Гіві, по-моєму, а Моторола... Чим... Ну, гарні хлопці, їх вже немає, да, їм, надіюся, там теж непогано було. І якщо, ну, от, порівняти після мене, люди забирали, їх засуджували вже там на якісь там 20-15, там... Ну, як наших кримських татар зараз саджають, просто на шалені терміни. Тобто, і вже ну, той же Козловський, той же Стас Асєєв, да? Вони це вже... професор університету Козловський Ігор, і це Стас Асєєв, ця людина, яка написала книгу «Ізоляція». Він саме в ізоляцію потрапив, але він теж, знаєш, мені казав, мені ще пощастило, що я журналіст, бо іншим було гірше. Ну так. І їх вже по обміну, тобто це вже рівень інший. Тобто там вже виключались оці зв'язки між... Горизонтально. Так, такі горизонтальні.
Тому в той період, там була ситуація, коли ми, насправді там перші 10 діб, 12 днів були саме страшні. А що вони хотіли? Як вони катували? Чим погрожували? Перший допит, це звичайно питання щодо того, на кого ти працюєш, хто тебе наняв, хто тебе оплачував. Типу розвідка українська, да? Вони там. Так, і шпигун, там. коли вони розуміють, що це людина все ж таки не пов'язана ніякими там зв'язками ні з ким. А як їхнє ставлення змінилося на гірше чи на краще після того, як вони зрозуміли, що це просто, на їхню думку, божевільна людина така, да? Я не думаю, що там була б якась різниця насправді, тому що перший допит це там декілька, може там хвилин 15-20, це було все ж таки розмова. І ти там щось... Починається з доброго слідчого. Сподівався, що ти маєш якийсь все ж таки майже діалог. Але ця прелюдія, вона закінчується і починається те, що там якби роблять завжди. А вона закінчується в будь-якому випадку? Чи Я ти щось думаю, сказав? Ні, там було якесь така там прелюдія щодо того, що там одна людина щось намагалась довести, що ти не розумієш, що це там фашисти. Там якусь навіть пісню він ставив, написану якоюсь дівчиною зі Слов'янська. А це вони вже знали, що ти Моторолу з його жінкою малював, що ти висміював всі ці персонажі, так? І вони ще живі були, до речі, всі. Так, і мені пощастило, тому що вони казали... Вони ж могли помститися особисто. Що, на жаль, ми б тебе познайомили з Моторолою, але він якраз в цей період весільна подорож у нього була до Криму. Тобто він міг вбити тебе? Я думаю, що там і не просто. Було б не солодко. Він же катував особисто, це ж відомо. Так. І вбивав. Знову ж пощастило. Яке щастя. Так. Щаслива доля Сергія Захарова. Заздрить, люди. Цепочка. Що було далі, розповідай. Перший день, я ж кажу, перший день ти ще на якійсь хвилі там, ти розумієш, що це, ти вже попав, але наскільки ще не розумієш. Тобто, ти там вони вимагали зізнання, що ти це зробив? Чи це було відразу зрозуміло? Це відразу. Там, якщо розповідати поетапно, тобто просто забрали на вулиці, я там з майстерні йшов додому, і тут виходжу з дому, бачу там 2 джипа, тобто великі автівки. На таких автівках їздили в той час тільки одна якась категорія людей, тому що вже інші мешканці, вже вони просто прятали. Звісно, відбирали, просто підходили, відбирали. Просто відбирали автівки і всі вже поховали, чи вивезли, тобто, якщо така дорога автівка, це точно вже... Це все, це тільки, бойовики. Ось, я розумію, що, серце так, думаєш, щось. Вискакують хлопці. Ці пістолети, якусь там контррозвідка, щось, якусь там посвідчення. І вони просто садять в автівку і везуть до того СБУ, але там не саме цю будівлю, поруч МЧС будівля, заводять туди до кабінету, сидить якийсь військовий і так от на своєму цьому ноутбуці гортає фото якраз цих вуличних робіт. Показує, каже, питає ти, я кажу, я. І відразу сказав, відразу, я розумів, що немає сенсу, що ти там вигадаєш, нічого. І після цього вже там бусик і таке шоу, тому що там ці вже такі озброєні автоматами, там просто якийсь
така когорта прям людей. І Почуваєшся терористом, да? Так, і везуть додому. Вони оціплюють просто квартал, заганяють сусідів, і ти думаєш, ого, яка увага до тебе. Ти так, Як Бін Ладен який. Да, почуваєш себе такий, в тебе самоповага навіть якась, думаєш, ого. Ну, потім майстерня, і вони такі ж, теж терикон, там ці, там якийсь бурят, блін, там він напрягся, там, ну, типу, як тут. Вони розглядали твої роботи? А, до речі, Ось це була така, знаєш, іскусствознавча така перформанс такий. Вони розглядають роботи. Мавпи дивляться на мистецтво. Ну, цікаво, да. Тоді, ну, саме от, там бурят якийсь, ну, він так, щелепа в нього відвисла, і він так роздивлявся, коли обшук йшов. І він так, з таким захватом, це ти намалював. Ну, є прихильник таке мистецтва, і це приємно, навіть такі ситуації. Він, може, просто в музеї ніколи не був. Ну, можливо. Насправді бурят, да? Да, ну, тобто, ну, по типажу... Ну, наймені це видно, і по розмові, і все видно. Просто, ну, тоді ця тема не була настільки от, про цих бурятів, якби, піднята, і ти думаєш, там, може, місцевий якийсь. Ну, да, ну, мало ли, там, нації інші. Але потім в цих підвалах, коли там реально і ж тримали теж цих ополченців, дуже багато. Там мені Стас і всі розповідали, що хто сидів там, що там більшість затриманих, яких там тримали в всіх тюрмах, це ж місце, вони ж самі є. Ну, да? Я, ну, якраз до цих гастрольорів просто дивувався. Я дивувався географії. Тобто, коли там один каже, я там оттуда, я сюди. Ну, блін, це навіть не то, що там ти з Ростова, а ти там хрен знає, Сибиру, за Уралом. І чому ви сюди приїхали? Чому не відповідали? Вже в якості ув'язнених. Своєю ж владою, до речі. Це якраз категорія є. Я ж кажу, психотип людей, який, ну, він сидить там у себе, там, цю реально, не знаю. Ну, в дупі, так, скажімо, літературно. Да, можна поїхати. А тут щось відбувається, да? Весело. Пограбувати, помаратюрити. Але це все одно, ну, якась армійська структура. І ці п'янки за мародерство в підвали. Ну, звичайно, як там ніхто не чіпав, він що там в окопах, що в підвалі. Ну, Знаєш, це така категорія людей, для яких в'язниця, може навіть Донецька, да? Краще за дім рідний. Так. Де там, може, там жінка буха сидить, чи взагалі її немає. Ти знаєш, найкращий вірш написав про, що згадалось, просто вибач, написав про цю гібридну війну і про цих найманців, такий російський, московський, до речі, поет Всеволод Ємелін. Він написав двостіше, я вважаю геніальним, російською. «Прощай, жена фригидная, нас ждет война гибридная». Класс. Ну, так, похоже, да? Да, тоже. Так. Да, десь. Вибач, я просто збив з думки. Та і я теж, ну, я пішов вже там про, якби, не хронологічному порядку. Ну, це ти художник, тобі можна. Всім можна. Ось, і, ну, про що ми? Про те, що вони, ну, що вони бажали зробити, ну, питали про що, і насправді всі оці механізми, вони ж НКВДшні. Тобто ти зрозумів, що ти потрапив в ГУЛАГ? Це, да, це було, ну, таке ти читав лише. Да, тобто ти читав, щось бачив. Коли ти реально в цьому підвалі і там кидають якусь жінку, ну, питають, за що там. Вона каже, та сусідка сказала, там я маячки ставила для артилерії. Ну, тобто сусідське якесь оця от... Все найгірше з людей виходить. Да, тобто можна було настучати, будь на кого ти не любив. Да? З ким все як завжди. Може там помститися, чи квартиру захопити, так, чи щось ще. Так, і це і в тебе таке стільки відчуття, блін, ти в якомусь там 37-й рік, там, так воно і є, так воно і працювало. Тобто, абсолютно. Да.
Ось. Ні, я все ж таки згадаю. Ну, добре, я зрозумів, що ти не хочеш згадувати про катування, напевно. Але Слухай, я стільки Я вже давай, добре. проговорив Що і навіть таке? намалював. І оце, знаю, да, до речі, оце, коли ти малюєш, оце, ну, кажуть, там, Відпускає. психотерапія, там, тра-та-та, арт-терапія, насправді так. І воно Ти працює. підтверджуєш. Так, Ну, да. там мені теж письменники казали, які воювали, стали письменниками потім чи в процесі, чи це для них майже єдиний спосіб відсторонитися від війни, не переживати знов і знов щоночі це, да, щодня. Так, і це працює. Єдине питання, що таке, яке враження, коли на тебе ведуть на розстріли, ти думаєш, ти певен, що це все? Ну, я маю такий багатий досвід розстрілів, їх було 3. Серйозно? Серйозно. Ти унікум взагалі. Слухай, може треба податися, я вибач за жарти, але ти ж сам сказав, що це треба так відпускати таким чином. Може до книги Гіннеса податися, це правда. Ну, я думаю, що може знайдуться люди, що і більше. Ти знаєш, що Мустафа Джемілєв потрапив до книги рекордів Гіннеса через те, що тривав, ну теж через страшну річ, да? Через те, що він тримав більше, ну майже 350 днів голодування. Його годували через, ну це були не такі голодування, як зараз голодують, більш-менш комфортно. Тоді просто, ну не буду описувати, це насильство, це порівнюється до катувань точно. Ну, ось. Але, ну, бачиш, там документально можна зафіксувати. По днях, да. А тут ні. Тобто доказів немає. Треба свідків треба шукати, а вони вже в Бурятії чи в могилі. Так. Да. Ну, перший день і перший розстріл, ну, інсценіровка розстрілу була, тому що прийшла жінка, обличчя було закрите балаклавою, акцент російський, і щось вона так з задоволенням, теж там дубінку і вперед до хлопців, які били. Теж вона починає бити така істота жіночого полу, да? І щось вона там питала. Ну, це теж такі забавні, може, штуки, коли вона там питає, ти там віриш в Бога? Я кажу, так. Ти плюнув би в ікону, да? Кажу, навіщо? Ти плюнув нашу ікону в Ігоря, як би там Стрілкова. Ну, Гіркіна, да. Я, ну, просто так думаю, людина, ну, на повному серйозі це каже, чи придурюється, але, ну, насправді так, на повному. Так. Ось. І на якомусь етапі вона просто там щось психанула, каже, що ми з ним возимось, все одно ж ми його розстріляємо. І, типу, це так прокинуло фразочку таку. Ні, ну просто це було якби до того, що, ну, досить його бити. Все. А може вона просто... Пора вже його розстріляти. Це вона не пожаліла тебе? Ні, я думаю, що так, ну, і просто вже виводять в іншу там приміщення, якби це дуло автомата до тилку, там затвором. А це лобом до стіни? Ні, просто ось це. Такі от. І вона ще щось там розлагольствує. Це вона робила? Так. Сама? Так, ну і ще цей охоронник стояв. І, ну, типу, питає, от мені там завжди було інтересно, що чоловік думає перед смертю. А я ще, ну, насправді, ну, це перший день, я ж кажу, це як сюр. Ну, так, це такий калейдоскоп, тому що ну, зранку ти там снідав. Ну, і потім б'ють, дома, не дають подумати. І туди, ну, я відповідаю, там, типу, почитай Достоєвського, да? Ну, я вважаю, що це був такий дуже, ну, дерзкий відповідь. Ну, і вона, навряд чи вона... Вона образилась тому, що книжок не читала? Чи ти за дуру її тримав? Я не знаю. Ну, вона просто цим прикладом по башці і, типу, все, і поволокли до навіть іншої камери, там, кинули вже к нашим... Ти втратив свідомість? Ні.
Там не пам'ятаєш, бо як втратив, то може... Ні, я пам'ятаю все. Я просто розумів, що в мене щось, чи вони нирки відбили, чи щось. А це вже були зломані ребра, з двох сторон. Бо ногами на підлозі. І це перший день, перший досвід і допит. Тобто тебе вже зламали ребра і якби вже, Це найстрашніший день в твоєму житті? Ні, насправді ні. Я думав, що там це все, тому що був другий допит з таким же сценарієм. Ось, і ти розумів, що, все саме страшне вже відбувається. Але коли на інший день, одна ніч з нашими військовополоненими, там навіть це така, там різні камери, тобто коли перша камера, це не камери навіть, якщо казати, це не тюрма, це не тюрма. Тобто в тюрмі там будь-які, але умови це є. як гуртожиток, да? Ні, це просто підвали. Це реально підвали, там архіви якісь були. Я не знаю, що там було, і там якісь ці ящики з противогазами десь стояли. Але це просто підвальне приміщення, і насипом люди просто на бетонному полу лежали. Там немає... Нічого взагалі немає? Взагалі нічого немає. Тобто просто... В чому прийшов, в тому і... Да, просто тіла на полу, де хто там з переламаними кістками. Так, там стонуть з того боку, там, така штука. І до речі, ще повернемось назад, коли я переступив порог камери, і питають же, як завжди, що ти там, хто ти, за що. А я, розуміючи, що тут можуть бути тільки наші, розповідаю, що так і так. І така тиша. А там всі їхні. Тому що, така незручна така пауза, да. А потім я зрозумів, що там, всі, хто там, вони просто, помилково, і вони сторонники ДНР, вони проти України, що навіть... З народження. Що зовні таких нема патріотів ДНР. Тобто вони просто бухі десь були затримані там? Чи... Ні, навіть люди, які там були реально за справу, вони ж не виказували. Якщо вже там при спілкуванні, вже особисто... І що вони сказали, як відреагували? Як, просто тиша якась, я зрозумів, що я щось не то сказав. А потім вже, далі, коли питали, що там помилково, там щось не розібралися, забрали, все. І якби це... Тобі навіть розмовляти боляче було, я думаю, як ребра тут просто. Ні, це ще, я кажу, це перший, а потім був допит, а після допиту вони кинули навіть не в цю камеру, яку привели, велику, а це маленька була, сходинки, і під сходинками просто двері, тобто на ширину цих сходинок така камера. І там... Пенал такий? Саме так, як, карцер, там не карцер, саме маленька, там дуже було тісно, і там наші хлопці були військовополонені. Ось. І там же, в ту ж ніч вони не давали спати, укропені спати, і там, тільки там вони вриваються, починають бити, і так всю ніч. І наступний день знову той же сценарій, ті ж люди допитували, а вже на іншу ніч просто виводять і мене, і ще там одного хлопця з іншої камери, і в багажник трамбують, і кудись везуть. І от коли вони привезли, там ще перегрузили в інший багажник, таке. Як багажник? Багажник. Тобто автівка така, типу Жигулів, так?
З СБУ везли якась велика автівка, там навіть було комфортно. Ну, коли вони на заправці перегружали. Знову пощастило Сергію Захарову. Не зовсім, тому що коли привезли до заправки, а там стояв ДЕО «Ланос», і там ще запаска лежала. І вони якось намагались нас затрамбувати запаскою. Ну, воно не виходило. Таку запаску вони перенесли в салон. І потім там була якась довга така дорога. Розмова така, що ми веземо до лісу і все, да? Ні, ніхто нічого. Тобто, да, якщо б ще там сказали, да, а це ж, по-перше, сама ситуація, тобто ти не розумієш. Може статися що завгодно. Да, що завгодно, кудись везуть. Тобто, звичайно, це такий дуже був гострий такий момент. Ось, але те місце, куди вони привезли, там ще гірше було, ніж в цих підвалах. То там якраз був саме такий жорсткий період, і якось потім мене відпустили саме оттуда. Але я знову попав. І там двічі розстрілювали, да? Так, і там, щодо розстрілів, там була от якраз друга інсценіровка, і це, насправді це була найгостріша, найстрашніша такий момент, тому що ти розумів, що все. І я потім фіксував свою реакцію, свої думки, про що я думав, і як завжди в цих літературних опусах там кажуть про якусь там кіноленту, кінострічку. Тобто прокручується в голові щось життя там, да? Нічого не прокручується, насправді. У мене, це, да? Тобто тупо, доволі тупо ти розумієш, що зараз твої мізки просто по цій стінці будуть стикати. Все. І нічого, більше ніяких, не знаю, емоцій в цьому плані. І людина, реально, п'яна людина, да, яка просто вона нас підняли вночі з хлопцем. І він просто вирішив показати, а вони там бухають, у них чи день народження. Покуражити, розваги такі. Да, і ось вони цих укропів вивели, щоб зараз розстріляти. Да? І ти розумієш, що він просто зараз нажме на курок і все. І ніхто, тобто нічого нікому не буде за це. Тобто він без страху це зробить. Так, він може це зробити просто, і ти розумієш, все. Тобто, і це був такий самий гострий момент. А чому вони зробили це? Треба запитати. Щось його стримало все ж таки. Це другий раз був? Так, це був другий. А третій? А третій вже ти не реагував, тому що тобі сказали, що зараз вас везуть розстрілювати. Це якось вже скептично десь. А скільки можна, якщо б вже захотіли. Вони насправді відвезли там в гаражі, там треба було погрузити в якийсь ящик, бусик і все. Тобто, там, вивели, сказали, що у нас тут ми тут якраз закопуємо людей. Отут казни. А могилу копати примушували? Ні. Бо мого одного друга примушували. Мого одного друга примушували. Так, це у кого яка там фантазія, кожен. Сценарій такий розповсюджений, але тебе нічого там, просто сказати, стій, ми зараз. Так, вони відвезли, вивели, зараз тут, там те щось. Але це я ж кажу, вже не було того там якось гострого відчуття чогось, що, тобто, ще більше такі були надія, сподівання, що це все ж таки жарт своєрідний, з їх боку. Як ти ставишся до цих людей? Хто вони?
Насправді там же є люди, як, ну, умовно, з якими я мог навчатися, мог товаришувати, з якими я... Умовні сусіди такі, да? Так, да. Тобто люди... В мирному житті вони були, просто повз проходили щоденно. Так, це люди. Але, ну, така тенденція, і це не є якоюсь новиною, те, що, ну, більшість цих людей все ж таки це люди, які не знайшли себе в тому житті. Тобто, чи на Донбасі, чи десь в Росії. Так, там, да. Тобто це ну, більшість людей цих все ж таки чи бухали, чи... Ну, Чи назвав би ти їх біологічним брудом? Це жорстоко, але це насправді не зовсім люди. Ну, так, ну, якби це таке, я не знаю. А можливо таких перевиховати? Ні, навряд чи. Це люди обрали свій шлях, ну, вони ж мали, що не те, що вони там вийшли з печери, да, і вони зайшли в неї свідомо. Так, тобто вони якимось чином просто... Може, жили там все життя. Заганяли. Навіть в мене там з моїх родичів є людина, яка там пішла в ополчення, да? Тобто людина талановита, яка є... Художник теж? Міг би стати. Але не став. Обрав інше мистецтво. Там, да. Ну, це просто, ну, алкоголізм вже був якийсь такий серйозний стадії, да, і все. Ну, тобто як тварина, да. Ну, так. Скажи, ну як ти звільнився? Точніше, як тебе звільнили? Через оці горизонтальні зв'язки. Тобто... Ти викупили? Ні, не загрожую. Не обміняли, не викупили, домовились. Тоді ж, я ж кажу, не було того, щоб ну, саме там якась стаття і все. Ну, забрали людину, да? Тобто, ну, познущались. Ну, а як їх якось треба було зацікавити все ж таки? Щоб вони сказали, там, йди сюди, Захаров, виходь. Ну, якось... Якщо цю епопею розповідати, тобто на якомусь етапі, тобто про це інше місце, це був воєнкомат Будьоновського району Донецька. Теж катівля така, да? Да, і там саме такий страшний період, тому що там, ну, реально і катували, і ну, там була така, ну, по-перше, ми 10 діб з хлопці були приковані один до одного цими... Слухай, ти знаєш, Сергію, вибач, але ніколи такого не було, щоб я не помітив, я жодного разу на годинник не дивився. Такого дійсно ніколи не було. Але у нас залишилася хвилина. Серйозно? А я про мистецтво хотів. Значить, знаєш, це, по-перше, привід для того, щоб запросити тебе ще раз. А по-друге, ось зараз я намагатимуся сформулювати коротке запитання про мистецтво. Ти знаєш, що все експромт абсолютно. Ти, як ніхто, як на мене, знаєш ціну мистецтва, ціну. Яка ціна для тебе припустима, що митець може віддати за право бути собою? Ну, це таке якесь дуже пафосне запитання. Є просто якесь загальні слова, думки про мистецтво. Мистецтво все ж таки починається там, де людина в змозі себе нагодувати. Потім починається мистецтво. Тобто він вже думає. Тобто на стінах печери рисують ситі? Так. Так. І... А голодний художник? Ні, голодний ні. Ну, коли людина вже нагодована, вона думає про щось інше. Навіщо? Значить, тоді я уточню. І тоді є мистецтво. Я тоді уточню. Ти от через ці всі події ти пройшов. Це просто пекло. Ну, насправді пекло. І ти сидиш така весела, позитивна людина, ти завжди посміхаєшся, тощо. Ти краще стала як людина, як митець? Я думаю, так. Тобто для себе у мене якісь певні зміни. Ну, по-перше, я вже не йду на компроміси якісь. Я, ну, якщо там раніше міг там, не знаю, були декілька ситуацій, коли там якийсь
сумнівні речі тебе пропонували. Ти кажеш, ні, то навіщо мені це? Тобто ти вже якось розумієш, що там життя одне, витрачати його на якісь дрібниці, і не дуже... Ось, слухай, ось ще стільки я питань, тем хотів розібрати, включно з Достоєвським, так званими, про твої арт-перформанси, про твою фразу, що ти за війну, про Донбас, який був одним з найбагатіших регіонів Радянського Союзу, раніше англійською майже колонією колись, да? Але вже немає часу, я просто обіцяю, хочу запросити тебе ще раз, через деякий час. Добре. Я правда не чекав. Окей. Я такий перебіг. Да. Дякую. Ось такий Сергій Захаров. Я дякую, що ви дивитеся. Будь ласка, в гуглі подивіться його роботи. Це дуже класно. Там є все. Він дуже широкого мислення художник, митець. Це більше за художника. Ось. І я вдячний всім, хто нас дивиться. Я прошу всіх наших глядачів розглянути можливість стати нашими патронами на сайті Patreon. Це не складно, це безпечно. Ось, і цим ви нам допомагаєте. Нам зараз дуже важко. Дякую, що дивиться ТР. Ми намагаємося боротися. Ми боремося до кінця. Російський рейх буде знищено. Все буде добре.